Підтримайте наш канал на канапі. Підпишіться. Іван Багряний. Людина біжить над прірвою. Роман. Моїй любій дружині Галині Багряній, уродженій Тригуб, єдиній моїй опорі в цій страшній людській пустелі, присвячую і навіки цю книгу дарую. Автор. Розділ 1. А вони хрестили дитину. Хата гойдалася від гримотіння страшних вибухів. Сама твердиня Бога лежала перед їх похололими душами, розтрощена й обернена в руїни. Недавнє струнке чудо архітектури Растреллі вищирилася вона проваллями й хаосом брил, перемішаних з кістьми, зяяла і димилась, і сходила чадом. Прибіжище душ людських, символ могутності і святості, неспалимої купини, непорушної сили і вічного покою, надія і підпора всіх стражденних і обтяжених, ця, як і інші, сходячи чадом, оберталась у прах. В апокаліптичному гуркоті чорної цієї доби відчаю, що для багатьох була напророченим біблійним кінцем світу, зруйновані й спустошені самі, як і все навколо, вони п'ялися над безоднею й заливали її п'янкою трутою, й гатили її піснями, і засипали її зухвалим блюзнірським отчайдушним сміхом, щоб не завити раптом у чорну безвість над проваллям жаху, здичавіння, жорстокості і смерті, щоб не вибухнути раптом пекучими слізьми безнадії, тягучим криком загубленого, руїнами заваленого, безпритульного, до краю осамітненого людського серця. Максим, господар дому цього і батько дитини цієї, сидів біля столу і замість бавити і припрошувати гостей, дивився задумливо на пляшки, а вухом услухався десь поза стіну, туди, на вулицю, в світ, що глухо гомонів. Дивився і нічого не бачив. Усе зливалося в одному сліпучому образі, немов би хтось крутив фільм, спроєктований на сліпучий екран, і зупинився саме на цьому місці. Син сонячного Палермо, чи, може, Венеції, син далекої легендарної Італії, витиснутий геть із колони, що катилася бруком, і в якій він ішов автоматично, обвів сонце і увесь світ, і це чуже незнайоме місто невидющими від гарячки очима, і опустився на парапет. Він дотягся до нього, до парапету при бульварі, як сомнамбула, тягнучи рушничку за багнет по розквашеній, перемішаній зі снігом грязюці, і опустився на лату того парапету, напівпритомний, до кінця виснажений. Широко витріщеними і невидющими очима він дивився просто перед себе і мотав головою. Порепані уста його обкипіли кров'ю, мотав головою і зрідка висував язик, і смужка крови гойдалася, звисаючи з порепаних уст. А проти нього став товариш його вірний, теж безмежно виснажений, але ще притомний, і, вибиваючись із решток сил, поривав свого друга туди, вперед, до вітчизни, туди, куди вони всі йдуть, падаючи і знову встаючи. «Аванті! Аванті!» – повторяв він уперто з тихим відчаєм. Він сам спирався на рушничку і хилився, як билина на вітрі, що ось-ось упаде. «Аванті!»
Він благав, наказував, кипів злістю і слізьми, вабив, просив. Аванті! Але друг його лише мотав головою, облизуючи криваві уста. Він навряд чи чув будь-що. Вже готовий. Він отак пройшов через міста і села України, незнаної і теж легендарної для нього землі, але вже до Італії, до свого прекрасного Палермо, мабуть, не дійде. А над усім сонце. А по розквашеній багнюці, проходячи наскрізь місто, мимо бульвару сунеться безкрая лавина таких самих приречених – друзів і товаришів. Вони хитаються, але ще повзуть тупо і автоматично, як мовчазна і велика сіра отара. То відступа змучена і до краю пригноблена, побита морозами, тифом і жахом італійська армія. «Аванті!» – вибивається із сил вірний камрад над конаючим другом. «Аванті!» Ось цей образ стоїть в очах Максима і ніяк не може погаснути. Перед очима сіре обличчя і мотається кривава смужка, а в вухах жалібний клич «Аванті!». Двоє людей, забутих усіма і нікому не потрібних, серед чужого міста намагаються перемогти агонію, з останніх сил балансуючи над прірвою загибелі. Власне, намагається перемогти один, а другий уже готовий, лише непритомно мотає головою, переступивши вже однією ногою демаркаційну лінію між буттям і небуттям, між світлом і тьмою. В голосі його друга відчувається здавлене ридання, що ось-ось може прорватися непоправно і безнадійно зливою сліз, чоловічих сліз, риданням людини, що зривається в чорне провалля. Тоді до них підійшов третій. Він увесь час стояв осторонь і спостерігав цю сцену. У ватяній куфайці, в розхристаній сорочці, взутий у ганчір'яні бурки із старими калошами поверх. Цей третій підійшов поволі і став перед двома, широко і твердо розставивши ноги в сніговій грязюці. Син цього міста і цієї землі. Стояв і похмуро дивився на того, що мотав головою, а тоді вийняв пляшку із шкіряної торби, яку тримав під пахвою, відкоркував її і простяг тому непритомному, простяг до самих вуст. «Пий!» – промовив чужою для італійця мовою. Але той тільки відвернувся від перешкоди, що торкнулася уст, і далі мляво мотав головою. Тоді третій наблизився щільно, взяв дебелою рукою італійця за голову, притиснув її до себе, розщепив йому силоміць зуби і уставив пляшку в уста. Дав йому ковтнути раз, удруге, втретє, а тоді пустив. Кривава смужка обірвалася, лишившись на пляшці. Непритомний син легендарної Італії заморгав очима, в яких зажевріла іскра життя. Глибоко-глибоко зітхнув, поволі витер уста рукою і подивився на свого камрада і на невідомого чужинця. «Аванті! Аванті!» – загукав шалено його камрад, як то гукають на коня, що почав зводитись, щоб не дати йому знову впасти. «Аванті!» «Так», – задумливо повторив третій, «аванті, брат». Він знав це знамените слово і повторив його з притиском, услухаючись у його таємничий могутній зміст, якийсь особливий у його власних устах. «Аванті!» Нещасний помалу слухняно звівся на ноги і, хитаючись, обіперся на плече друга. А друг хапав невідомого чужинця за поли, дивився в його очі своїми очима, повними сліз, чоловічих сліз. І, не знайшовши, що сказати, пролебедів ламаною мовою. «Ми з Палермо, з Палермо».
і раптом, не маючи чим винагородити, схопив за руку і потряс її з усієї сили, вигукуючи «Евіва! Евіва Україна!». А далі, боячись, щоб його друг не впав на парапет, заметушився, вкладаючи його руку на своїй шиї. Похитуючись і тримаючись один за одного, вони пішли. Власне, один поволік другого, а третій лишився. Нахмурений, він стояв і замислено дивився услід тим двом смішним мушкетерам, поки вони не загубилися в сірій лавині. Під пахвою тримав шкіряну торбу з пляшками горілки, що він їх роздобув і ніс на хрестини. Туди він поклав знову й ту, з якою пив італієць. «Бач», – похопився був, – «треба ж було віддати їм її зовсім. Та вже пізно. Добрі думки приходять пізно». Цей третій – це був він, Максим. І це було сьогодні вранці. Тепер та пляшка стоїть ось посеред столу в числі інших, і трішки крови прикипіло на її шиці. Максим зразу так і не обтер її. Забув. Пізніше тієї крови теж ніхто не обтер, хоч Соломон, який випадково спостерігав усе віддалік, розказав, як то Максим напував з неї бідолашного італійця, що йде, але навряд чи вже дійде до своєї Італії. І тепер пляшка так і стоїть, незаймана. Звичайно, дійде і до неї черга, вип'ють і її, незалежно від того, що там з нею трапилось. А може, вип'ють і за здоров'я чужинця. Може, вона якраз і чекає на це, стовбичачи посеред столу. «Аванті!» – посміхнувся Максим, замикаючи коло думок і відповідаючи сам собі на якісь свої тяжкі вагання, і зітхнув, зринаючи з глибокого виру душі на гамірну поверхню. Закурив. «Що?» – спитав Соломон. «Все в порядку, професоре. Пийте». Соломон не повторив запитання. Сам пригнічений, заглиблений у себе і воднораз напружений, як натягнута струна, він, доктор філософії і професор Діамату, глушив горілку чи горілкою глушив власну душу і власну голову, і був червоний, і був на вигляд байдужий до всього світу, крім якоїсь Веремії в собі. Як завжди, хміль його з вигляду не брав, але знати було, що не як завжди він тепер тратив рівновагу. Десь, певно, відчував, що зірвався і кудись непоправно летить. І хоч намагався ту рівновагу відновити, та вона явно відновитись не давалася. Знавши його добре, Максим бачив, що професор хльобає не горілку сьогодні, а щось інше далебі, терпку отруту жаху і безнадії, але нічого не сказав. Оглянув поле бою, головним плацдармом якого був стіл, побоєвище людського серця, з усіма темними силами, з тривогою, турботами, жалем, нудьгою смертельною, злиднями, самотністю, а головне – з жахом безвихіддя і смерти, побоєвище і арена пориву до життя, і радісного цвітіння, що мерехтіло, як недосяжна вже для присутніх тут мрія. Озброєні батареями пляшок, горілки, дзбанами квасу і варенухи та горами невибагливої, але єдино доступної для їхнього банкету нині потрави у вигляді картоплі, огірків, капусти й цибулі, присутні зводили завзятий бій. Було гамірно, людно. Тут сидів увесь Максимів рід, а чи точніше рештки його, мозолястого, дебелого, жилавого, того роду, що славився колись феноменальним спокоєм і зрівноваженістю, з якої його ніщо не могло вивести, не в силі зіпсувати йому співану ним пісню, буйну і широку, як степ, і гучну, як грім, роду древнього, роду каменярського,
Рештки роду, розметеного війною, але ще таки роду, монолітного і в цих рештках. Ось він заповнив тут всю хату, аж через 2 світлиці, заставлену повздовж столами, і під гуркіт далеких вибухів, під завивання, тупіт і скрегіт смерти, навколо справляли тут свій, либонь, останній спільний бенкет, підіймав чарки і келихи і виголошував незграбні, але гарячі, з самого серця слова, ще й співав свою пісню, п'ючи за щастя, за долю для новонародженої, але цього останнього «за» ніхто не хотів вимовляти вголос, бо вислів найкращих побажань тут був би пригадуванням найгіршого. Ах, як поєднати радість народження з трагедією неминучої загибелі когось посеред тих, що зійшлися тут разом. Усі були тут близькі і рідні, лише Соломон чужий. Він не належав до роду, але він був Максимів приятель, а колись ще й був його вчителем. Великий мудрець і недавній стовп суспільства, він у великому сум'ятті знайшов сьогодні Максима і учепився за нього, як за порятунок, щоб за його спокоєм захистити свою душу, чим немало здивував Максима. Либонь, тому Максим і притяг його сюди. Чи, може, тому, що й сам хотів за ним захиститися. Рід його Максимів дебелий і живучий, та все то прості люди, що не мали в більшості навіть початкової освіти, а душа ж потребує собі рівних, щоб у часи критичні черпати собі силу з їхньої сили, щоб кріпити себе снагою душі іншої. Чи не тому й опинився тут Соломон, приведений Максимом із зруйнованих вулиць? Усі пили, співали і знову пили. Та чомусь хміль, справжній хміль блаженного одуріння, обминав їх сьогодні. Вони хотіли перепити себе і не могли. Вони хотіли переспівати себе, вичерпати серце і не могли. Серед них була людина, помічена вже тавром смерти, тавром вічної розлуки. Над душею, що тільки-но прийшла на світ, сиділа душа, призначена на розп'яття. Це батько новонароджений, це Максим. Ніхто не міг вичитати приречення на його кам'янім обличчі, але всі про це знали і так. Йому вже треба було втікати. Йому вже треба було бігти вздовж по землі, надіючись хіба на щастя. Куди? У безвість. Від кого? Чому? Хто зна? Тому що він не досидів у тюрмі, в одних, і втік, і що не дався повісити себе другим, і теж утік. І тепер йому немає місця на землі. На схід і на захід, на північ і на південь, усі шляхи закриті, і усюди на нього чигає смерть. Але треба бігти. Та це ще півбіди. Гірше те, що душа його розгублена і квилить над безоднею чорної, найчорнішої зневіри в усьому. В що можна людині вірити? Вона опинилась без найменшого опертя і не знає, для чого бігти. Все розтрощено і обернено в дим, усе, на чому та душа трималася. Віра його в цілий світ розлетілася на порох. А в колисці спить собі немовля. 2 години перед тим кум із кумою, хрещений батько з хрещеною матір'ю принесли його з церкви, поклали на простелене крижмо біля порога на долівці і по черзі переступили через нього до хати за місцевим ритуалом уведення людини в світ. А тоді поклали немовля в колиску. А біля нього став на сторожі синок, 5-літній Борис, зазираючи в крихітне личко істоти, якої досі не було, та яка прийшла і об'явилась сестрою. І тепер от у хаті стоїть гамір,
ба в цілому світі стоїть гамір на честь її прибуття. По вулиці парадують колони, котяться машини, танки, підводи, б'ють гармати і десь стогонять вибухи бомб, аж дренчать шиби і хитається земля. А вона чи воно спить собі першим сном праведника, блаженним сном людини, що недавно прибула на світ і зовсім не знає, що в ньому робиться. Максим позирає на немовля, на сина, на дружину і з усієї сили намагається перемогти біль, перемогти себе, відірватися в думках і почуттях від усього. Скоро ж бо треба розлучатись, тож ліпше непомітно обтинати нитки, щоб потім не так боліло, як усе уірветься нагло. Дружина дивиться віддалік і, мужно стиснувши уста, мовчить. Вона теж думає ту саму думу, його героїчна дружина. Та настали часи, коли героїзм став звичайною буденщиною, коли й сама поява людини на світ зв'язана з неабияким героїзмом людей, лиш нема кому з того дивуватися. І ніби на доказ цього кума Тетяна, піднісши чарку, розповідає весело цілому родові, як її хрещениця прибула на цей світ за всіма законами військового часу. Ношена під бомбардуванням і під артилерійським вогнем, вона довела до останнього дня 9-го місяця, не рушаючись з місця. А тоді, останньої ночі, в останню мить, породілля раптом покликала її, Тетяну, і от вони вдвох самі, глухої пори, при 30-ступеневому морозі помарширували через окуповане, обтикане німецькими патрулями і заставами місто до лікарні за 6 кілометрів від дому. Багато разів їх зупиняли патрулі, гримуючи на них чужою, незрозумілою їм мовою та лякаючи зброєю. Але дві відважні жінки мусили йти і йшли. Їм треба було родити. Вони не мали жодних перепусток і взагалі жодних документів. І навіть не думали про те, йшли, бо мусили. Вони йшли на щастя. Мати мліла, ось-ось могла розродитися на вулиці при лютім морозі, але, зціпивши зуби та вибиваючись із решток сил, посувалась уперед. І вони таки дійшли до лікарні, і вони таки догримались у неї, всіх побудивши. Дочка народилася зразу ж за порогом, на підлозі, тільки-но мати встигла той поріг переступити. Народилася нова людина на підлозі коридора, як на битім шляху, жива, міцна і весела, її хрещениця. Пий же, роде, твого полку прибуло, нове насіння не посоромило старого кореня. І весь рід випив, вкотрий вже раз. Випив, схвалюючи таке пришестя. А кума, весела й очайдушна Тетяна, Максимова сестра втретіх, молода вдова, голосиста співачка на всіх весіллях і бесідах та щира плакальниця на похоронах, налила чарку повну повінця, підійшла до Максима, пригубила її і, обвівши поглядом столи від краю до краю, простягла йому. В цій чарці твоє щастя, Максиме. Пий, куме, пий, брате мій. Максим узяв чарку і устав. Обвів поглядом усіх присутніх, неначе хотів зазирнути в душу кожному. Помовчав, посміхнувся, а тоді підніс чарку високо і промовив тихо з глибини серця. Якщо в цій чарці є щастя, Тетяно, то п'ю її за тебе і за весь наш рід, за всіх старих і малих, за тих, що на волі, і тих, що в неволі, тих, що вдома, і тих, що не вдома, а в походах, на суші, на морі і в повітрі, в боях і в холодних снігах перебувають. Бажаю усім щастя. Перехилив чарку і випив.
Рід загудів зворушено, а Тетяна налила знову в ту саму чарку і підняла її високо над головою. А в цій чарці доля наша щербата, Максиме, та рід твій її не боїться, і цю чарку от рід твій за тебе п'є. Ось так ось, за твоє щастя, Максиме. Перехилила чарку і випила. І хлюпнула решту в стелю та й брязнула чаркою об землю з усієї сили. Задзвеніли скалки. Гей, наливайте повні чари, підхопив той дзенький Череп'я, невідомо хто, а за ним і Тетяна. Пісня вдарила громом. Гей, наливайте повні чари, щоб через вінця лилося. Пісня забурхала, як повінь, розтрощуючи геть усе, всякий смуток і жаль. Тетяна розмахувала руками, диригуючи в тій потрясаючій бурі звуків, у клекотливому морі мелодії. А тоді сіла і непомітно закрила лице хустиною. А пісня клекотіла. Бондарі, шевці, теслі, ковалі й мулярі, всі отщепи кореня каменярського, діти славного роду того, розгойдували її з усією жагою і пристрастю, напропали і, замруживши очі, кружляли на ній, як на велетенській гойдалці над чорною безоднею. Аж голова паморочилась. Гей, наливайте повні чари, щоб через вінця лилося, щоб наша доля нас не цуралась, щоб краще в світі жилося. Ту пісню слухав і кліпав очима Соломон. А по вулиці, там за вікном, сунулись, не вгаваючи, тупотіли колони, то відступали, відкочувались рештки італійської армії. Власне, не колони, а колона, безкрая і сіра, переснована де-не-де вламками німецьких частин, розбитих під Сталінградом, що так само відкочувалися на захід. А все те знову пересновувалося юрбами місцевих малих і старих мародерів, що тягли мішки, лузги з млина, ламані меблі, подерті книги з міста, грабуючи установи і підприємства, які панічно евакуювалися. Лузга, щоб їсти, решта, щоб палити в печі, і за це вони часто платили життям. Ці юрби мародерів і рештки німецьких частин, як це не дивно, були страшенно чимось подібні. Чим? Транспортом. Німецькі грізні воїни розгубили десь усю свою приголомшуючу техніку і тепер перли пішечки, а свою амуніцію і манатки тягли на ручних санчатках. І на таких самих санчатах мародери тягли лузгу. Німці дуже поспішали і переганяли всіх. Вони десь квапились на переформування, виконуючи наказ фюрера, горнучись до його імені черствими, похололими від жаху душами, ще вірячи в ним заповідане чудо. Німецькі частини і мародерські з'єднання миготіли жваво, миттю з'являючись і так само миттю зникаючи. Сталою лишалася, здавалося, вічною на цій вулиці тільки сіра колона італійської армії. Трагічна колона. Цей її похід мусить бути записаний на окрему, спеціальну сторінку історії воїн на цій землі, як щось виняткове, трагічне до смішного і смішне до трагічного. Народ, народжений бути митцем, приневолений бути воїном, ні, не воїном, то колись були воїни, а автоматичним убивцею. До чого він не надається? І тепер він повзе майже рачки. Максимові гості, як і всі в місті, що вже кілька днів поспіль спостерігали цей похід, знають на пам'ять, що там відбувається і як те все виглядає, і лише зрідка позирають у вікно. Сіра колона людей, замотаних у ковдри і простирадла поверх теплих, хутром підбитих шинелей і шапок та капелюхів, з ногами обмотаними
мішками, рогожами і різним ганчір'ям, вступивши одного дня в місто, відтоді не може ніяк того міста пройти, ніби тупцяється на місці. Проте вона посувається вперед, мляво, та все-таки вперед, сповнюючи вулицю вигуками погоничів на своїх крихітних, покірних ішачків, скрипом, лементом, хлюпотом. Після німецьких моторизованих і механізованих армій, що досі гасали по цій землі, розчавлюючи її та сповнюючи гуркотом моторів та ляскотом заліза, ця піша колона вражала як анахронізм, але по-справжньому вражало не це. Вражала така колосальна і трагічна диспропорція між прекрасним, легендарним, романтичним ім'ям італійці, Італія, і цим неромантичним, коростявим виглядом натовпу напівтрупів, нещасних, забрюханих по самі вуха, отак здеформованих людей. Обморожені, ранені, охоплені пропасницею, завошивлені, брудні, зарослі, як троглодити, виснажені голодом, криво шкутильгаючи, байдужі до всього і вся, вони сунулися щільно збитою безкраєю отарою, теліпаючи свої куці і смішні рушниці, або й просто тягнучи їх по грязюці, як паліччя, та підпираючись ними. А та грязюка то кисіль з буйної родючої чорноземлі, розмішаної і розтовченої по коліна. Єдиними транспортними засобами колони були маленькі ішачки, іноді конячина і безліч ручних санчаток. Здавалося, що вони повідбирали ті санчатка геть у всіх господинь, від самого Дону починаючи, на всім шляху свого трагічного маршу. На кожні такі санчатка навалювалось купою по 5, по 6 чоловік, і ті санчатка тяг під вереск усіх пасажирів миршовий ішачок або сухоребра конячка, замотуззя, прив'язане просто до хомута чи просто за шию. Санчатка раз у раз перекидались, а вивернуті пасажири щиняли великий лемент, спиняючи ішачка, щоб стояв, поки вони сядуться знову, а потім щиняли такий же лемент, щоб віз далі. Іноді то там змучені люди пленталися черідкою, припнятою просто до ішачкового хвоста. То виглядало зворушливо. Перших 2 чи 3 трималися цупко за ішачків хвіст, а потім камради трималися за їхні поли, так один за одного. Ішачок дрібненько перебирав ніжками, покірно і старанно тягнучи отакий цуг. Вичерпавши свої сили до краплі, ішачок часом падав і безпомічно простягав ноги в грязюці. Їзці довго і розпачливо на нього кричали, тягли за хвіст і за вуха, але підвести вже не могли. Налементувавшись, вони нарешті кидали ішачка і пленталися далі. Тоді прибігали місцеві діти юрбою, брали всі гуртом маленького втішного коника за хвіст і за вуха і відтягали геть набік, геть зі шляху напівживого. Приносили йому сіна й картоплі, шкоринок хліба і оберемки соломи, напували його теплою водою. По кількох годинах після такої опіки ішачок уставав під тріумфальний лемент дітлахів. Та на нещастя ішачкове і дитяче колона по шляху все рухалась і рухалась. Підходили люди з колони і забирали ішачка, незважаючи на протести і плач дітей. Ішачок мусив іти на Італію і тягти пришвартовану до його хвоста армію великого дуче. І багато було подібного іншого, незабутнього і неперевершеного своєю трагедійністю та комізмом. Із таких химерних кадрів змонтована була вся ця колона, ця фантастична лавина відчаю, тупого розпачу, безнадії і хаотичного лементу.
Багато з італійців свою трагедію сприймали крізь призму сарказму. Вони називали Муссоліні «Маршал, тікай, тікай». Вони вивчили чимало українських слів, а в числі їх і це чудесне слово, і вимовляли його досконало і неодмінно дуплетом. «Тікай, тікай». Вони лаяли свого дуче, Муссоліні, на чом світ стоїть, і обіцяли його повісити, як прийдуть додому. Жорстоко глузували з Гітлера, проклинали Мороз і Йосипа Сталіна, що так далеко втік, і не можна було до нього через Мороз дійти. Багато з них справді навчилося трохи української мови. Це, власне, був єдиний їх здобуток на цій війні. І, може, саме тому населення ставилося до них з прихильністю і співчуттям. Люди підсміювалися з них, проте не злісно, а напували їх горілкою, виносили їм те, що самі мали – картоплі в лушпинні, квашеної капусти, огірків. Пограбовані самі до решти, вони проте не могли при нагоді не пригостити хоч чим-небудь цих бідолашних і таких присмірілих тепер, таких симпатичних і смішних вояків. Ця сама колона рухається і тепер повз вікно. Там офіцери кутаються в ковдри граційними аристократичними жестами, як колись їхні предки, римські патриції, куталися в тоги. Вони мають зеленаві, червоні і зозулясті пір'їнки в своїх шляхетських капелюшках, рештки їхньої краси і величі. Ось офіцер, довготелесий і горбатоносий, як біблійний пророк, сидить на ослику, черкаючи ногами землю. На прапращурі цього осляти Христос в'їздив у Єрусалим, обкидуваний квітами. А цей прибув на такому осляті на страшнючу війну, і ось їде обкиданий вошами і грязюкою, і зігнутий тупим відчаєм, ще й сухотами, в 3 погибелі. Іноді до хати заскакували квартир'єри з місцевим поліцаєм, що ще не встиг утекти, і домагались мешкання для солдатів. Кума Тетяна наливала їм горілки і подавала закуску, мило запрошуючи до столу, а той силою садовила на ослін, відбираючи зброю. Випивши горілки та з ентузіазмом прокричавши простуженими голосами «Евіва Україна!», квартир'єри хапали свою зброю і зникали. По якомусь часі з'являлися інші і так само зникали. «Евіва Україна!» Вони вигукували це з жестом і апломбом вроджених аристократів і з запалом незрівнянних патріотів власної вітчизни. Усмішка куми та її чорні, несамовито пломеніючі очі були тим неперехідним бар'єром, через який не насмілювався переступити жоден, навіть найбрутальніший і найбільше змучений італійський солдат з тих, що пробували заволодіти цим домом. Ба, через цей бар'єр, мабуть, не насмілилась би переступити й уся італійська армія. Навіть в обличчі смерті ці люди не позбулися вродженої пошани до краси, властивої нації, народженої для мистецтва. Є щось, що не може вмерти навіть на війні. Якось промайнула та не встигла навіть до кінця оформитись думка в Максимовій голові. А пісня гриміла, пересновувана брязкотом склянок і сердечним гомоном заздоровниць. За проспіваною піснею починалася друга, третя, рід увесь немовби пустився берега і поплив отчайдушно, зухвало в бурхливе пісенне море, десь до невідомої казкової землі, покинувши геть увесь цей дурний, жорстокий і безглуздий світ. Лишився сам Соломон. Він, мабуть, і бажав цього. Він завжди намагався сидіти на Олімпі самотньо, і тепер теж сидів один серед багатьох і понуро пив, як верблюд, поки рід плив собі пісенним морем.
Раптом Соломон повернув лице до Максима, і той, відчувши на собі його пильний, вичікувальний погляд, повернувся. Зрештою, він і сам уже не міг витримати тієї гостро щемливої нудьги і пекучого бажання висловитися, що переповнювали його повінця. «Ну», – промовив Соломон, дивлячись Максимові у вічі, – «а я це саме хочу спитати і вас, професоре», – мляво посміхнувся Максим і примружив очі. Він знав, що Соломон чекав цієї хвилини, але Соломон не мусив знати, що цієї хвилини чекав також і він, Максим. Він сподівався від цієї чи не єдиної мислячої людини на ціле місто і його околиці дістати відповідь на трагічні, болючі, прокляті питання і побачити дороговказ. «Будь ласка», – докинув Максим пошепки і, спираючись спиною об стіну, приготувався слухати. Але Соломон мовчав і задумливо дивився просто поперед себе, де на протилежній стіні за ліжком висіла замість килима ніби, прибита одним цвяшком, велика, як на цю хату, на всю стіну картина. Зроблена на замовлення для церкви, та так і не здана, вона тепер висіла, прикрашуючи хату і ці хрестини, дивно потрапляючи в тон подій, що відбувалися, ніби їх доповнення чи закінчення в той же час, пролог до подій, що надходили. Це був образ Йосип і Марія з Ісусом утікають у Єгипет на малому осляті, зроблений за Густавом Доре в олійних фарбах. Картину малював один із кращих малярів країни, Максимів друг і приятель Микола Д., що жив був у нього, втікши з голодного Харкова. Церковний староста, замовивши цю картину, не взяв її, бо ціна була надто висока – 1 кілограм сала. І от картина лишилась висіти на стіні, на однім цвяшку, а маляра німці повісили теж на однім цвяху. Не за те, звичайно, що намалював цю картину, і навіть не за те, що перед тим неохайно був намалював Гітлера, а за завісу в театрі, за те, що своїм пензлем зухвало висловив прилюдно розпач і зневіру в новоєвропейській благословенній цивілізації, на прихід якої він колись чекав, як на порятунок і пролог до воскресіння своєї нації, зустрічаючи її як друзів, її носіїв, та поставивши на карту все, за те, що потім збунтувався і своїм пензлем кинув виклик. За це все його й повісили. Мав з ним вицяти і Максим, але тоді його зоря ще, мабуть, не закотилася. Петля випадково минула його, хоч і не було з того особливої радості. Від друга залишилася ця картина, та ще Біблія, ілюстрована Густавом Доре. З цієї Біблії вони користалися удвох. Максим теж заробляв з неї хліб, роблячи іноді досить незграбні гравюри по міді та по лінолеуму для редакцій з нагоди різдвяних та великодніх свят, сяк-так копіюючи з горя біди геніальні гравюри Доре. Яка іронія і яка профанація мистецтва! Але що зробиш? Цю картину скопіював Микола теж із тієї Біблії. Вона лишилась як спадщина по полум'яному другові, напевно, не менш геніальному, ніж сам Густав Доре. І це символічна спадщина. Так нібито друг намалював її навмисне для Максима, як указівку чи як потіху, що не тільки йому доведеться бігти по землі, бо бігали ж і інші, чи, може, як іронію, що, от, мовляв, Христос мав куди бігти, рятуючись утечею, а він, Максим, не матиме. Соломон, що пильно розглядав картину, нарешті зітхнув і, ніби читаючи думки Максима, промовив: «Вони мали Єгипет». «Так, професоре», посмішка, «вони дійсно мали Єгипет». Соломон повернувся до Максима всім корпусом.
А ми? А де ж наш Єгипет, Максе? Га? Запитав він з несподіваним притиском, досить трагічно, і по хвилі меланхолійно сам собі відповів: нема. Нема такого Єгипту, куди б можна було втекти нам. Та й від кого? Від себе? Га? А чи... Ні, брате, від Божої... Чуєш? Від Божої кари не втечеш. Так, від Божої кари. Максим здригнув. В устах Соломона щойно сказана фраза про Божу кару звучала страшно, як брудне, дивовижне блюзнірство, вдаряючи сопухом цинізму і фальші в ніс. Верх забріханості і мерзоти, подумав приголомшений Максим. Це Соломон, професор Діамату, доктор матеріалістичної філософії, говорить про Бога. Максим відчув, що тратить останнє опертя, яке ще зберігалося в його химерній надії на духову велич, цілість і силу цього вченого мужа. А Соломон заговорив, ніби боячись, що він цього разу не встигне висловитись. Він говорив, як ніколи гаряче, і з надривом, уп'явшись очима в Максимові груди. Так-то, я бився, як тля в зачарованому світляному колі, і нарешті я його прорвав і вирвався. Я був атеїстом, ти знаєш. Так, я був атеїстом, а тепер над цією руїною, ні, над руїною всього-всього, я приходжу до віри в Бога, в єдиного Бога, бо немає більше нічого в світі. Холодно і пусто, і тільки Бог, одвічне прибіжище душ людських, це та соломина, за яку я хочу вхопитися, зависаючись над прірвою. Прірва ж! І нема за що вхопитися. І от ідея Бога, вічна ідея. Максим слухав, пильно дивився Соломонові в обличчя і мовчав. Зціпив зуби і мовчав. Відчував, що професором володіє не ідея Бога, а звичайний підлий тваринячий страх, рабський страх. І тільки. І це той страх говорить. І було Максимові соромно і гидко, і було йому тужно. Все те про Божу кару він чув і раніше, від старших і від своєї матері, але в устах матері ці самі слова про Божий гнів, страшний суд тощо звучали свято, зворушливо, бо ж зігріті були вогнем великої, якої ж і великої, щирої, простої, але безмежної віри, перед якою не можна було не схиляти голову з глибокою пошаною. Але в Соломонових устах, в устах недавнього культпропа облпарткому і знаменитого атеїста-демагога, ці самі слова звучали страшно. І тільки тепер от Максим відчув невідповідність клички, яку професор так гордо носив, як титул, даний колись неофітами, що увірували в нього. Справжнє ім'я Соломона, колишнього ще до революції Максимового вчителя і заступника директора Енської гімназії, Віктор Феоктистович Смирнов. Незважаючи на свою молодість, він ще до революції був своєрідним божком для молоді, а для старших – незаперечним авторитетом. У гімназії викладав він всесвітню історію, а в місцевій вищепочатковій школі навіть ще й закон Божий, хоч і не був духовною особою, проте викладав закон Божий за згодою вищого духовного начальства. Поза школою, в колах місцевої інтелігенції, користався він славою ліберального вільнодума і революціонера мислі, відважного і глибокого мислителя. Учні, відповідно до його авторитету і предмета, який він читав, прозвали його Соломоном, і це прізвисько, як титул, лишилось при ньому на все життя. В революцію
Соломон десь зник із поля овиду. Лише доходили про нього часом фантастичні чутки. Виходило, що він крутився десь чи не біля самого Троцького, якщо навіть не біля самого Леніна. Після революції Соломон раптом зринув знову в цьому місті, але вже зі званням доктора філософських наук і на посаді професора. Його було призначено за ректора місцевого інституту народної освіти. Викладав діамат і одноразово при культпропі, а потім облпарткомі був завідуючим відділу антирелігійної пропаганди і консультантом тієї ж таки пропаганди в республіканському масштабі. Тепер він став справжнім стовпом суспільства. Прізвисько Соломон не тільки не зникло, а навпаки тепер усі тільки так його і звали, так його знали, і іншого якогось там імені ніхто навіть не пам'ятав. Потім прийшла війна, а з нею епоха грандіозних катастроф, великих і малих світів. Соломон теж зазнав катастрофи. Він не схотів відступати за Урал, зірвавши геть із системою, яку сам сформував. З дороги до Уралу він утік назад і знову з'явився в місті, і знову став грати чільну роль. Тільки тепер він уже балансував між двома світами, шукаючи компромісу. Але не витримав. Рік він глушив горілку, затято й мовчки, намагаючись огородити себе, свою душу подвійним муром, скепсисом і горілкою від усіх криз і штормів. А тепер от сидів він перед Максимом, таким, яким він є. Соломон говорив якось дивно, по-карамазовському, подумав Максим, слухаючи його істошне маячення, сповідь. Це ж і є виникнення на поверхню справжньої твоєї достославної расейської душі, голубе, в ганчір'я тієї нової системи, яку ти сам створив і сам же й зруйнував, сумно думав Максим. А Соломон захлинався. Нема за що вхопитися, нема. Ні, нема. Розумієш, від усіх струнких, ілюзорно струнких концепцій і систем, від усіх ізмів, на які спиралася і мусила спиратися душа, лишився пил, хаос, мразь, блеф то все, їхня стрункість ілюзорна і правдивість ілюзорна, то омана. Людина є мразь, порох, ніщо, ніщо. Братерство, дружба, любов, фікція, ідеї всякі, ха-ха-ха, ідеї, блеф. У вогневій пробі все те є фікція, брехня. Людина худобина, хам, безхребетний хробак, чуєш? Хробак і тільки. І от Бог... Максим слухав понуро і мовчав. Він дивився у вікно, дослухаючись до тупоту, і думав. Думав про те, що 25 років тому цією самою вулицею теж проходили юрби, і вони зовсім інакше думали і почували. Вони співали Марсельєзу, вони несли прапори, скличали про рівність, братерство, любов, кидались один одному в обійми, в божевільному пориві полум'яніючого людського серця, цілувалися від надміру щастя і віри, у святому екстазі відчуття скорого здійснення тих великих у своїй основі євангельських кличів. Потім вони з незрівнянним героїзмом умирали за ті кличі, за ту любов і братерство на багатьох фронтах, перемагаючи всіх і вся, немов би їм у руки було вкладено небесний меч. Вони показували чудеса подвигу і героїзму. А потім усе покотилося в прірву. Прийшли чорні роки практики в плані здійснення тих кличів, але те якимось дивним способом перейшло в план, тільки що висловлений Соломоном. А потім Максим зітхнув. Усі ці Соломонові філіпіки, мабуть, не випадкові, це ж справжня філософська основа епохи,
як вона тут виявилась, основа її 25-літнього самоздійснення тут, на місці тієї ж Марсельєзи, і святої віри в братерство, любов, рівність, свободу. Все це вислід страшного занику, здичавіння, виродження людського духу, вислід розкладу, смеркання. І Соломон, лиш вірний, сліпий прапороносець, речник тієї нової епохи, чорної епохи насильства, епохи відчаю, сум'яття, наруги, тьми. Він її бард її хробачиної філософії. І він того навіть не помічає, що він є саме такий сліпий хробак, якому призначено бути знаком часу, емблемою епохи смеркання. А коли Соломон скінчив, з апостольським пафосом поставивши наголос на слові «Бог» і переможно наставився очима на Максима, Максим мовчки зсунув брови. Що ти скажеш? Ну, говори, звернувся до нього встроч Соломон. Ну, що ж ти думаєш, га? Максим помовчав, а тоді встромив свої очі в саму Соломонову душу і промовив мляво. Що я думаю? Я думаю, що хробакам Бог не потрібен, професоре. Пауза. Хробаки Богові теж не потрібні, професоре. Соломон опустив свої очі і посірів. Знітився. Довго мовчав, потім криво посміхнувся і промовив. І то правда. Максим не слухав. Йому раптом захотілося плакати, мов дитині. Нещасні, забріхані, підлі рятівники і реформатори людських душ. Він дивився на свій рід, на захлиснуті піснею, помічені тавром відчаю, прості, щирі людські обличчя, і хвиля сліз чомусь підіймалася йому знутра до горла. Може, тому що нерви його за ряд останніх трагічних днів напружилися до краю. Він закусив губу і наставився очима на Йосипа з Марією і дитям. І так сидів. Навколо гойдалася пісня, і гойдалися хмари диму. Соломон налив келих горілки, випив і щось там говорив. Але Максим не слухав. До його свідомості дійшла лише одна фраза «Прийдеш, я тебе вирятую». Але Максимові здалося, що то стосувалося до Йосипа з Марією. Вони тяжко підіймалися нагору на тлі холодної фіалкової пустелі. Ослик ступав обережно, а Йосип з-під долоні бачив уже десь там далекий, благословенний Єгипет. Максим дивився і думав, немає такого Єгипту. А у вухах, зринувши, стояло жалібне «Аванті». А на світанку, вибиваючи хмілі з голови, в місті загомоніли скоростріли. Хвиля паніки прокотилася з кінця в кінець, а потім уляглась. То стріляли німецькі ар'єргарди, залишаючи місто. Потім настала пауза, мертвий штиль чекання чогось невідомого. А потім почалося нещадне бомбардування. Німці хотіли зрівняти місто з землею, а водночас це ж саме місто почала бомбити і наступаюча совєтська армія з англійських літаків американськими бомбами. Під тим бомбардуванням йшла швидка панічна евакуація решток німецьких установ, що вчора не встигли відійти. Евакуація на захід, вірніше, евакуація світ за очі. Люди бігли, мов неприкаяні з переляку, захопивши хто що встиг, і лавіруючи між смертю від своїх та смертю від чужих бомб, загубивши вже остаточно чіткість визначення, де ж були свої, а де чужі. Вони бігли на захід, хоч ноги їх туди не несли, сповільнюючи хід, бо душа поверталась з нудьгою на схід. Але вони все-таки бігли на захід,
бо то була надія на фізичний порятунок десь там, у тому світі, якого вони ще не бачили. Це була тонесенька соломинка, за яку хапалися приречені на смерть, приречені в однаковій мірі від сходу і від заходу, соломинка надії, іскра, що жевріла десь там, невідомо й де, і вони на неї бігли, хоч у той же час намагалися і від сходу втекти, і захід якось обминути. Друзі забігали до Максима, але він лише прощався з ними. Одному він сказав, що з нього всього вже досить, що він хоче вмерти на цій, своїй землі, та що з двох смертей він вибирає смерть від братньої руки. Хай прийдуть свої хлопці і розстріляють його. А кажучи це, він таки щиро думав про тих своїх хлопців, що пройшли кривавий шлях по своїх і по чужих трупах до Сталінграда, і тепер поверталися по своїх таки трупах назад з тією лавиною, що ось-ось мала навалитися, стираючи все, і його теж на порох. Але свої хлопці не приходили. Німці теж не поверталися. Місто лежало кинуте на поталу анархії, люди дограбували його до решти, користаючися зі стану безвладдя. Ні, зі стану справжньої свободи, доказом чого було те, що згори їх однаково старанно кропили літаки з чорними павучками і з червоними зірками. Кропили як вільних і цілком самостійних, і ні від кого незалежних, і перший раз на своєму віку рівних та повноправних громадян рідного, ними самими грабованого міста. Розділ 2. Над церквою кричать стрижі. В синьому небі, в сліпучому зеніті вони в'ються з граями над гарячо-золотим хрестом і кричать, такий крикливий вихор у сліпучій синяві. Липневий день догоряє десь за сутінками густих височенних дубів і лип, палахкотить на золотих банях і сяйно-білих стінах верхівки собору, що вигнався стрімко в небо. А надто вигнався він середнім, тим найвищим хрестом, устромившись ним у синь, таким ген-ген тоненьким і виблискуючим, аж наче розпеченим до сліпучих іскор. Два інших хрести з двох бічних бань пориваються його догнати. З хрестів звисають золоті нитки ланцюгів, припинаючи кінці тих хрестів до бань. А на золотих нитках та тоненьких хрестах зграє ластівок і чорних стрижів. Вони сідають, купчаться, чіпляються за ті хрести і нитки, як за щогли снасті велетенського корабля в безмежному морі. А тоді враз усі зриваються і шугають вихорем наввипередки в сліпучій синяві, і кричать, і лементують у проміннях надвечірнього сонця. Липневий день догоряє вогненно вгорі і сходить липовою млостю внизу. Цоколь собору потопає в морі липового цвіту, в океані пахощів, у синій прохолоді мрійного затінку. Через те здається, що цілий собор – це корабель, який став у затишній бухті, кинувши якор на час, щоб завтра пливти далі. Столітні дуби й липи виповнили огорожу собору, стоячи на варті тиші і супокою цієї святині, цього чуда мистецтва, збудованого за проектом великого архітекта. Стіни собору ззовні навколо розписані великими фресками на біблійні теми. А ті фрески, розглядаючи, стоїть він, Максим, школяр, із книжками під пахвою, в блаженному зацепенінні задерши голову. Він так стоїть годину, другу, вкотре вже раз, розглядаючи мистецькі архітвори. Зокрема ж його полонив один, той із зображенням малого ягнятка, що його тягне янгол з вогненним мечем на заріз до бородатого дядька Авраама. Максим дивиться на ту фреску не знати в який раз
і серце його стискається з жалю, а думка б'ється в розпуці перед великою загадкою, чому янгол мучить те ягнятко. Адже ж он там, на іншій стіні, ті ягнятка прийшли до ясел славити народженого Христа, такі зворушливо милі. То що ж янгол впіймав те ягнятко і розмахує таким страшним вогненним мечем? І чому той янгол має меч, а не ріже сам ягнятка, а тягне його до того бородатого дядька, що повалив малого хлопчика, заміряючись ножем? Максим дивиться на фреску, слухає, як б'ється його серце, як б'ється думка, як несамовито кричать стрижі, ніби до того ягнятка, озиваючись чи кличучи на гвалт. Чує, як п'янко пахнуть липи, дивиться, як сліпучо мерехтять хрести, дивиться в зеніт, задерши голову. Голова трохи паморочиться, і йому здається, що він пливе разом із сліпучими банями і хрестами, разом із дубами і липами, разом із усім собором, разом із зграями стрижів, пливе десь у безмежній синяві, в неосяжному просторі. Так, як пливуть хмари ладану повз золоті іконостаси під час служби в цьому соборі, як пливуть молитви, надії, сподівання, як пливе віра в чудесне. Але все це минуле. Це те, що було колись, у дні його дитинства. Це було тоді, коли він щодня ходив до школи і зі школи повз це диво мистецтва, повз цю фортецю людської віри, повз це прибіжище душ людських, і його, Максимової, теж. А в свята вистоював він у ньому разом із школярами або з батьком і з матір'ю, у хмарах ладану, у морі звуків, зітхань і гарячих молитов, вистоював довгі години разом із тисячами і ждав чуда, і до схлипу молився, і до болю вірив у нього. Це було колись. Тепер же все тут обернулося на брухт. Величний собор не стояв, а лежав, побитий на скалки, обернений у пил, у купи нагромаджених брил і дрібного щебеню, в хаос. А серед того хаосу, між брухтом, Авраам колов Ісаака, лежачи в ямі догори ногами. Колов далі. Тяжкою брилою йому привалило ногу, але він не випускав своєї жертви, тримав її цупко, замахнувшись ножем. А до нього, виборсуючись з-під каміння, поспішав янгол, тягнучи мале перелякане ягнятко і вимахуючи вогненним мечем. Дивно, все кругом рушиться в прірву, а вони собі далі роблять свою страшну роботу. Ягнятко було так гарно і так зворушливо намальоване, що й тепер Максимові забилося серце з жалю, як колись у дні його дитинства, коли він біля цієї фрески простоював годинами, намагаючись збагнути її прихований, незрозумілий йому зміст. Сьогодні ж це його вразило чомусь особливо в цілій тій апокаліптичній трагедії, що розігралися на землі його вітчизни. Герої фрески, давній об'єкт його дум, свідки його дитинства, були живі цілісінькі, лише поставлені догори ногами, але то їм не перешкоджало й далі робити свою роботу, безглузду й страшну. Такою, принаймні, вона здавалася йому тоді. По 30 років, сьогодні, він ніби зумисне знову опинився тут тільки для того, щоб перевірити цю дитячу рефлексію. Так, вона та сама. Насправді він прийшов сюди на призначену і не зовсім потрібну зустріч із людиною, що, захлинаючись, металась, мов потопельник на морі, шукаючи соломинки, щоб ухопитись. Але виходило так, ніби якась невидима сила привела його сюди, щоб попрощатися з цим місцем, де промайнули й кращі години його життя часів золотого дитинства, де зродилася думка з великого болю, де особливо сильно билося серце,
запалене вогнем великої віри і любові. Задумавшись, він стояв над руїною. Ні, не просто над руїною, а над страшною руїною, де привалило не тільки ніжку тому бідолашному ягняті, а привалило щось більше, привалило частину його душі, загрожуючи ще привалити і похоронити все. Повітря над містом бриніло від гудіння літаків, що час від часу налітали по одному і по два, а часом хвилями по кільканадцять. Іноді повітря стрясалося від наглих вибухів, але Максим, здавалось, їх не чув, стоячи в глибокій задумі. Думав про матір, про прості її заповіти, про віру в людей, віру в добро, у щирість, у любов, у посвяту заради величного і прекрасного. Думав про те, що під цими руїнами поховано щось, чого вже повернути не можна. Можна відбудувати цей храм, але не можна відбудувати те, що непоправно привалено цими руїнами, привалено уламками всього життя. Стояв перед знайомою фрескою в забутті, прикутий до неї зором, до джерела давніх дитячих душевних мук, сумнівів, вагань, до об'єкта найшляхетніших поривань дитячого серця. Злива спогадів, вир думок, калейдоскоп облич, подій бурхнули на нього. Він тепер дивився на все те, власне, на ту фреску з зовсім нової позиції. Бо ж він тепер дивився не вгору, а вниз, де й Авраам, і Янгол, і ягнятко все те копошилося догори ногами, стояло в ямі сторч головою. Лише Ісаак опинився в зручній позиції, перейшов із пасивної роботи в наступ. Наступаючи згори на батька Авраама і на Янгола, хоч наступ його виявлявся єдиним в жалібному, докірливо-безтямному погляді, від якого батько відбивався ножем, а Янгол – мечем. Може тому, що Максим дивився з нової, найнесподіванішої позиції, він раптом помітив те, чого не помічав раніше за всі рази, хоч він пройшов по цю фреску пару тисяч разів, а саме, що в Авраама, як у професійного різника, стримів мусат за халявою. Це перше. А друге, що очі в ягняти і у Ісаака були цілком тотожні, геть однаковісінькі, такі от наївні, овечі, але сповнені людського серця, сповнені того самого німого благання і трагічної покори. І це ставило тепер між ягняном і Ісааком знак рівності, якого Максим у дитинстві навіть не міг припустити. Всю його увагу тоді приковувало ягня. Бідне таке, беззахисне, а не Ісаак. Власне, в дитинстві він дивився на Ісаакову ситуацію як на несерйозну. І саме через одну деталь, яку помітив, і тепер з посмішкою. Справа в тому, що хоч у Авраама ніж і був по колодочку в крові, аж вона цебеніла, але в Ісаака не було жодної рани на тілі. З цього малий Максим зробив свій висновок. Він не міг припустити помилки маляра, що Авраам таки заріже Ісаака, але після того, як вони з Янголом замучать і облуплять ягнятко, подадуть його засмажене до Божого престолу, а тоді вже, може, навіть іще й випивши добре, візьмуться і заріжуть Ісаака. Так він думав раніше. Тепер очі вирівнювали трагедію обох. Але зараз ситуація кардинально змінилася і погіршилася для всіх. Раніше Янгол цупив ягнятко з усієї сили через кущі, а воно опиралося весь час і не хотіло, зводячи Янголові старання намарно. Тепер тому ягняткові ніжку привалило каменем, і воно безпомічно лежало на спині, так що лишилося тільки його зарізати,
Але ж Янголові і зовсім привалило голову, а головне, геть зломило меч. Тут Максим гірко і мляво посміхнувся. От уже не думав ніколи, що тому мечеві судилося бути випробуваним на справжній війні. Крім меча, Янголові ще обламала крила. Авраам же замість позиції войовничого залізяки, тобто зручної позиції професійного різника, в якій він був, опинився тепер у незавидній позиції п'яниці, повергнутого навзнак, а Ісаак, навпаки, опинився в дуже вигідній позиції, тільки, на жаль, не мав він ножа, щоб скористатися зі своєї переваги. Однак усі вони борсилися тепер тільки для того, щоб відновити попереднє таке звичне і законне, від віків освячене для них становище. Максим дивився і пригадував, що колись його дитяче серце стискалося від жалю і протесту. І він тоді думав, чому це так Богові захотілося крови? Чому йому захотілося баранини? І чому цей крилатий янгол узявся ловити те ягня? Хіба ж Авраам, хоч і безкрилий, не зміг би його впіймати сам? І чому ж цей янгол так пильно старається і на таке манюньке ягнятко напосівся з таким страшним вогненним мечем? І його дитяче серце бунтувалося, протестувало. А дивлячись на Авраама, він завжди дивувався, вражений. Та це ж сусід, різник Масєка, копія, разюча в своїй подібності, знаменитий на всю 9-ту сотню чи навіть на все місто Масєка. Масивний, могутній, червоновидий і білобородий, отакий точнісінько, як намальований, тільки в широченних, матнистих шароварах із люлькою в зубах, підперезаний червоним чумацьким поясом та з ножами, з кубелками і мусатами за халявою. Таким він завжди поважно виступав поруч свого воза, навантаженого різаними і облупленими свинями та ягнятами. Ті ж ягнята на возі були щільно повкладені рядочками, як новобранці, а голівки їхні разом звисали через полудрабок і так теліпалися з одного і з другого боку воза. Навіть тепер ось, по 30-х роках, Максим посміхнувся, вражений подібністю цього Авраама до Масєки. Цікаво, як це сталося? Без сумніву, Масєка послужив маляреві за оригінал, за натурщика. Одно з двох. Або ж маляр був родом із цієї самої сотні і знав добре безсмертний рід Масєк, або ж Масєка чи його батько, як 2 краплини води подібний, запалив око маляреві, щодня їздячи мимо цього храму до різниць із хурою, навантаженою різаними ягнятами. І ще, що дивно, всередині храму багато і інших персонажів на інших фресках здавалися малому Максимові також подібними до Масєки. В цьому здавна крилася для нього якась велика болюча загадка. Людина не може сягнути вище себе і відображає сама себе. Масєку ж цього на вулиці та й в околицях називали не інакше, як матнистий Масєка. Був це монументальний і незрівнянний запорожець, безподібний в своїх широченних, як море, шароварах. Масєка ходив у них і в будень, і в свято. Це, власне, єдині справжні реальні запорозькі шаровари, що їх Максим бачив на своєму віку, не в малоросійському театрі, а в житті, ще з дитинства. Довжелезні вусяра і пишно-біла борода, орлиний ніс, волохаті крилаті брови, саженний зріст і широченні груди – це все те, що привертало увагу у Масєці. Не тільки мистецьке, а навіть звичайне людське око не могло не зупинитися на ньому вражене. Така велич. Немалу роль відігравало також його екзотичне патріархальне вбрання, що його він уперто тримався, вірний своїм дідам-прадідам, козакам, а потім чумакам і нарешті шабаям, різникам.
У цьому всьому, можливо, і полягала розгадка, чому на всіх стінах собору позначився його дух. Мабуть, він таки запав в око і в душу маляреві, що той собор розписував. Навіть велике зображення самого Саваофа, намальоване на стелі головної бані, було разючо подібне до Масєки. І не раз малий Максим, стоячи в соборі із школярами, порушуючи заборону розглядати навколо, все-таки не міг витерпіти і задирав голову вгору. І завжди відразу втягав її в плечі від моторошного враження. Здавалося, що монументальний і важкий Масєка ось-ось злетить униз сторч головою, розчепіривши свої брачки товстопалі різницькі руки. Звикши хапати ними ягнят або телят і підіймати їх на оберемку так легко, любовно і ніжно, мов дітей, щоб потім зарізати, він от-от чарапне ними. На червонощокій і білобородій голові розвівалася сива запорозька чуприна. Бракувало тільки його запорізької люльки, бо ж у церкві не можна курити, так пояснював собі цю нестачу малий Максим, і намагався не дивитися вгору. Наслідком всього того було те, що ставлення Максима до справжнього живого Масєки, їхнього сусіди, було просякнуте великою дозою якогось містичного страху. Він відчував завжди той містичний страх і молитовну пошану, коли зустрічав Масєку, бо знав про безпосередній зв'язок між ним і Богом. Якось Масєка застав його, Максима, з братом у своїй машині. Машина – це була в нього на городі така клуня. Не клуня, а сам високий солом'яний дах на голих стовпах, під яким містилась розпочата та так і не закінчена, недобудована крупорушка чи олійниця спеціальної масєчиної конструкції. Велетенські дерев'яні колеса і шестерні з дубовими трибами, а також маленькі коліщатка та шестеренки, все те припадало пилом. На нього нагромаджувалися складувані тут господарем солома і сіно. В стрільці і під кроквами всередині машини мостили гнізда горобці, незчисленні мільйони горобців, як тоді здавалося Максимові. А люди, всі сусіди і ціла вулиця, Максимові теж здавалося, що цілий світ, називали цю масєчину споруду разом із дахом машиною з певною ноткою гумору. І ось у тій машині Максим із братом драли горобців, аж геть під самим верхом, висячи вниз головою і тримаючись за крокви, як раптом у машині з'явився Масєка. Максим закляк із жаху, руки йому похололи, серце перестало битися. Моторніший брат швидко, мов кіт, зашрудів вниз, вистрибнув і втік. А Максим не міг прийти до пам'яті, задерев'янів. Потім руки самі собою розщепились, і він, як галушка, впав вниз на солому, та так і лишився там лежати. Він зовсім не забився, ані трішки, але лежав нерухомо, мов забитий, завмерши від страху. Так гороб'я, випавши з гнізда, лежить, причаївшись часом. Він лежав, очікуючи чогось страшного, навіть кінця. «От такої!» – сказав страшнючим басюрою Масєка. Підійшов і взяв Максима на оберемок, точнісінько так, як брав ягнят. Тут Максим, уже цілком опанований страхом, раптом несамовито задригав. Але де там, посміхаючись і проговорюючи «Тру-тру», Масєка приніс його до тину і, перехилившись через той тин, ніжно поставив на землю в рідний город. «Ну, біжи, шибенику, ти такий гороб'ячий!» Максим вихопився, мов з вогню. Стрибнув двічі, але не побіг далеко. Він зупинився за 2 кроки від тину, посеред моркви, і так, прикипівши, стояв на місці,
і дивився в Масєчин город на Масєку, що пішов собі геть уздовж межі, в сонячнім сліпучім світлі поміж квітучими соняшниками. Дивився, роздявивши рота, і не міг ворухнутись, відчуваючи, що стряслося щось неймовірне. Справді, весь світ йому перекинувся догори ногами, світ його до теперішніх уявлень про основні речі. Такий страшний Масєка, домінуючи над усім і вся, прообраз і уособлення тієї сили, про яку всі, а особливо бабуся і мати, говорили як про всюдисущу, караючу, всевидячу, що в її владі страшний суд і гієнна огненна. Той самий Масєка, що асоціювався з безчисленною тьмою, тьмущою зарізаних ягнят, із Авраамом з великим ножем, із Саваофом з киплячим пеклом, з усім подавляючим і недосяжно загадковим, і раптом ось тобі на. Впіймав його в шкоді, в своїй власній клуні машині, і замість зарізати, як Ісаака там на стіні, де він виконує обов'язки Авраама, замість зарізати й годі, пересадив через тин, та ще й як? Ну, біжи, шибенику, ти такий гороб'ячий. З того часу Максим у церкві не боявся дивитися вгору, не втягав голови в плечі. Навпаки, йому було приємно, бо здавалося, що ось-ось Масєка спаде весело з гори, схопить його на руки і лагідно скаже: «Ага, шибенику, ти такий гороб'ячий». І вже ніби він не в церкві стоїть, а на городі, посеред моркви. Навколо гудуть джмелі і бринять золоті бджоли, снують золоті нитки поміж квітучою редькою, гарбузами, огірками, соняшниками, кропом та жовтими гвоздиками. А брати й сусідські хлопці, славне товариство низове, з усієї вулиці повирізали дудки з гарбузиння і дмуть баса і тоненько, різно, там, на межі. Від того часу Максимова душа роздвоїлася. Хтось десь усе поперекручував. Зовсім воно не так, як говорять усі, і бабуся навіть. Малий Максим мав уже свою таємницю і носив її в собі. Таємницю про те, що людські голови замотеличила велика неправда. І головне, неправда в тому, що Бог захотів крови, захотів баранини. Чому неодмінно баранини? І чому цей янгол тягне ягня до Масєки, а сам тримає меч і не ріже, не хоче брати на себе гріха? Чому це Масєка мусить бути вбивцею? Чому це так йому прирекли? Цих думок Максим не висловлював нікому, але носив у собі міцно. Носив, ідучи зі школи і у школу через соборну огорожу, і завжди зупинявся перед цією фрескою і довго простоював, задерши голову. Він її вистоював до найменших подробиць. І з цією фрескою зв'язані початки життєвих мандрів його душі і серця під загадковими зорями. Тепер все це викликає розпач. Тут цілий трагізм безглуздого в людських серцях і душах. Хіба ж це не те, що намальоване на фресці, виявляється і у тому, що світ зжирає себе сам, і все тепер лежить в руїнах, догори ногами, розтрощене остаточно і непоправно. Зерно дало плід, усе рухнуло, і раптом оголилась страшна річ. Непередбачений і глибокий зміст цієї ось символіки, якась жахлива правка її. Хтось украв істину і завдав свій тон від самого початку всіх початків. Хтось конче потребує, щоб люди різали і убивали один одного. В ім'я чого? В ім'я свого привласненого собі і задобрюваного Бога? І тепер ясно і очевидно, вище свого малого розуміння
найвищої мудрости людина ніяк осягнути не може. Ось це і є межа. Межа людських усіх устремлінь до божеських висот. На руїнах шнирили люди. Вони порпалися нишком у тих руїнах, немов щурі то там, то тут, звідкіля стягли шматки брудної матерії, далебі рештки риз і ряс, також пляшки, якісь помальовані дошки, шматки золотих рам і багетів, шматки мідяних і бронзових рурок, тримаючи ці останні на грудях, мов не знати який скарб, бо ж це рурки для самогонних апаратів. Коли завивав десь близько пікіруючий літак, усе геть зникало миттю, ховалося по щілинах, мов провалювалось крізь землю. Потім помалу вилазило знову. Максим дивився на все те, і щемлива туга стала його під ложечкою. Чогось було безмежно жаль. Щурі. І головне, що це ж усе недавні такі добропорядні, побожні, статечні люди. Він знав їх. Це ж вони вчили його змалку скидати шапку перед старшими, любити ближніх, бути чесними, не красти, не вбивати і шанувати ось цю святиню разом із усіма її фресками. Це ж він із ними стояв у цім храмі і молився до схлипу, і плекав велику надію на чудо оновлення. Тепер вони ворушаться, мов щурі, немов опановані екстазою до руйнування зруйнованого, дикою розпачливою жадобою грабунку, жадобою звідчаю. Так ніби попустилися всі гальма, і вони кинулися нарешті робити те, про що нишком мріяли все життя. Розтягають. Вони розтягають мотлох руїн. А насправді ж це вони розтягають його дитячу романтику, його дитячу віру, розтягають його душу. Вони розтягають його прекрасне золоте дитинство і незабутні сльози материнські, перед якими він хилитиме чоло завжди. Сльози трагічної, але такої полум'яної, самозабутньої віри і надії. Вони топчуться по них. Максим шарпнувся очима навколо, відчувши раптом, як страшну згагу, брак чогось. Так, йому бракувало чогось. Йому бракувало скоростріла. Отак би взяти і вишмагати геть усіх отих. Посікти на дрібну локшину, на стічку. Він навіть мацнув біля плеча, там, де був завжди ремінь, коли скоростріл бував за плечима, та й махнув рукою. Ні, це все логічно. Він знову подивився на людей, і йому стало їх жаль. Вони ж не пустилися берега і не з добра прийшли сюди. Це ж вони із страшного розпачу, з протесту, топчуться, щоб топтатись. Так, це логічно. Якщо боги хочуть звичайної баранини, а янголи тягають для них ягнят під ніж Масеки, Авраама, якщо вогненний меч янгола був лише для того, щоб лякати і приводити в покору слабе, безневинне ягня, а при серйознішій пробі так легко зломився, якщо всі сподівання і уболівання, віра і надія, скроплені кривавими сльозами і тисячами пудів воску, були марні, щоб обернутися отак у пил і порох, то вони, мабуть, хочуть тепер винагороди. Бодай для серця, що голе й холодне, осиротіле, мечиться в смертельній тузі, в останній агонії загибелі. Вони самі не знають тепер, чого шукають. Зухвало бунтівливі думки, що зародилися були ще з дитинства, раптом вибухнули тепер. І від того серцю стало ще холодніше, а нудьга смертельна стала ще більш щемлячою. Та, Господи ж, коли рушаться великі царства, на землі і у душах збудовані, то хіба ж маленькі, слабі люди за себе відповідають? Місто лежало, як і ця святиня, зрівнюване з землею,
і, здавалося, тонуло в рокоті хвиль, вверхнуте за гріхи під воду. По вулиці, зігнувшись під ношею і зіщулившись перед летючою смертю, що клекотіла вгорі, поспішала бабуся. Вона тюпала старечими немічними ногами з центру зруйнованого німецькими бомбами і грабованого власними громадянами міста. Десь, певно, поспішала додому і несла радісно те, чим збагатилась. Це була й порожня, але тяжка залізна рама і очеретяна мітла. Головне – мітла. Якщо рама була явно випадковим трофеєм, то мітла була неабияким важливим здобутком. Новенька очеретяна мітла з гарно виструганим держаком. Молодші і спритніші люди розхопали стільці, столи і навіть мішки збіжжя. Бабуся ж устигла лише вхопити мітлу. І тепер, уклавши на плече, вона несла її, як прапор. Максим її знав. Це ж була баба Хациха, найстатечніша, найтихіша і найпобожніша на всі 9 сотні людина. Вона була з тих, що нікому не сміли сказати «і брешеш», і навіть ніхто не чув, щоб вона будь-коли сварилась. Скільки її знали, вона заробляла по людях. То копала, то полола, то дітей нянчила, то мертвих на той світ споряджала. Знаменита вона була тим, що не пропускала жодної служби Божої, не забувала жодних церковних свят, не минала жодних похорон чи хрестин, де скрізь очекомонно приносила свої руки й силу на допомогу і не домагалась винагороди. Десь пройшли революції, але то не зачепило Хацихи і нічого для неї не змінило. Вона працювала все життя, не розгинаючись. І то було, здається, нормально, що вона нічого не мала, та що її ім'я було синонімом злидарки, бо вона жила для інших. Вона була бідаком, що все пожертвував для ближніх своїх. І люди, що в своїй природній жорстокості не любили жебраків і злиднів, Хацику все ж таки жаліли. Максим дивився, як старенька Хацика, що доживала, либонь, 8-й десяток, зігнувшись, тріумфально марширувала з мітлою, і не міг вийти з дива. Хацика під кінець віку випряглася, і от тепер іде вулицю серед білого дня з заграбованою мітлою. Щось сталося, щось десь безнадійно розсипалося на порох, а вона йде статечно і гордо, іде діловито, з почуттям власної сили і правоти, і з чистим серцем. Доказом цього є те, як вона тримає мітлу. Вона несе її, як прапор. Бабуся саме порівнялася з руїнами собору, коли вгорі зарокотало знайомим рокотом. 2 месершмітти заходили на бомбардування. Якраз над собором почали пікірувати. «Бабо Хацихо, тікайте! Сюди! Швидше!» – крикнув Максим. Та бабуся байдуже махнула рукою, глянула вгору, перехрестилась і упевнено тюпала собі далі. Струм повітря збив Максима з ніг. Коли по короткому часі він виступав з-за тяжких брил церковної руїни, з-за перекинутого Авраама і Ісака, ніякої Хацики на вулиці вже не було. Стояв чобіт, саме стояв, а не лежав, у багнюці заглиблений, і біля нього валялась мітла, а посеред вулиці, серед заболоченого мокрого снігу, диміла чорна воронка. Від бабусі нічого не лишилося, неначе її взято було живою до пекла за гріхи, за мітлу. Максим підійшов до чобота, мимохідь здійняв шапку, постояв хвилину і надів шапку знову, задумливо. Чобіт був занадто великий, і тому так легко спав із старечої ноги, взутої на босоніж, майнуло в голові недоречі. Стояв і слухав, як хтось у нім плакав, хтось ридав тяжкими кам'яними сльозами. І пригадався йому янгол,
Здавалося, він стояв тут, невидимий, над тим чоботом, виконуючи божеське доручення на цій землі. Мармуровий холодний янгол, найпечальніший образ його дитинства. Там, на надгробнім пам'ятнику, на соборному цвинтарі. Це він десь там плаче, мармуровий янгол у мармуровій печалі, ніжний, лагідний і холодний, невтішний у безмежній своїй скорботі над серцем людським, оберненим у пустирище. Неземний, потойбічний, але повергнутий на землю і міцно до тієї землі прикутий, примурований, вкопаний в неї разом із тяжким п'єдесталом і пообписуваний кругом хімічними олівцями. То закохані повписували свої імена і сентенції на білому мармурі, позаписували своє божевілля, свій шал любовний. І то п'яниці і циніки теж позаписували свою глупоту на мармуровій скорботі і ніжності, на білому янголі, повергнутому з іншого світу отак просто на цвинтар, у болото. Янгол плаче, затиснувши руки між колінами, а біля нього гуляють і будуть, може, ще гуляти байдужі люди, а над ними шумлять сосни, а на соснах цілуються горлиці. І тим пекучішими видаються сльози, коли плаче безнадійно закам'яніла чиясь велика, із скутими крилами, геть у прах повергнута людська, і вона ж і божеська, душа. Це завжди вражало Максимове серце, коли він відвідував на соборному цвинтарі того янгола мармурового, що тепер увиджався йому надгробним пам'ятником його власного дитинства. Хацихи, мов і не було. За мітлу. Хтось у нім сміявся вже диявольським сміхом. Це ж і світ увесь кривавиться якраз чи не за таку ж саму ідею. Вітер, холодний, колючий, мокрий, і сморід піроксиліну, і запах крови всуміш із запахом горілого ганчір'я, і туга, мов мряка туманна, над розбомбленим містом. Чого ж той дивак не йде? Максим постояв задумливо, а тоді піддав понуро мітлу ногою, збив її геть у смердючий кратер бомбової вирви і пішов знову на руїни собору, поніс своє серце туди, до приреченого ягнятка. Соломон прийшов, мов з хреста знятий, зовсім розгублений і зовсім тверезий. У нього все тіпалось – плечі, коліна і щелепи, а очі, власне, по очах і було видно все сум'яття, весь справжній хаос його душі. Зігнувшись у три погибелі і тремтячи, Соломон сів на брилу над Авраамом та Ісаком і почав крутити цигарку, розсипаючи махорку. Максим став насупроти нього і так стояв, заклавши руки в кишені свого обстрьопаного пальта. Дивився і чекав. Соломон марно намагався опанувати собою і цигаркою. Та нарешті він таки закурив, глибоко, жадібно затягся і випустив хмару диму, закутавши тією хмарою свою голову. Відхнув. «Ну?» – промовив мляво Максим. «Що?» – прохрипів Соломон. «Принесли?» – мовчанка. А потім: «Я вас не розумію, сеньоре». Крива посмішка. «Обіцяне, професоре». «А саме?» «От такої». Максим скептично свиснув і так само скептично насмішкувато промовив. «Рятунок, професоре! Ви ж обіцяли принести рятунок. Геніальний рятунок для мене». «А», – протяг Соломон байдужісінько, думаючи про своє. «Та то, знаєте, то я був п'яний. А тепер? А тепер я абсолютно тверезий». Враз стрепенувся. «І я приніс вам краще. Я таки приніс справжній рятунок. Справжній. Я приніс думку,
аж захлинувся не то від диму, не то від внутрішнього збудження. Розумієте? Нарешті вірну думку, нову думку, друже мій. І ось так, це є вірний рятунок для сильних духом. Соломон уже крутив другу цигарку, хоч перша лежала збоку на камені і диміла, забута. Якийсь чудний і недоречний, незвичайний був він тепер. Максим стояв насупроти нього, розставивши ноги, і мовчав, дивився десь понад головою, а далі промовив тихо. Ви ж чудово знаєте, професоре, що ні одна з ваших думок, висловлених за все життя, нових і найновіших, таких і сяких, і ще інших, нікого і ні від чого не врятувала. І вас самих також. У чому ви, здається, і переконуєтесь? Стрепенувся Соломон, ця думка – це щось інше, це квінтесенція, це резюме, це все, все. Геніальний хід, найрішучіший акорд. Ну, гаразд, Максим зітхнув і, не міняючи пози, мовчки постояв, а потім по короткій паузі докінчив тихо. Гаразд, то давайте вашу думку. Пауза. Потім, замість безапеляційно і з фальшивим пафосом та апломбом забасити, як завжди, Соломон якось знітився, втяг голову в плечі, заклав руки в кишені і, простягши ноги, мовчки вперся поглядом на свої діряві черевики. І так, дивлячись несподівано тихо, надламано і тягуче так прошепотів. Чи варто жити? От питання. Дійсно, посміхнувся Максим, бути чи не бути? Риторичне питання, професоре. Чисто семинаристське. Соломон знову стрепенувся весь, захвилювався, аж пальцями хруснув, а тоді враз заговорив гаряче, захлинаючись і зриваючись із тону. Максим його рішуче не впізнавав, а Соломон вів як на сповіді. Слухайте, друже мій, ви не знаєте, а я ось уже місяці не сплю, втратив сон і спокій. Ви бачили, я заливався горілкою, як швець. Це все тому. Але це не допомагало. А надто останні дні, а надто останні години. Це семинаристське питання, скажете. Так, але це ж те прокляте вічне питання. І його легко подумати головою, але от треба відчути серцем. У цій усій проклятій свистоплясці, в цій грандіозній аварії всіх і вся, в цім оголенні безглуздої порожнечі, це вічне прокляте питання стало як стовп і стояло переді мною, доки я його не вирішив. Так, доки я його не вирішив. Друже мій, я вам казав про порятунок. Тут він і лежить. Радикальний вихід із оцього всього ідіотизму, із глухого кута, в якому опинився. Ха-ха, не опинився, а в ньому товчиться від віку весь світ. Так, все брехня, безмежна забріханість. І чого над тим усім уболівати, тремтіти, страждати? Нам дано ідіотський шматок м'язів і нервів, що зветься серце, щоб тліти ним і боліти, і мучитись, удавати з себе Бога-чоловіка, царя Всесвіту, і в цьому все нещастя, а тим часом це все дурниця, фікція, самоомана комах, які навчилися блудити розумом. Ха-ха-ха, гляньте, хіба ви не бачите, що воно таке, оте все, що рухається нині по планеті, як коливання води, тупе, уніфіковане, сіре, перехняблюючи землю туди і сюди. То що є, що хилитається в усій цій фантасмагорії, змушуючи світ здригатися в корчах? Туманність, а ми кажемо, що це ми. Ні, брат, хіба ви не бачите, що ми – це тільки уніфікована туманність, іграшка. У всесвіті від віків іде космічне змагання космічних чисел, космічних величин. І зараз теж усе це холодне, бездушне змагання бездушних, але велетенських чисел, космічних чисел,
І от у цьому змаганні чисел ми є ніщо, нікчемний пил. Ми, люди взагалі, і ми з вами, зокрема, Максе, в макрокосмосі ми є абсолютний мікроскопічний нуль. Ми не можемо протистояти знищенню і обертанню всього в пил. І ми обертаємося в пил. Але пощо обертатися в пил з муками, коли можна без раціоналізувати? Бодай тут єдино розумно використати свою волю. Га? Сказавши га, Соломон відсапнувся, але, не чекаючи відповіді, рухнув далі, мов би котився згори. В пил і все, ха-ха-ха, душа, ідея, пориви, людина-бог, любов, ха-ха-ха, я вже сказав, блеф, ідіотизм, людське я. Де? Ха-ха-ха. Чи людина щось може? Людина нічого не може, як не може нічого пісок великих пустель. Лише як підніметься самум, пісок рухається стіною і засипає геть усе, і засипає сам себе. Безвільний пісок, і все обертається в руїни, і насамперед в руїнах хрипить пісок. Пісок, брат, найбільша сила, яку я визнаю, це сліпий інстинкт руїни, який сидить у кожній такій піщині. Це сліпий, стихійний, непереможний рух до смерті. Це реальне і правдиве, а решта блеф. Я прожив життя, я це знаю. Людина сліпа, бавиться ілюзіями, вигадує якісь плани, системи, чіткі побудови, будує світ. Але при першій вогневій пробі все це падає і оголяється прірва. Прірва, над якою хочеться вити вовком. Осиротіла, сама по собі здана людина не може існувати. Через це вона дається підхопити себе самумові і перти в хмарі собі подібних. На загин. Є термін «масовий інстинкт» чи «масова психоза», але немає, на жаль, терміну «масове оголення», «масове викриття», коли весь намул ідей та іншої єрунди відпадає геть, а лишається сама правда. І в цім заслуга війни. Вона оголює і ухоромлює правду. А та правда, вона є в тезі про пісок пустель. Підхоплені самумом, піщинки стають нарешті собою, виявляючи свої властивості, свою справжню природу, свою суть, без пропагандивного блуду. Рухатися здібне тільки щось реально вагоме. І ось це реальне рухається. Фікція ж, ота духова надбудова, лишається на місці, як дрантя, ні, зникає геть, як пшик. У цьому русі реально вагомих піщинок відпадає геть усе нереальне – ідеї, мораль, етика, любов, дружба, гордість, егоїзм. Ха! Людина цього ніколи не мала. Це вона сама вигадала, прикрашуючи свою гидку нікчемну суть. Ні, це для неї вигадали поети і інші ненормальні фантасти, особливо чутливі і рафіновані шукачі неіснуючої, янгольських крилиць в амфібії, божеської краси і величі в ідіота, взагалі ж із розпачу шукаючи в фікціях прикриття для бридкої людської голизни. Соломон говорив, а Максим мовчав, байдуже слухав, навіть не пробував встрівати в розмову. Примруживши очі, він апатично розглядав якусь річ, що лежала між камінням, і що на неї випадково впав його погляд. Розглядав так собі, ступнув меланхолійно крок, торкнув розглядувану річ ногою, а сам тим часом думав, чи блазня вдає, а чи справді Соломон уже готовий, дійшов до ручки. А Соломон помалу, як пароплав до пристані, доходив до фінішу своєї рятункової тиради. Так-то, світ озвірів не тому, що він озвірів, а тому, що він такий за своєю природою. Та ось він лише зітер свій грим, а чи здер із себе машкару, і оголилась страшна нагота брехні, нікчемності і підлоти. Поза тим нічого більше. І от, чи варто жити? Ось проблема. І скінчивши, нагло на тому ж, на чим і починав,
Соломон по паузі сам собі тихо, але переконано відповів: «Не варто». Максим зітхнув: «Так, ну добре. То ось, здається, є ключ до розв'язання вашої проблеми, тобто ключ до вашої рятункової ідеї». Нагнувся і підняв червону, чепурну, як писанка, італійську гранату. Оглянув і простяг її Соломонові. «Ось, будь ласка, доведіть послідовність, умріть. Вона заряджена. Оце ось так знімається, отак натискається. Це реальне завершення вашої думки. Ключ до рятунку». Соломон замовк і посірів. Він довго мовчав, пригноблений, дивлячись на гранату, а тоді підняв комір і глибоко засунув руки в кишені. «Приберіть!» – прохрипів він. Я, власне, хочу бути послідовним і доказати людську підлість, а не героїзм. Я боюся смерти. Але ж ви не послідовні, нуль є нуль, і йому нема чого боятися смерти. Втім, то й суть, що підле людська природа ніколи не була послідовною. «Хочу жити!» – голос Соломонів хрипів і затинався. «В ім'я чого? Чого? Хоч би в ім'я цієї непослідовності. Ні, в ім'я злоби. Так, злоби. А втім, дайте гранату, я ще подумаю». Соломон обережно взяв гранату і заховав її під брилою руїни, присипавши дрібними камінцями. «Я потім по неї прийду, я ще маю ідею Бога», — криво посміхнувся. «Розумієш, після того, як я 20 років руйнував церкви, я тепер маю ідею Бога». Останні слова він просто викрикнув істерично і відразу замовк. Знітився на камені, якось засмикавши плечима, чи то скручуючи цигарку, чи... Максимові здалося навіть, що він плаче, сидячи на камені над Авраамом, але то так тільки здалося. «Нічого», – промовив Максим лагідно, не думаючи над тим, що говорить, але справді із щирим наміром потішити. Ті, що зруйнували цей храм остаточно, теж мали ідею Бога, навіть написали її на бляхах своїх пасків. Соломон мовчав. Він нічого не слухав і нічого не чув. Почав кутатися у пальто, пробубонівши про себе. Холодно, душі холодно. І заховався, як равлик у мушлю, остаточно задивившись у себе самого нерухомо. Максим ступнув до нього крок і став перед ним, розставивши ноги. Дивився задумливо і теж мовчав. «Слухайте, професоре», – промовив нарешті щиро, і так, ніби всієї цієї попередньої розмови й не було. «Скажіть мені правду, бо я не вірю в те, що ви були тоді п'яні. Я ніколи не бачив вас п'яним. Ви щось мали для мене інше. Адже ж так, ви щось обіцяли і збиралися принести?» «Ціан калій», – буркнув Соломон коротко. Максим свиснув здивовано. «От такої! Дякую! Але принесли, значить, саму теорію. Шкода!» Пауза. «Хоча я, правда, не тішуся з цього світу, проте не поспішаю і на той. Прощавайте, професоре!» А вже ступнувши, зупинився і промовив роздумливо. «Проте шкода все-таки, шкода, що ви не принесли ціан калію. Ним при нагоді можна було б принаймні врятувати честь». «Честь, професоре!» Соломон здригнув, устав, пильно подивився на Максима. Потім ще глибше втягнув голову в плечі і, застібаючи на всі гудзики своє благеньке пальто, ткнув Максимові руку, мовчки, і пішов геть, зігнувшись. Максим подивився йому вслід. «Прощавайте, професоре!» Лишився сам. Максим постояв ще якусь мить, а потім вийшов за огорожу на порожнє безлюдне перехрестя, розчавлене танками і порите бомбами. Було пусто й тривожно, і безмежно тоскно. Якесь жорстке чекання залягло над містом навколо. А серед порожнечі
Він сам із своїми думками, заглиблений у свою душу. Але там було теж пусто, як на згарищі, і тривожно, і теж залягло чекання. І тільки десь у перспективі все той же мармуровий янгол у мармуровій печалі. Мармуровий заплаканий янгол із соборного цвинтаря, мов надгробний пам'ятник його дитинства. А потім над усім зринув і став перед очима син сонячного Палермо та його камрад, і забриніло розпучливо поривно «Аванті». Розділ 3. 2 нотатки на полях. Слово до читача. 2 початки зробив я в цій повісті, і все ніби не можу зрушити з місця разом із моїм героєм. Він стоїть і балансує над безоднею, ледве перемагаючи смертельний подяг полетіти сторч головою. Полетіти б і все. І не треба б уже було ні над чим тліти душею. Проте герой іншої думки, автор теж. Авторові ж треба було йти за героєм на зерці, слід у слід, як його тінь, як його друг і свідок. Іти так, як він тінню йшов за ним у житті. І йти те життя відтворюючи. А це тяжке завдання. Матеріал, говорячи фаховим терміном, навалюється брилами, громадиться горами, збиваючи з ніг, загрожуючи привалити геть. І, нагнувши голову, як навпроти шаленого вітру, стоїть автор на місці, все заміряючись зробити крок уперед, заносить ногу і нічого з того не виходить. А все тому, що час, про який мова, це час апокаліптичних зрушень, це сам скажений рух, катастрофальний і безглуздий, як той самум чи велетенський ураган пустелі. Такий рух, що в ньому годі розглядіти людину. Ні, в ньому не видно окремої людини, лише рух піщинок, мовляв Соломон. Самум, що йде віхлою, забиває усьому живому дух, мете геть усе в небуття. І, може, тому при спробі розглянути людину в тім самумі робиться млосно, так, як і тому героєві, піднесеному над прірвою. Часом вам сниться сон. Ви стоїте над страшною безоднею, над такою безоднею, що у вас терпнуть не тільки ноги, а й терпне холоне душа. І от вам треба над тією безоднею йти. І є лише тонюсінька риска переходу понад самим краєчком. І йти вам треба по тій тонюнькій рисці, по вузенькій гривці якогось муру чи гірського хребта на головокрутній висоті. Під вами така прірва, що лише туман сивіє десь унизу, а дна й не видно. І от на тій гривці, над тією прірвою, балансує ваше похололе серце. Ви рятуєтесь тим, що прокидаєтеся зі сну, але герой так урятуватись не зможе, бо він не спить, і те все не сниться йому. Він таки стоїть над справжньою, жаскою прірвою і бажає схопитись за чиюсь руку, за руку свого друга і побратима, але такого друга немає, тому він стоїть сам і, відсахнувшись, дивиться в ту прірву, похоловши. І це чорна загибель, моторошне царство руїни, безнадії, краху людської душі, безповоротної назавжди. Це прірва, над якою опинилися серця мільйонів людських істот. Фінал цього забріханого, здичавілого світу, пущеного по похилій, самозаганьблення і самознищення. Вони, ті мільйони сердець і душ, зриваються і летять униз, як жорства, втративши волю і силу до опору, втративши вже останню віру і надію, і бажання змагатись. Мов пісок пустель, одним із числа тих мільйонів і є наш герой.
Власне, не герой, а просто людина, що не далася схопити себе так просто тому страшному Самумові, викресила з себе іскру волі і збунтувалася, вперлась ногами в груди своєї землі і випала з загального руху. Більше того, вона повернулася всторч і пішла навпроти, пригинаючись до самої сирої землі, хапаючись за неї і за все, що на ній є, не даючися скинути себе в прірву. Вона, ця людина, це не легендарний герой легендарних часів людської історії, оспіваний поетами і трубадорами всіх епох і народів. Ані Ахіл, ані Зигфрід, ані Микита Кожум'яка, ані якийсь там інший велетень, що стає напрю з усіма темними силами, драконами, зміями-гориничами і іншими почварами стоголовими, і перемагає їх казковими чарами та міццю своєю багатирською. Ні, цей герой – це звичайно собі сиренька, в лахміття вдягнена, заштовхана, стероризована, отака собі мізерна людина ХХ століття. Слабенька і змучена, непоказна і нічим не опанцирована, поставлена одначе долею проти найбільших страхіть і почвар, які будь-коли існували під сонцем. Що проти них змії-гориничі? А серед них і найбільші страхіття – страхіття ницості, масової підлоти, масової жорстокості і злоби, що стали разом гідрою мільйоноголовою, ще й опанцированою в залізо. І от він протистоїть їм, сірий і буденний, і не героїчний на вигляд, немов би зацькована тваринка, лише з гарячим буремним серцем, з уперто зціпленими зубами, з очима, запаленими вогнем великої нездійсненної мрії. Герой нашого часу – це може навіть ви, це може ваш брат, або ваш побратим, друг, якщо ви мали щастя носити в собі вогонь дружби і побратимства та мали взаємність. І от ми з ним балансуємо над Мезоднею і будемо бігти в парі над нею, шляхом, що його приділила доля. Може, і ви тим шляхом бігли? Може, це буде мова про вас. Може, іскорка і вашого серця спалахує в тім розпачливім змаганні людської істоти, приреченої на смерть, але бунтуючої проти всього, проти неминучості, проти світу, проти логіки, проти стихії, проти долі самотньої, киненої на призволяще, зведеної до ролі земної піщинки істотки, обдуреної заповідженим їй божеським покликанням. Обдуреної і поставленої перед фактом цілковитої нікчемності і безсилля, над проваллям всеподавляючої ницості, над сліпим клекотом всеруйнуючого зла, над космічною прірвою нищоти, ганьби і глуму, як пилинка в холодному і жорстокому змаганні космічних чисел, складених із відносних величин злоби і брутальної волі якихось неспівмірно малих одиниць і тупої, самостійно діючої, черствої матерії. Спеціальна заувага, яка мала б заступити окремий розділ. Це буде звичайна довідка. У нетерплячого читача, зокрема ж у читача, що звик до простоти і граничної ясності класичного роману, може виникнути питання, де ж нарешті відбувається дія? Не взагалі, а точно, де саме? На це можна б відповісти, що це не має ніякого значення. Така дія, як ця, що відбувається тут, могла відбуватися і відбувалася скрізь, на будь-якій точці земної кулі, року Божого 1943-го. Але, і тут приходить знамените «але». Але як виняток з правила. Але в дійсності, в усій своїй трагічній повноті і специфічності,
Така дія могла б відбуватися і відбувалася лише на певній території і лише на тлі надзвичайної епопеї певного народу, може навіть як вивершення тієї епопеї. Тому місце і час мусять бути визначені якнайточніше. Отже, дія відбувається на Слобожанщині, тобто на тій частині нашої батьківщини, що зветься Слобідською Україною, та чия доля є чи не найяскравішим зарисом долі цілого народу, що заселяє трагічну землю, Україною іменовану. На тій Слобожанщині, що пройшла найтяжчий шлях, який тільки можна уявити. Спершу склала на жертовник Великої революції безліч жертв в ім'я братерства, рівності і свободи, у святому пориві до прекрасного міту, до вселюдського щастя. А потім перша пішла масово по тюрмах і каторгах, брутально стероризована, цинічно обдурена, ошукана. Потім великими масами вимерла від голоду року Божого 1933-го, складаючи гекатомби жертов, знову ж таки в ім'я тієї свободи, братерства і вселюдського щастя, поставивши пасивний, але відчайдушний опір найчорнішій, найгидішій ницості і тупій звірячій жорстокості, піднесеній до ступеня новітнього вірою. Пізніше, як частина Європи, найдальше висунена на схід, стала найулюбленішим плацдармом смерти в апокаліптичному побоївищі двох жорстоких систем із таким вірою, двох велетенських, ворожих одна одній і спільно в однаковій мірі ворожих цієї землі, сил червоної і брунатної, під знаком п'ятикутної зорі і під знаком чорної свастики. Ця земля стала плацдармом їхнього герцю, уособлюючи в своїй трагедії трагедію цілої доби. Сплюндрована і розтоптана під чобітьми незчисленних орд, опанцированих в залізо із ненависть, вона все ж не хоче здаватись, не хоче зникати з лиця землі. Словом, дія відбувається на частині території нації, яка ще не жила, все лише збираючись жити, але яку всі геть спихають у могилу. Спихають і, здається, ось-ось зіпхнуть безповоротно. А вона збирає по краплі рештки вже решток своїх сил та й знову хоче звести голову. Образом і символом цілості та разом і вихідною точкою зображення цієї дії може бути кадр, що потряс душу героєві в дальшому розвитку подій, і що його варто перенести звідти і поставити тут, на початку. Велика колона приречених на смерть разом із героєм біжить підтюпцем попід парканами, гнана чисельним до зубів озброєним ворожим конвоєм. Біжить гнана десь за місто. Вгорі кружляють сталеві стерв'ятники другого ворога, поливаючи землю вогнем і залізом. Приречені в нудзі передсмертній витягають голови під залізну зливу, бажаючи вмерти відразу, але перелякана варта притискає колону до парканів і жене її в чвал все туди ж, за місто, де має бути суд і розправа над цією колоною сірих умовних знаків, що були колись людьми. Але їх пильнують і женуть так тому, що серед них заплуталась десь іще й жива душа, заплуталась чиясь остання надія, віра в порятунок і воскресіння. Через ту колону так і женуть в чвал, щоб разом з умовними знаками зіпхнути геть і живу душу, і ту надію останню в безодню, а чи розіп'ясти її. А по шляху посеред вулиці, загрузаючи по коліна в грязюці, біжить боса і простоволоса стара жінка. Вона біжить боком,
а в руках тримає дві почернілі дошки ікони Спасителя і Марії. Вона тими іконами, біжучи, хрестить колону, хрестить розпачливо, очі її широко відкриті, волосся розбивається на вітрі, груди розхристані, груди матері, що вигодувала ціле покоління дітей. Вона біжить боком і хрестить, і хрестить. Вона мовчить, але очі її кричать. І вчувається, що вона кричить уся. Кричить одним криком, яким кричали колись і її предки, прагнучи врятувати свого земного Бога, повергнутого в безодню, символ своєї віри і своєї надії. «Видибай, видибай, Боже!» Колона зникла в тумані, а жінка лишилась. Під наглим розривом бомби вона зламано впала ницьма в грязюку із страшним прокльоном, і дошки Спасителя з Марією полетіли геть. Цей кадр – це і є той образ, який треба розгорнути до краю. І тоді він стане достатньою відповіддю на запитання «де?». Розділ 4. В домі вилітали шибки разом із рамами, стіни гойдалися, даючи розколини, зі стін падали образи й речі, зриваючись зі цвяхів і полиць, зі стелі сипалися шпаруни, а на веранді в цей час окотилася коза-білявка. Вона вродила 3 козенят і всі кізочки, та нікому було радіти з того. А чи і самій козі не було з того радості? Веранда деренчала, осипаючись дрібним склом і вапном від страшного тиску повітря. Те скло і вапно, і бите череп'я засипали рясно підлогу і усе навколо, а в тому склі і череп'ї посеред веранди стояла злякана коза-білявка і, хитаючись на тремтливих ногах, жалібно лизало 3 щойно народжених своїх діток. Тіль-тіль з'явившись на світ, козенята інстинктивно тислися одне до одного і всі разом до матері. І так стояли, а струм повітря від наглих вибухів десь близько валяв ту купку живих істот із ніг. Та вони зводилися і стояли знову. На все це дивився Максим. Він теж, як і ті козенята, хитався на ногах і намагався не дати звалити себе з ніг наглому тискові повітря. Він стояв посеред кімнати в домі, що ось-ось міг розсипатися на скалки, стояв як моряк на чардаку розгойденого корабля, широко розставивши ноги, і тупо дивився у вікно на веранду. Корабель ось-ось мав піти на дно, геть пірнути в безодню, разом з ним, разом з усім, разом з кізкою і малими козенятами. Але корабель не йшов на дно. Жодна з безлічі скинених навколо нього бомб не могла влучити в нього точно, і тому він уперто гойдався на поверхні. А коло Максима стояв 5-літній синок Борис, і дрібно тремтячи, мовчки тяг його назад у присінки, туди, де було їхнє сховище. Постоявши, Максим йшов за синком у присінки, і там вони знову сідали на підлогу при стіні, на розстелений кожух. Сідали рядочком і так сиділи, дослухаючись усім єством, як десь гуляла, шукаючи їх смерть. Власне, дослухався малий синок. Максим же лише вгадував, що з ним робиться. Сам же він був байдужий. Нерви його отупіли, і ним опанувала безмежна апатія. Від безсилля і безвихідності. Він уже не стинався і не кипів, і не тремтів, як колись. Він тільки притискав синка до себе, навіть не помічаючи, що синок ще більше намагався притиснути і захистити його. І вгадував, не думкою, лише набряклим серцем, що переживає це бідолашне дитя, опинившись отак раптом у пеклі. Матір із немовлям вони зранку відправили геть на околицю міста. Там, мовляв, безпечніше.
Але то все самоомана. То, щоб не разом умирати, бо на околиці міста було таке саме пекло, як і тут. То був лише відрух відчаю, гра в щастя. Але Максим був тим задоволений, бо думав, що на околиці зовсім добре, зовсім безпечно, що там нічого не загрожує. Хотів, щоб так було, хоч знав, що воно не так. А земля тряслася, ніби вирішила розступитися, нарешті здійснюючи пророцтво про кінець світу і страшний суд. Це, власне, розпочалося справжнє бомбардування, бо все, що було дотепер, то була, здається, іграшка, жарти. От тепер пішло все навсправжки. Дві світові потуги чомусь напосілися разом із усієї сили і з однаковим оскаженінням на це бідолашне, беззахисне місто, мов би виконуючи вищу волю, бо ж це місто було таке грішне, місто злидарів, а через те грабіжників, що грабували з однаковим ентузіазмом склепи і цейгаузи обох потуг, коли ті залишали їх при відступах, і ненавиділи тих і тих страшною непримиренною зненавистю. Дві світові потуги давали йому реванш, зовсім не в'яжучись з тим, що сили зовсім не рівні, не бавились у якусь там лицарськість. Вони бомбили його нещадно. Спершу звисока і по центру, а тоді взялися бомбити з низького лету, геть від краю до краю, все підряд, щільно і рясно, взялися скородити його вздовж і впоперек, вогнем та засівати залізом. Вони скидали на нього, на це глиняно-дерев'яне місто, півтонові і навіть тонові бомби. Це на місто, де було всього десяток двоповерхових будівель. Один будинок триповерховий, а решта – все халупи та одноповерхові дімочки. І от ці дімочки та халупи бомблено так, як у цей час десь бомблено Берлін. Зранку до вечора гули над ним зграї тяжких літаків обох кольорів під знаком червоної зірки і під знаком чорної свастики. Причому багато літаків було народжених не під цими емблемами, а під іншими, під емблемами свободи, вироблених на авіазаводах країни Вашингтона і країни Кромвеля, що віддали свої крила до розпорядження країни Червоного царя. Ці літаки із зорями і літаки з паучками гули над безборонним містом цілісінький день, одні до обіду, другі після обіду. Дедалі бомбардування ставало безглуздіше і інтенсивніше. Все те, що ще лишалося живим, не мало вже ніякої надії вибратися цілим із цього пекла, із цього моря гуркотняви, вогню і заліза. Максим теж не мав такої надії, хоч він не мав і бажання тую надію мати, бо для нього бомбардування не було річчю найстрашнішою. Це була всього лише сліпа смерть. Спершу він з дружиною і дітьми тулився щільно до сирої землі. Вони були всі вкупі і трималися одне одного, покладаючись лише на химерну долю. А якщо їм судилося вмерти, бажали вмерти всі вкупі, якщо їм судилося. Та не довіряючи долі, підставлені нею під зливу заліза, на рівному місці, вони тулилися щільно до сирої землі, до голої землі. Ні, земля та була вкрита снігом, і вони лягали на сніг горілиць і дивилися усторч на літаки, що пікірували просто на них, і з виттям випускали серії бомб та стріляли з бортової зброї. Бомби рвалися навколо, часом зовсім близько. Але треба було точного попадання в розпластану на землю людину, щоб забити її. Так вони протистояли смерті. В їхніх умовах це був єдиний, більш-менш реальний спосіб захисту. Бо на низині,
неможливі були ніякі сховища. Але при такому способі рятування від тонових бомб треба було мати залізні нерви, або ж принаймні таку презирливу апатію до всього, як мав Максим, щоб не збожеволіти, дивлячись, як на тебе летить страхіття, тягнучи за собою жахливий звуковий хвіст. Бідолашна дружина губилася з жаху, б'ючись мов чайка об сиру землю. Рятуючи її від божевілля, Максим і спровадив її з немовлям на околицю міста. При ньому лишився синок, що не бажав відходити від батька. Шанси на рятунок і тут були однакові. На околиці була менша загроза від бомб, але більша від людей, отих одягнутих у мундири людей, що могли з'явитися кожну мить з того чи іншого боку, і що зустрічі з ними кожен боявся, як вогню. Людина стала найбільшим страхіттям з усіх страхіть. Проте людина все ж таки мала надію на порозуміння із собі подібними. І саме тому Максим не став затримувати дружину в її отчайдушному шуканні рятунку. Сам же він не робив різниці між людьми і бомбами і волів залишатися на місці, та й потопати разом з кораблем, разом із своєю хатиною. Часом Максим виходив із кімнати на ганок подивитися, що діється в світі. Над містом стояв дим від пожарищ. Повітря було насичене їдким запахом піроксиліну і борошна. Так, борошна. То кілька тяжких бомб влучило в державний млин та в склепи з борошном біля нього, і те борошно піднялося в небо та й стало хмарою над містом. Видовище було вражаюче. Те видовище паралізувало навіть страх людський. Голодні мешканці халуп, розсипавшись ген по ливадах і городах, щоб там ховатися від смерти в снігу, немов куріпки схоплювалися від того видовища на ноги і простягали руки в небо до сизої хмари, що трагічно клубочилися над розбомбленим млином. Вони долебі щось кричали. Максим уявляв, як у них горять голодною заздрістю очі, як вони несамовито плямкають губами, ті голодні, вимучені, виснажені люди, що багато вже місяців не бачили простісінького хліба, бо їли тільки лузгу, буряки та різну погань. Вони навіть часом бігли до тієї борошняної хмари, аж поки смерть їх не збивала геть назад у сніг, у багно, у болото. Та біле видиво впливало сильніше, ніж страх. Люди тяглися до нього всім єством. Тяглися, либонь, так, як колись жиди до Мойсея, що стояв на горі Синаї за хмарами, готуючи скрижалі спасіння. Млин стояв у центрі міста на узвищі, як на долоні, і все було добре видно. Вирвавшись кількома вулканами із склепінь разом з вогнем, борошно шугнуло в простір і велетенськими хмарами затьмарило сонце, зависло в повітрі і так нависаючи довго стояло над містом, а потім почало спадати помалу рідким дрібним туманом. Там же, на тім же млині, крім борошна, були й цілі кар'єри трупів розстріляних, засипаних гречаною і просяною лузгою з крупорушки. То німці цілу зиму розстрілювали там людей, звичайних мирних людей, жінок, чоловіків і навіть дітей. Правда, здалеку не було того видно, навіть коли б туди потрапляли бомби. Та про це добре знали всі ті, що ген по ливадах стовбичили, лежали або й стояли навколішки в снігу, по глибоких межах та по канавах. Одначе жах перед кар'єрами трупів, засипаних лузгою, блід перед видовищем, як борошно застеляє сонце. І тільки нові серії оглушливих вибухів, від яких лопалися перетинки у вухах, клали людей знову в сніг.
З усього видно було, що залізні стерв'ятники полювали навіть за поодинокими людьми. З будівель же вони бомбили не тільки великі об'єкти, якщо млин і ливарний завод вважали за великі об'єкти, а й солом'яні халупи, і то не помилково, а зумисне. Вони спеціально викладали серії бомб уздовж вулиць і перевалків, пильнуючи, щоб саме ті халупки поруйнувати. Так робили літаки з чорними павучками до обіду. Так робили і літаки з червоними зірками після обіду. А серед них так робили і літаки, зроблені на заводах країни Вашингтона і на заводах країни Кромвеля. Всі вони літали низько, мов вороння, знаючи, що ніщо їм не загрожує, і впивалися насолодою знищення беззахисних. Та з халупами їм велося гірше, ніж з людьми. Це просто глум. Глиняні, криті соломою, допотопні хатки, виявилося, зовсім не боялися бомб. Бомби сипалися, було багато грюкоту і скреготу навколо. Та коли розходився дим, хатки стояли собі цілі. Виявилося, що така колосальна техніка зовсім не придатна до знесення цих утворів допотопної архітектури, а ціла ця нищівна кампанія зовсім не рентабельна. Навіть найтяжча бомба нічого не могла халупі зробити, якщо не влучала точно, лише глибоко рила чорну землю. Розрахована на руйнування великих колосальних блоків, така бомба була супроти халупи безсила. Тільки як потрапляла просто в дах, тоді на місці халупи залишалася одна чорна глибока яма з 2-метровими брилами вивернутої землі по краях. Якщо ж бомба падала трохи збоку, то хатка спокійно собі стояла біля свіжовиритої, димлячої, глибокої вирви, мов біля могили. Стояла цілісінька і тільки часом осідала на один ріг, мов би припадала молитовно навколюшки, або всередині їй завалювалась піч, та ще часом задирався віхоть стріхи. Та й тільки. Це був ніби зухвалий виклик, ніби глум над людським генієм руїни. Інша справа щодо людей. Хоч знову ж таки виявилось, що вбити великою бомбою малу, простягнену долі людину теж не так просто, коли вона тримається міцно землі. Тільки ж люди не витримували самі і тієї землі пускалися. Божеволіючи від самого зазирання смерті у вічі, вони схоплювалися і бігли, рятуючись, бігли назустріч смерті. Інші ж від надмірної напруги перед надмірним жахом, з надмірного відчаю втрачали нарешті відчуття страху. Його заступала безмежна нудьга. Люди тупіли і уже не ховалися і не лягали, тільки так собі тинялися у філософському фаталістичному настрої. Як призначено Богом, то вб'є, а як не призначено, то не вб'є. В дійсності ж виходило, що нібито їх усіх було призначено геть на побиття, мов би так Бог волів, аби вони не тинялися по цій землі. З неба на них спадали чорні посланці кари, посланці смерти, піднявши гієну огнену вгору на небо. Вони звідти вергали її на землю, на голови мерзенним грішникам і їхнім маленьким дітям, стареньким матусям і немічним дідам, щоб знали як. Коли посилювався залізний ураган, залізний дощ новітніх Содома і Гоморри, Максим знову виходив на ганок і дивився, як метушились по левадах і ген по засніженому болоті люди, мов збожеволілі чорні комашки, як вони падали, як вони зникали в чорнім диму, як виривалися вгору сиві смерчі землі посеред левад, на болоті, поміж вербами, поміж хатами. Слухав, як тоскно
ревла десь покинута, єдина на цілу вулицю корова. Як у сусіда кричали моторошно кури, замкнуті й кинуті в хаті на призволяще. Дивився вгору, як вигравали літаки і йшли, завиваючи просто на нього, ніби вглядівши, що він іще живий, та й випускали на нього свій вантаж. Максим намагався не здригнутися, чекаючи, що вибухи прийдуться перед самісіньким ганком, і тоді буде нарешті всьому кінець. Але бомби розривалися десь далеко за ним, за його домом, на другій вулиці. Тоді Максим вертався до присінок і там знову сідав на підлогу, простягши ноги, а син ручко обіймав його і притискав до себе з усієї сили. І вони сиділи так. Максим думав і в той же час нічого не думав. Тільки десь тоскно бриніла якась чужа, химерна, явно безглузда думка. Обіцяючи найлегший вихід із безвихіддя, вона прийшла якось раз і не могла вже відійти, засіла глибоко, як скалка. От якби хтось із тих, що десь там наступають, але хтось із своїх, близьких і рідних, прийшов і пристрелив його. Може ж, хтось там є із товаришів і друзів, із тих, що, як і він, хлиснули з того страшного келиха, якого піднесла доля мачуха. Вони мають справедливий, сліпий, всепожираючий гнів на весь світ. І то нічого, що він був би несправедливою жертвою, але зате він лежав би в рідній землі, заспокоєний своїми, що, безперечно, теж ляжуть поруч. Максим знав недоречність цієї думки. З рідної руки не може бути кулі. Ця безглузда думка зродилася із глибоко прихованого, невисловленого відчаю і була зовсім нелогічною. Думаючи про товаришів і друзів, він знав, що їх переважно спіткала однакова з ним доля. Зрештою, думав просто про братів по крові взагалі, про синів цієї землі. Приємною була б куля бодай хоч із рук своїх. Та ба, не тільки товариші й друзі, а й взагалі свої не приходили і не могли прийти звідти, звідки насувався тепер дикий самум. А тим часом сипалося з неба залізо і вогонь. Чуже залізо і чужий вогонь. І чужий насувався самум. Ураган піщинок, одержимих сліпим інстинктом руїни. Від грюкоту і грому Максим оглух, як оглухло й ціле місто. Так тривало 3 дні. Увечері буря стихала, і люди злазилися до своїх розтріпаних або і розтрощених хат, злазилися під вцілілі дахи або на чадні руїни, щоб просити захисту у сусід на ніч. Та надлітав нагло звідкілясь ошалілий літак і ставив паникадила в небі. Люди, хто в чому встиг, панічно вилітали знову на левади, боячись бути приваленими стінами будівель. І так грибіли в снігу цілу ніч. Так тривало 3 дні. І не було в місті жодного ані німецького, ані совєтського солдата. Просто було собі нічиє місто, вільне і ні від кого незалежне. Нарешті, на 4-й день, на світанку, з'явилися на вулицях низенькі кирпаті хлопці у сірих ушанках, у заболочених і пом'ятих шинелях, у повстяниках і з фінками через плече. «А здесь немцев-то нету?» – питали вони сторожко очманіло. Питали у хоробрих молодиць, що визирали через паркани, влаштуючись на день десь утікати з дрібними дітьми, щоб ховатись від бомбардування. «Вятські ребята», – впізнав Максим хлопців за мовою і акцентом, і стало йому якось особливо байдуже. Ні, тужно. І не тому стало тужно, що він не знав вятських хлопців, а чи боявся їх,
а тому, що сподівався побачити своїх, а ті свої гай-гай. Чи ж є вони взагалі десь у цілому світі? Інші люди почувались так само. Замість радості їх огорнула туга і жах. Прихід цих хлопців означав насамперед ще гірше, ще жорстокіше бомбардування з боку тих, що відступали, маючи страшнішу техніку, а захистити людей отими своїми паличками ці чужі хлопці не зможуть, та й не схочуть, бо не за тим прийшли. Принаймні, поки що вони зовсім не виказували наміру захищати, а навпаки, стоячи купкою посеред вулиці, вони злобно реготалися з бідолашних молодиць, що бігли з манатками ховатися, позираючи вгору, а регочучись, так само злобно обіцяли ще на додачу колоти дрова на їхніх головах. Коли ж помічали чоловіка, що переходив вулицю, стріляли навздогін із скорострілів і шалено, віртуозно матюкались. З цієї причини людей огорнула туга і відчай. А друга причина була та сама, що й у Максима. Молодиці і матері, і хлопці, і усі інші чекали своїх, чекали чоловіків, братів, синів, силою вигнаних за Урал і гнаних по всіх шляхах війни. А прийшли ось які. Це прийшли хлопці таки з Уралу, але не ті. Вони, може, й добрі хлопці, та тільки ж за них говорили не вони самі, за них говорила війна. Ні, за них говорила казенна, напхана в них злоба, звіряча нещадність, нетерпимість, тупа, фанатична, помстива зненависть до всіх, хто не з нами. Максим підійшов до хлопців і заговорив до них їхньою мовою. Хлопці здивувались і навіть зраділи. Земляк! Їм навіть і в голову не могло прийти, що цей їхній земляк знав не тільки їхню мову, але й їхній вятський діалект, досконало, тільки тому, що був на їхній землі каторжником, був у концтаборах багато років. А надто вони зраділи махорці, закурили всі з Максимового кисета, покрутивши товстющі цигарки. А потім оглянули його підозріло і на всякий випадок пообіцяли теж колоти дрова на його голові. Після того вони пішли собі. Пішли шукати нємців. Більше не бачив ніхто ніяких солдатів у місті. Але ситуація в повітрі кардинально змінилася. І то на гірше. Літаки з червоними зірками перестали бомбити місто. Натомість літаки з чорними павучками подвоїли свої старання. І від того ситуація на землі погіршала, хоч і здавалося раніше, що гіршої не може бути. Крім усього, тепер німці почали нещадно бомбити і околицю, рівняючи її з землею. А Максим тепер якраз йшов на околицю. Вони пішли туди з синком, побравшись за руки. Максим хотів бути тепер вконче вкупі з усіма. Він розумів і відчував, що життя його тепер висіло зовсім на волосинці. Після зайняття міста своїми воно обчислювалося всього-навсього тільки на короткі хвилини. І він хотів, щоб дружина була свідком його неминучого і вже безповоротного зникнення, що могло статись кожну мить. Чомусь вважав це за важливе. Багато хто з сусідів взагалі вже нікуди не йшов і фаталістично, поклавшись на волю Божу, сидів собі вдома, ніби заступаючи Максима, що перед тим лишався був сам один на цілу вулицю. Так минув іще день. Наступного дня ввечері, коли Максим повертався додому із змученою дружиною і дітьми, його перестріли сусіди і тихо повідомили, що приїздили до його хати якісь начальники машиною і питали у сусідів архітекта, знаменитого архітекта. Дуже нібито їм треба. Всі військові,
При них купа автоматників і якийсь цивільний. Мабуть, будувати щось, сину, підсумував усе старий сусід Чичай, зазираючи вогкими очима Максимові в обличчя. І одвернувся. Старий знав, що то мало бути за будівництво. З лаконічного, але чіткого опису сусідів Максим досить байдуже визначив, що той цивільний то був, напевно, Соломон. Цікаво, чи його теж взяли щось будувати, чи... Така зовсім ніби побічна думка зринула в голові замість відчаю і тривоги. Взагалі ціла родина прийняла цю звістку якось байдуже. Мабуть, нерви отупіли остаточно, і так само притупла думка, а чи наперекір всьому, десь вдиралася в серце химерна надія, вдиралася туди, де взагалі не було вже ніяких надій, і не було для них і місця. Того вечора Максим не пішов додому. Він не був Христом, щоб без особливих вагань прийняти тяжку чашу, а тому постояв задумливо і тихо повернув назад. Дружина з дітками пішла додому сама. Розділ 5. Чи молився Максим про чашу? Не знати. Мабуть, ні. Він лише просидів ніч на руїнах собору, прийшовши туди в темряві, безлюдними розбомбленими вулицями. Байдужий і холодний, до краю втомлений, без надій і без віри, він провів ніч сам на сам із своїми понурими думами. А як прокричали треті півні, він так само вийшов, як і прийшов, посунувся геть пустелищем, мов тінь. Пішов знову геть за місто. І день провів увесь десь сам з собою. А наступного вечора, ще й не смеркло як слід, пішов собі додому. Просто твердою ходою, не ховаючись і не пригинаючись, із виразом повної апатії і глибокого мовчазного презирства, почвалав він серединою вулиці. У присмерку зайшов у двір і зупинився перед верандою. Хата була повна темряви і плачу. Плакала мала дочка, плакали козенята разом із козою, і, либонь, плакала дружина, умовляючи та потішаючи всіх, і дитину, і козенята, і сама себе, і синка Бориса. Вона, здається, сама щойно припленталась до хати і тепер поралась у темряві, безпорадна, і не могла ні з чим дати ради. Вікна були в хаті повиривані десь із рамами, і вона не могла нічим їх затулити, щоб засвітити світло. Та й вогню, мабуть, при собі не мала, бо єдина запальничка, що була на господарстві, була в кишені у курця, у господаря. Як же він це забув і не віддав їй запальнички? Сам собі докоряючи, Максим зайшов до хати, знайшов у темряві молоток і цвяхи під припічком, приладнав і поприбивав, вірніше, позабивав наглухо з надвору віконниці. Потім вони зсередини позавішували вікна ковдрами та ряднами і запалили газову лампку. Відразу стало тихо і затишно. Ущух дитячий плач і козиняче мекання. В мешканні, що складалося з однієї кімнати і кухні, не рахуючи пристінок і веранди, вони швидко навели лад, поприбирали і почіпляли знову на стіни образи та поклали речі на свої місця, як вони робили щодня, і попідмітали шпаруни. Козенята весело і здивовано дибали по хаті, куди їх було забрано з веранди, і, певно, тішилися зі світла і лагідної тиші. А Максим стояв, не роздягаючись, і пильно дивився на дружину і на синка Бориса, шукаючи в них якихось особливих змін, що, здавалося, мусили б бути після цієї ночі, такої для нього довгої, як вічність. Та не встиг він роздивитися як слід, як на вулиці загула машина. Вона під'їхала до хати і стала.
Максим мимоволі шарпнувся до дверей, швидко вийшов з хати в присінки на веранду, наміряючись шугнути в ніч. Все це робив більш півсвідомо, ніж здаючи собі справу, якось по-вовчому, інстинктивно, чуючи загибель. Та на ганку Максим спокійно зупинився, так само інстинктивно. Назустріч із сутіні вирунула якась людина, а за нею ще кілька тіней. Людина була у військовій уніформі, а ті, що підходили за нею, були добре озброєні. 6 автоматників із фінками напоготові. «Здравствуйте!» – привіталась по-російському людина, та, що була спереду. «Добрий вечір», – відповів Максим. «Чи тут живе, громадянин Максим Колот, архітектор, інженер-архітектор?» Пауза. «Тут ніби...» «Ніби?» «Ніби. А чи він вдома?» «Дома. А як до нього пройти?» «А отак ідіть просто через присінки, а потім зразу ліворуч». Серце Максимове чомусь нагло затіпалось. У ньому на мить прокинувся мисливський чортик. От вони зараз підуть у хату, а він круть, як вітер. Але це лише мить. А затим знову нахлинула байдужість, і все залила, як вода, іскру. Куди? Та й чого? А головне, куди? «Дякую», – посміхнувся вголос гість. «А чи ви не могли б нас провести до нього?» «Цей знає, що робить», – подумав Максим, і байдуже відповів. «Добре», і пішов наперед. Вони війшли до хати. Автоматники стали, як ідоли, на всіх дверях і на ганку, а двоє на кухні, з автоматами напоготові. Стояли мовчки, понуро і байдуже, лише пряли очима, стежачи за кожним рухом присутніх. Гість привітався в хаті, а тоді звернувся до Максима. «Ну, де ж він?» «Я тут». «А, роблено», здивувався гість і заговорив трохи втомлено, трохи весело. «Дуже приємно, будьмо знайомі. Я начальник спецвідділу Енської орденоносної Сталінградської танкової дивізії. Прошу любити і шанувати». В голосі його весь час бриніла тонюсінька нотка іронії. «А як маю честь вас титулувати точно?» «Колот». «Ви дуже скромні, громадянине Колот. Тож, чи не ви були заслужений діяч УРСР?» «Можливо». Знаю». При цих словах начальник спецвідділу зміряв Максима оком з ніг до голови і вмовби сумовито скривився, зупинившись поглядом на його ганчір'яних подертих бурках. «Зле вас шанувала нова Європа, маестро». «Зле», – погодився Максим, промовивши це понуро, з такою ж самою ноткою іронії, як і в гостя. Якусь мить вони стояли мовчки, один навпроти одного. Начальник спецвідділу був низенький на зріст, такого ж віку, як і Максим, але дрібний, ще й кирпатий, зовсім як хлопчик насупроти Максима. Максим височив над ним на цілу голову, дивився на гостя згори і думав, що при такому страшному титулі цей начальник мав досить нестрашний вигляд. Начальник бачив, що Максим пильно розглядав його, але не реагував на це. Уніформою він зовсім не відрізнявся від автоматників, лише на ковнірі блузи під шинеллю мав дрібні червоні зірочки, що лисніли, як краплі крови. У цілому він мав досить буденний вигляд у своїй смужковій шапці-ушанці, сірій шинелі і постяниках, з револьвером і планшеткою. Фронтовий вигляд. По короткій паузі взаємних оглядин гість звернувся до Максима. «А тепер до діла. Де ваше робоче місце, громадянине Колот?» І, не чекаючи відповіді, попрямував із кухні до великої кімнати, присвічуючи собі ліхтариком. Там стояв великий стіл, завалений книгами, теками і згортками паперу.
шматками лінолеуму, розпочатими і незакінченими офортами по міді, різними кресленнями та відбитками гравюр, що повипадали з тек. Стіл був великий, справжній верстат, а на ньому був хаос, як на тічку. Гість заходився біля того стола господарювати. «Маєте ще якусь лампу? Добре, засвітіть». «Ні, не ви, ваша дружина, ви сідайте тут». Дружина знайшла і засвітила другу лампу. Власне, засвітив один із автоматників, бо в дружини тремтіли руки. Засвітив, приніс і поставив посеред столу, а дружині порадив сидіти на кухні. В хаті стало ясно, ніби в свято. «Сідайте», — повторив гість запрошення Максимові. Та Максим не сідав, воліючи стояти. Він тільки глянув на синка, що стояв біля дверей, здивований і вражений, не розуміючи, що саме відбувається. А потім промовив тихо, але енергійно, звертаючись до начальника. «Тільки, прошу вас, не робіть дива для дитини і жінки. Порайтесь швидше, без зайвих слів і шуму. Потім будете шуміти». Гість спалахнув, але глипнув на Бориса, що блискучими очима розглядав автоматників, справжніх автоматників, і його, їхнього командира, справжнього командира, глянув якось чудно, пересмикнув бровою і одвернувся мовчки. «Добре», — буркнув по якимсь часі, поринувши в папери та різні шпаргалки на столі. Він розкривав теки і течки, гортав різні папірці, розглядав з цікавістю креслення, проекти різних споруд і клав їх назад за порядком. Розглядав відбитки незграбних гравюр, дереворитів та ліноритів, що назбиралися і зберігалися в цім домі із самих студентських років Максима. Розглядав вирізки з газет і часописів, різні друковані проекти Максима та його графічні ілюстрації. Розглядав книги. Він почувався як у себе вдома, поринув у споглядання Максимового господарства, ні, Максимової душі, так ніби це він розглядав родинні інтимні альбоми. Порпався, не кваплячись. А Максим стояв байдуже і дивився на свої ноги, на свої подерті бурки, взуті ще вчора в нові-новісінькі калоші, бо старі притікали. Дивився і думав, що ті нові калоші на таких подертих ганчір'яних бурках і в такий момент зовсім недоречні. Такі калоші коштують цілісінький пуд борошна. І чого він розсівся за тим столом? Швидше б кінчав. Гість не знаходив нічого для себе поживного. Та, видно, не дуже й потребував. Він просто гортав малюнки, відпочиваючи від утоми в цій затишній кімнаті, хатині відомого архітекта і будівничого, над плодами його безсонних ночей, творчих поривань, над різними здійсненними і нездійсненними задумами, відтвореними артистично на папері чи просто зафіксованими якимись химерними лініями-натяками, хапливими рисками, ієрогліфами, що нагадували собою ембріон, туманний початок чогось, що не мало ще ні форми, ні назви, саму ідею. Це, видно, було йому цікаво. Гість гортав далі мовчки. «О!» – вирвалося в нього нарешті. «Ха-ха! Значить, вішаємо партизанів!» «Ого!» – він промовив це суворо, з притиском, дивлячись з-під лоба одним оком на Максима. В руках він тримав велику чорну гравюру, вирізку з місцевої газети. «Так», – промовив Максим байдуже, – «то моя гравюра, лінорит». І додав по хвилі, дивлячись, як обличчя гостя наливається кров'ю. «То копія з Густава Доре, Христос на Голготі, Великоднє». Гість навіть оком не зморгнув. «От якраз», – промовив він із притиском, – «це все одно», і почав складати гравюру вчетверо.
і тяжко було збагнути з інтонації його голосу, чи він дурний, і про Христа на Голготі, а тим більше про Густава Доре, ніколи не чув, і взяв це за сюжет із сучасності та й маскує своє невігластво. А чи він глузує з Максима? А може, він глузує глибше і тяжче? Максимові видався його голос занадто саркастичним. Тоді він геніальний пройдисвіт, а іронія його страшна. Інтонація голосу начальника спецвідділу зраджувала, що він таки добре знав про Христа на Голготі. А гість склав гравюру вчетверо і подивився примруженим оком на Максима. «Знаєм ми вашого брата», – промовив він якось чудно і сховав гравюру в планшетку. Погляд його зачепився за образ «Йосип і Марія з дитям утікають у Єгипет». «Це теж із Густава Доре?» – спитав він, цілком правильно вимовляючи ім'я великого митця. «То ви що?» – він хотів, мабуть, сказати «і Богомаз», але не сказав цього слова, а сказав лише після паузи інше. «І богів малюєте?» «Ні». І Максим сказав чий-то образ. «А, – протяг гість, – це той, що його повісили німці». «Гм». І, нагнувшись знов над столом, пробурмотів тихо, ніби про себе, але так, щоб Максим чув. «Поспішили, але добре зробили. Менше роботи». А оком на Максима. Тут несподівано встряв у розмову синок Борис, що був зник у кухні, а тепер з'явився із зошитом своїх дитячих малюнків. «Дядю, дядю!» – зринув раптом ніжний, радісний дитячий голос. «А це ось я малював, гляньте!» І тикав свої зошити, щедро замальовані ним різними фантастичними дитячими візіями. Він, либонь, вперше бачив такого цікавого аматора мистецтва, такого пильного і поважного глядача, тому вирішив потішити його гостинно, допомагаючи батькові, бо ж бачив, що батько сумний, а його течки вже кінчалися. Максимові ніби хто серце нагло оперезав батогом або наступив на нього чоботом. «Боже!» – аж скинувся він усією душею. «Куди ж ти, дитино?» Але він нічого не сказав уголос, навіть не поворухнувся, ані не поворухнув жодним м'язком. Гість узяв Борисові зошити і, не дивлячись, поклав їх на столі, поверх переглянутих батькових. Здивований Борис подивився на нього розгублено, потім на батька і пішов геть, спантеличений і огірчений. А гість, закінчивши оглядини робочого місця, більше нічим не цікавився, чим полегшив Максимову муку, скорочуючи її. Він тільки розстебнув планшетку, оглянув її і знову застебнув. І, між іншим, при тій процедурі, ніби ненароком знехотя запитав: «Чи ви не знаєте такого Соломона?» «Ні, не знаю». Гість позіхнув, подивився пильно на Максима і гмикнув: «Смішняк ви!» Це було сказано байдуже, але за байдужістю немовби прозвучала нотка зле прихованого жалю. Після того гість, постояв ще якусь хвилю мовчки, потарабанив пальцями по столу і нарешті, зітхнувши, сказав: «Одягніться». «Я одягнений», – відповів Максим тим самим тоном, тихо оглянувши свої бурки і ветхе пальто. Гість, стежачи за його поглядом, хотів щось іще сказати, але не сказав, лише махнув рукою і тихо звелів: «Ідіть уперед». Автоматники враз заклацали, і усі стали на струнко, як на параді, тримаючи автомати на руку. В передній кімнаті Максим зупинився. До нього ступнула дружина. Вона не плакала, ні. Підходячи до чоловіка, зиркнула на синка, і сльози зупинилися в її очах. Вони виповнили ті очі, не сміючи политися рікою. Вона тихо похилилася Максимові на плече.
Максим хотів сказати «прощавай», але не сказав, тільки злегка торкнув її по спині рукою. Хотів сказати «бувай», але знову не проштовхнув і цього слова крізь горло. Пильно подивився в її очі, облизав свої пошерхлі губи, що враз взялися смагою, і якось само собою прошепотілося «до побачення». У дружини сльози не втрималися в очах і потекли буйним потоком. Але вона трималася з усієї сили, вона мовчала, і лише погляд її ставав усе дикіший. Вона приплющила очі, щоб не кричати так ними. Максим обернувся. На лежанці сидів синок Борис. Забився геть аж за двері, що відкривались попри лежанку, і широко-широко витріщеними, здивованими, приголомшеними своїми дитячими очима дивився на батька. Він не плакав і навіть не кліпав віями. Він дивився на батька, дивився всією своєю приголомшеною, дитячою душею, що враз збагнула велику і страшну річ – катастрофу, яку називають смертю. І була в тім погляді безодня дитячого крику. Ні, Господи! Та ж той погляд хотів наповнити батькову душу силою, вірою, надією, мужністю. Він хотів геть усе заперечити і змусити його теж усе заперечити. Але це тривало лише одну мить, і її обірвали автоматники, брязнувши зброєю і мовчки відтискаючи Максима геть. Максим застебнув пальто, знову розстебнув чомусь, знову застебнув, потім повернувся до дверей і пішов. Чув ще, як дружина зупинила суворого гостя, щось кажучи, а той буркнув щось на зразок. Нічого, нічого, соціалістична батьківщина подбає. Це був знаний стандарт, і цей стандарт зараз звучав якось особливо глумливо. І ще щось він говорив. Біля дверей Максим на мить затримався, згадав про нові калоші, постояв нишком, скинув галоші, щоб дружина не бачила, і тихенько поставив у куточку за дверима. Нехай, вона проміняє їх і матиме трохи борошна. А докінчив він цю думку вже на ганку, сходячи ганчір'яними бурками в калюжу, в темряву. На той світ і без калош добре. І вони пішли в темряву. Суворий гість догнав і йшов поруч. 2 автоматники ліворуч, 2 праворуч, а 2 позаду. «Майте на увазі», – промовив мляво гість, – «крок управо, крок уліво, і ви будете стріляти», – докінчив за нього фразу Максим нудним, глузливим голосом. «Правильно», – чути було, як посміхнувся гість, – «то ви, значить, не новак». Максим нічого не відповів на те. «Ну, словом, моє діло попередити, і я попередив». «Дякую. Решта залежатиме від мене», – згодився Максим. На тому їхня розмова і вичерпалась. Вони вийшли з двору на вулицю. На вулиці, якраз посеред великої калюжі, звеліли «Стій!». На вулиці мусила бути б машина, але її не виявилось. Від'їхала. Начальник вилаявся, щось поговорив із 2 автоматниками пошепки, а тоді команда «Давай!». І вони пішли всі темною вулицею, вздовж, посеред дороги. Дорога була розчавучена, розмішана, талий сніг із грязюкою. Іноді траплялись чималі баюри, але Максим їх не обминав, а йшов навпростець. Не тому, що боявся зробити крок управо, крок уліво, а тому, що було байдуже і що не помічав їх. Він не відчував ані холоду, ані мокроти, він дедалі заглиблювався в себе, квапився пробігти думкою ген-ген назад, назад, бо відчував, як десь збігають останні хвилини
його життя. Ця вулиця, вона чомусь стала перед ним нагло сліпуче сонячною, дзвінкою, вулиця його дитинства. В коліях і в канавах повно води після громових дощів, а над ними метелики. Великі берести і ясени, тополі і верби стоять обабіч вулиці, підпираючи високу синю баню неба. А над ними пливуть сніжно-білі фантастичні хмари, пливуть тихо, мерехтять, і все те віддзеркалюється в канавах і калюжах. А над хмарами і попід хмарами, пишучи на їхній білизні чорні риски, літають стрижи і ластівки, і, шугаючись під хмар до землі, летять низько над свічадами калюж, клацаючи дзьобиками, ловлять комах і білих метеликів. А по вулицях, по люстрах калюж і канав, підкасавши драні штанці, бреде біжить золотоголове дитинство, і сміється, і дзвенить, заливається срібноголосо, гасає по зелених квітучих ливадах, зриває щавель і лопуцьки, кладучи їх на перли зубів, сміється від надміру щастя, хлюпає водою, бризкає нею в сонце і робить з дрібних крапелинок слипучу райдугу, галасливе золоте дитинство. Воно гомонить, вібрує, заливається, грає в кльока і в свинки, викопавши дук посеред вулиці і заважаючи їздити хурам, ганяє кленовий цурпалок паліччям по сонячній мерехкотніві, грає в цурки, підбиваючи її в синє небо, вечорами грає в палочки-стукалочки, в латки і в квача. Оне дуне рес, віндер квіндер жес, оне дуне раба, квінтер віндер жаба. І біжить, утікає, ховаючись по перевалках, по канавах, попід місточками і за широкими берестами та ясинами в млосних рожевих сутінках травневого вечора. І бавляться з ним кажани і оленки та жуки-рогачі, літаючи низько над головами, одні тихо, нечутно, інші з зищанням і гудінням. Оне дуне рес. Держи вправо, це автоматник дерев'яним голосом. Вулиця рожевого дитинства заходить, як заходить сонце. Пусто і чорно, не на вулиці, в Максима на душі. Чути, як стікають останні хвилини. Але це не відзначає не серце, а лише розум. Зашарпане серце немовби дерев'яніє помалу, впадає в летаргію, і лише розум горить яскраво і особливо гостро. Ніби яскравий холодний ліхтар, він кинув сліпучий сніп холодного світла ген-ген крізь темряву в минуле. І в тім снопі промерехтіла вулиця його дитинства, і він, Максим, по ній іде. Востаннє. Іде по світляному пасму, що десь кінчається крапкою в чорноті предковічної ночі. Ще трохи, і все. Візія погасла. Його зупинили на перехресті. Постояли. І знову пішли далі в мокрій холодній темряві, мов у чорнильному морі. Спотикалися об уламки будівель і речей, розкиданих бомбами. Максим навіть не цікавився, куди його ведуть. Не цікавився деталями, бо основне він знав. Він дивився в себе внутрішнім зором і намагався пробігти геть-геть аж у самі початки свого життя. Геть-геть аж до першого проблиску свідомості, що лишився в його пам'яті, як сонячний спектр над повіками в крапельках сліз. Той спектр то був перший спалах Всесвіту в його душі, яка починала свій життєвий тур.
Він мерехтів, розгортаючись у чудесну сліпучу візію. І от візія погасла. Максим ішов до фінішу, чалапаючи машинально навпростець по калюжах у темряві. Починався вже березень, і глибокі сніги розкисали. Пройшли вулицю до краю, проминули руїни собору, що десь там громадилися в темряві, і що про їхнє існування з цілої цієї сімки людей, без сумніву, знав тільки один Максим. Для решти там була звичайна каламутна, мокра і бридка темрява. Вийшла на перехрестя двох великих шляхів, що перетинали місто з півночі на південь і зі сходу на захід. Начальник свиснув у сюрчок тричі, а потім червоно поблимав ліхтариком, даючи якісь сигнали комусь. Блимнув тричі раз, удруге, з неоднаковими паузами, поміж блимками. За абеткою Морзе це мало означати літеру «Ре», подумав Максим машинально. Десь загула, а потім з темряви помалу підійшла машина. «Залазь!» – присвітив начальник ліхтариком. Це була поштарка, машина з відкритим коробом, призначена возити пошту. Очі їй, фари, було замазано чорним і залишено тільки дві щілинки, як у кота. Ті щілинки дивилися вниз, освітлюючи невеликий клапоть землі. В коробі було припасовано по боках ослони. Автоматники сіли обабіч Максима по два, а двоє стали на крилах машини. Начальник заліз до кабіни шофера. Поїхали. Довго їхали. Петляли десь вулицями. Вони кружляли. Максимові здалося, що вони блудять. За його відчуттям, вони б мали їхати просто в ліс. Туди за цвинтар, до того мармурового янгола в мармуровій жолобі. У той добре знаний, славний ліс, що стоїть обабіч шляху зі сходу на захід, в кінці вулиці Старокиївської, за містом. В той самий ліс, куди ось уже не один десяток літ водять усіх приречених на розстріл темними чорними ночами, суджених ревтрибуналом у клекоті революції і громадянської різанини, і суджених гестапом тепер у клекоті війни, приречених ЧК і охранками всіх кольорів, білими, чорними, рудими, ГПУ і СД, закладників і священників, бандитів і революціонерів, злодіїв і мучеників, великих отаманів і звичайних вірних солдатів, героїв і негероїв великої ідеї, лицарів честі і борців за мрії. І так випадкових, що потрапили під колеса доби абсурду. Там їх напаковано в пісок безліч, жертв імпровізованого хижого суду і жертв неімпровізованої, нестримної сваволі, розстріляних над викопаними ямами і просто вбитих під час варфоломіївських ночей у ліжку і потім туди привезених. Особливо ж їх багато там напаковано тепер. Ліс. Сосновий ліс за містом, над шляхом, де шумлять сосни, тужно і таємничо. Ліс, що його обминають місцеві люди вночі і навіть удень, боячись переходити через нього. Туди й мала б їхати машина, але вони блудили. Можливо, ці не знали про ліс, або як до нього їхати. Та машина не блудила, і ці, напевно, знали, куди їм їхати, хоч і були в цьому місці вперше. Спочатку машина підійшла і зупинилась біля якогось мурованого будинку, на вулиці, що йшла паралельно тій, на якій взято Максима. З кабіни виліз начальник і пішов сам до будинку. Незабаром він вийшов звідти і підійшов до машини у супроводі двох тіней. Одна тінь дівоча, щось говорила до начальника, ніжно виграючи своїм дівочим голосом,
а друга сунулась мовчки. Підійшли щільно. «Будь ласка», – промовив начальник і поліз до кабіни. Тіні постояли, кутаючись, одна мала, друга велика. Потім мала по-юнацькому легко встрибнула в короб машини. За нею полізла друга, тяжко сопучи. Всілись у кутку, мовчки. Не проронили й слова. Машина рушила. «Хто ж це? Свідки?» – автоматично подумав Максим. Він відчував, що гості пильно дивляться на нього крізь темряву, намагаючись зазирнути в лице. Він теж намагався роздивитись, хто ж то були, та нічого не бачив. Темрява. Машина йшла. Максимове серце не затіпалося, ні, воно тільки стислося, а нерви зібрались докупи, готуючись. Машина йшла таки в тому самому неприємному напрямку, в якому звикли ходити всі тут подібні машини. Дійшовши до центру міста, вона зробила прямий кут і повз будинок німця Боброва, колись Боброва, потім ЧК, потім райпарткому і нарешті німецької Ордської комендатури. І повз Спаську церкву, колись Спаську церкву, а потім будинок пошти і телеграфу. Пройшовши поміж ними по глибоко роздовбаному Брукові, вийшла на Старокиївську вулицю. На ту саму вулицю, що кінчалася тим знаменитим Сосновим Бором. Під коротким блиском фар, що майнули вгору на вибоїні і пройшлися променем по будівлях, завертаючись з площі у вузьке горло вулиці, Максим помітив, що колишній Спас геть розбомблений до пня, а з Боброва зірвало дах і відірвало геть один ріг згори донизу, через обидва поверхи, оголивши нутро. Ця картина мигнула на мить, і так ніби нічого й не було, все зникло в темряві, як буває при михтіння блискавки темної липневої ночі. І так само, як при михтінні блискавки в темряві, що заливає свідомість, у голові Максима разом із думкою, що машина йде Старокиївською, виринула і інша думка-згадка. Колись цією вулицею проходили тисячі прочан-богомольців до Свято-Троїцького монастиря, що десь там колись був, і колись нею раз на рік проходили велелюдні хресні ходи, що несли чудотворну ікону Енської Божої Матері у місто К і назад. І це, мабуть, їх, ці хресні ходи, мав на увазі Рєпін, малюючи свою відому картину. Потім у революцію по ній спершу ходили ще більш велелюдні маніфестації, співаючи громоподібну Марсельєзу, сповнені людського шалу і пафосу, віру у прекрасне майбутнє, в братерство, в любов і так далі. Пізніше котилися по ній гармати і кулемети, оглушуючи місто клекотом бою, мчали тачанки, проходили батальйони і полки різних армій у братовбивчій війні за те саме братерство і любов. І за те ж саме братерство і любов по ній ішли ночами процесії смертників, оточених озброєними солдатами, що потім мали бути такими ж самими смертниками і пройти тут той же самий шлях, шлях до Бору. Про те ж саме братерство та любов мріяв і він, Максим, ходячи тут іще малим до монастиря на прощу. І тут же був колись клуб отчайдушної молоді його покоління, клуб юних, фанатичних романтиків, окрилених великою ідеєю воскресіння нації і наснажених огнем любови. І це, власне, звідси починався його Максимів тяжкий і тернистий шлях. Раптом Максим відчув, як йому по тілі поповзли мурашки. Даремно намагався він їх стримати, всією силою своєї таки неабиякої волі. Вони не слухались. Вулиця кінчалася, і машина доходила
до бору. Максим втягнув голову в плечі і нагло до галюцинації чітко відчув провал на потилиці. Але стіпив зуби і так само стіпив кулаки до хрусту, опановуючи нерви. Ним оволоділо шалене бажання, єдине і останнє — вмерти гідно, мужньо, спокійно, втриматися на належному рівні, вмерти гідно з презирством до всіх них, що обернули його життя на довгий ланцюг страждання і наруги, і нестерпної нудьги. Треба поставити крапку. Спокійно, понуро і гордо. Вони от сподіваються, що він заскімлить і поповзе рачки, а вже ж. Ось зараз конвой тупо скомандує «Давай, виходь!» Ось тут десь, де зліва кінчається бір. Максим пережив смерть рельєфно і виразно, ще до того, як мала б та команда бути, і вже чекав на неї спокійно. Він зосередив всю свою волю на тій останній банальній сцені, що ось мала відбутися, як фінал усього його життя. Він ні за чим не шкодував і нічого не жалів. Він лише хотів умерти гордо, хотів зневажити, зігнорувати вбивців своїм презирством. І без пози, без гучних фраз у стилі бульварного роману чи будь-якої літератури. Проте з літератури пройшов і бринів рефреном рядок із Галілея Євгена Плужника «І на в'язах мулько голові». Дійсно, це геніально сказано «мулько», навіть уже не моторошно, а тільки «мулько». Але машина не зупинилася, пройшла геть, лишаючи бір позаду. Максим це відзначив недовірливо. Добре, якщо не тут, то тоді де? І він лишався й далі в стані внутрішнього напруження, глибокої зосередженості в собі. Проте помітив, що кругом лежав глибокий сніг. За бором стелився луг, а над лугом ген над чорно-сивою імлою снігової пустелі мав бути колишній монастир. Максим не бачив його, але знав і відчував, що він десь там, колишній Свято-Троїцький монастир, а пізніше дитяче містечко, що потім стало військовим військ НКВД городком із страшною репутацією, а ще пізніше резиденцією гестапо з іще страшнішою репутацією. Там відбувалися неймовірні речі. І там Максимові трохи не довелося скінчити вже свій шлях, коли б не випадок. І нарешті, так, блиснула враз моторошна догадка, та ж той спецвідділ танкової Сталінградської, очевидно, і зайняв резиденцію гестапо. І це його Максима везуть туди, щоб спершу перепустити через конвеєр допиту. Ось скоро почнуться мости, а там за мостами гори, і потім закрут. Максим знав, що то таке конвеєр із власного досвіду, а тому він вирішив, що якщо машина там за останнім мостом зверне праворуч, значить він стрибає на ходу геть і буде бігти снігами доти, доки його не пристрелять. Воліє вмерти біжучи, але не датись на той конвеєр. Він не потребує ще й божевільних мук і глуму. І якщо він уже не має шансів вийти переможцем, то навіщо йому ще божевільні муки і глум? Обриси гори вимальовувалися вже не в уяві, а в дійсності, виступаючи в чорній темряві, ще чорнішою плямою і пливучи навстріч. То була знана Максимова гора. Він же колись ще, як тут було дитяче містечко, виховував дітей із повнолітніх злочинців, безпритульних, переформовуючи їх, виховував порядних людей. Ця гора була збудована великими будівлями, спеціальними спорудами,
порита давніми печерами, вкрита густим парком і чагарником. Вона відчувалась у темряві, як велика барикада, що затулила вітер. Ось перший міст, другий, третій. Ось тут зараз має бути закрут. Максим непомітно взявся правою рукою за борт машини. Ще мить машина крутнула на вибоїні і перехнябилась. Мить, і машина вирівняла хід, минувши закрут і їдучи далі, завертаючи не праворуч, а ліворуч, а потім просто. Максим не вистрибнув тільки тому, що на вибоїні машиною тіпонуло так, що вартові повалилися геть на нього, а він на лаву. Вирівнявши курс, машина йшла далі крізь ніч, крізь замрячену снігову пустелю. Добре, тоді куди ж вони мене везуть? Довго гайдалася машина в темряві по снігах, і, здавалося, вже ніколи не приїде до якоїсь цілі. Вона петляла вже невідомо де і повзла невідомо куди, навіть не знати, чи то на схід, чи на захід, чи на південь, чи на північ. Максимові вже здалося, що ті, що його везли, самі не знають або забули, куди ж саме треба його везти. Вони бовтались у темряві, немов у воді безмежної баюри. А вже зовсім загадковою ставала присутність тих двох, що всіли без спеціальної охорони, і яких ніхто не беріг. Здогад, що вони мали бути за формальних свідків при розстрілі, виявився не тільки хибним, а ще й смішним, бо ж справді, хіба ж у військовий час, та ще на фронті чи при фронті, хтось потребує якихось свідків при розстрілах? Ба, навіть іще смішніше. Хто ж взагалі і коли в ВЧК, ОГПУ, НКВД потребував свідків? Ха-ха! Значить, ці люди не причетні до нього? Тоді куди ж вони їдуть? Не на прогулянку ж? Максим посміхнувся. Голубе, здекваліфікувався ти, втративши свій щасливий дар орієнтації, викликаний по тюрмах. Та ж якщо ці люди їдуть з тобою, то значить тебе везуть зовсім не на розстріл, бо для такої процедури зовсім не бажані ніякі свідки. А якщо вони таки їдуть і таки з тобою, то напевно не на прогулянку. Краще буде, як ти приготуєшся до найнесподіваніших речей. Розділ 6. Нарешті машина прийшла до мети. Вона спершу наткнулась на заставу і обмінялась з нею паролем та відгуком і рясними матюками. Потім пройшла повз численні танки і гармати, пообкладувані снігом. Ті танки і гармати, наставивши хоботи всторч, несподівано виринали з темряви, як із мулу, під несподіваним світлом фар, немов доісторичні бронтозаври. Вони стояли шпалерами обабіч дороги і далі. Скрізь, куди сягало світло фар, коли машина перехняблювалась на вибоїнах, задираючись радіатором вгору, скрізь маячили танки, автомашини, трактори, а між ними вештались люди, і сипалась назустріч світлові божевільна страшна матюкня. Коли світло опускалося вниз, видива зникали, лише матюкня тривала, проводжаючи машину. Темрява, що досі весь час видавалася суцільною, тут перестала бути такою, ставши плямистою і хвилястою, місцями темнішою, місцями світлішою, то нерухомою, то рухливою. Окремі фантастичні масиви її бовваніли по обидва боки і рухались назустріч, виявившись потім звичайними селянськими хатами, клунями, повітками, попідпираними знову ж таки танками, автомашинами і гарматами. Це було село. Що за село, невідомо. Та й байдуже. Раптом машина стала. «О, приїхали», – відзначила думка.
замиготіли ліхтарики, і почулася команда: «Вилазь! Та не стрибай! Спокійно!» «Так». Максим виліз і став на снігу. І відчув, що його ноги вже майже босі, ганчір'яні бурки розлазились. Але він зовсім тим не затурбувався. Він стояв і чекав усе з тим же самим відчуттям передсмертної нудьги. І на в'язах хмуль по голові. Автоматники оточили його зовсім тісним кільцем. «Крок уліво, крок управо», – чувся десь за кільцем апатичний голос начальника спецвідділу. «Прямо давай!» Автоматники пішли, топчучись по Максимових ногах, наступаючи йому на п'яти. Так вони йшли в темряві, густі і мокрій, і нарешті опинилися перед якоюсь іще темнішою химерою, підійшовши до неї впритул. «Стій!» Стали, забрещали, заклацали зброєю. Враз у вічі вдарив сліпучий сніп світла. То відчинилися двері, і Максим пережив головокрутне, приголомшуюче відчуття, щось на зразок того, коли на високій гойдалці стрімко летиш униз і забиває тобі дух, перехоплює дихання в горлі. Він опинився в хаті, повній сліпучого сяйва. Те сяйво бурхнуло на нього шаленим водоспадом. Тяжко ступнув крок наперед і став оглушений. Сам. Автоматники і брязкіт їхньої зброї лишилися десь там за дверима, разом із темрявою. Він був тут сам. Голова і серце йому загуділи, як від тяжкого вдару дзвін. То завирувало дико кров, немов би шаліючи, не підкоряючись ні волі, ні розумові. Живий, живий, живий. А перед ним постала фантастична, химерна, здавалось, неможлива картина, що закарбувалась у пам'яті незабутнім видивом. На великому столі стояло в ряд 6 великокаліберних артилерійських мідяних гільз, кінці яких були сплеснуті, і в них вправлені гноти. Ті свічі горіли дружно, як фантастичний канделябр, приливаючись міддю, заливаючи велику хату морем світла, перетворюючи її на якийсь величний поганський храм. Над цією ілюмінацією на покуті рясніли образи. Посеред стіни якийсь окремий образ під рушником якогось особливого святого. Стіл застелений білою скатертиною, поверх неї великою військовою мапою, а на ній лупа, револьвери, шахівниця з розставленими фігурами, а також кришталева, мерехтлива, дорога чара із червоним вином і ще щось. Та ось із-за столу звелась дебела людина в блискучій шкірянці з орденами, з блискітками, з вороною ручкою пістоля над кобурою. Звелась і вийшла до нього. Максим стояв приголомшений і враз відчув, що він сміється. Так, сміється внутрішньо, всім своїм єством. Сміється, не в силі стримати в собі якогось дикого, безглуздого сміху, що ніби все тіло його схопив корчем. Раптом чи то світло, мерехтливе море світла, чи щось інше, вивело його раптом із летаргії. Широкогрудий, волохатий у своєму лахмітті велетень, він стояв, розставивши широко ноги і майже дістаючи головою стелі, і тремтів від внутрішнього сміху. Те щось, що викликало цей сміх, то було нагле і гостре відчуття пародійності, так, пародійності, побаченої картини, відчуття кричущої її реальності і в той же час кричущої пародійності. Ніч у філях під Бородіно, от, а це Кутузов далебі. І десь уже бачений, га-га, яка страшна іронія,
і це вислід патологічних потуг. А той святий, та то ж відомий святий, вусатий і горбоносий, з низьким зачубленим чолом. Той, що його Максим, як справжній єретик, уперто не визнавав, не визнає і визнавати не хоче і не буде. Разом з усіма іншими подібними святими на цьому безглуздому світі. Тільки тепер Максим помітив, що той Кутузов, той дебелий чолов'яга в шкірянці із орденами, кричав, стрибав перед ним, розмахував кулаками і ще якимись папірцями і кричав несамовито. Максим дивився йому в рот згори вниз і нічого не розумів, і блукав очима по стінах, по дивовижних свічах, та помалу крик того Кутузова в лапках приводив його до пам'яті. Зміст його вигуків почав доходити до свідомості Максима, і він відчув, як обличчя його стало наливатися кров'ю, а руки самі собою складалися з хрустом у кулаки. Ось він зараз його, того Кутузова в лапках, вдарить, аж той повалить собою геть канделябр і стане темно. Але Максим не вдарив. Натомість він раптом гукнув оглушливо на всі свої легені просто Кутузову у вічі. «Чого ви горлаєте?» Від несподіванки Кутузов аж присів, а хтось у кутку протягав здивовано. «Ого-го!» То сиділи там на ослоні під мисником і дрімали вартові мушкетери, що їх одразу не помітив Максим. Вони протягли те «ого-го» і поворушили зброєю. Та Максим не звернув уваги. «Чого ви горлаєте?» – повторив він своє громоподібне і безмежно презирливе запитання. «Чого і на кого? Вам це не личить. А чи ви хочете криком заступити брак почуття гумору?» Кутузов в лапках, ніби на всім скаку зсаджений з коня, вилупив очі і роззявив рота, і так стояв розгублений, уже не тільки не кричучи, а навіть нічого й не кажучи. «З вами говорить начальник особливого відділу армії», – промовив хтось за спиною у Максима. З голосу Максим пізнав старого знайомого в лапках, начальника спецвідділу дивізії. «Дуже мені мило», – промовив Максим, не повертаючи голови, а дивлячись на Кутузова всторч. Але якщо начальник особливого відділу армії думає, що нечленоподібним криком можна людину, якій нема чого втрачати, крім своїх кайданів, примусити поповзти на колінах, то він помиляється. Я вже чув це. «Де?» – спитав Кутузов в лапках, промовивши це помалу і зовсім іншим голосом. «На Луб'янці, уявіть собі». І аж тут Максим згадав, де ж він цього Кутузова в лапках вже бачив. «Та чи ба?» «Так», – здивувався Кутузов, – «і коли?» «У 37-му». «Угу». Кутузов зайшов за стіл, поторсав чуба, постояв, кусаючи губи, і спитав зовсім тихо, хто був начальником групи. «Уявіть собі», – Максим подивився на свої пальці, що вилазили з мокрої розлізлої бурки, глянув на Кутузова в лапках і зітхнув. «Мені здається, що ви уявіть собі». Кутузов насупив брови, досить зніяковівши, а начальник спецвідділу дивізії, що вийшов з-за Максимової спини і сів біля столу, посміхнувшись, пробурмотів, немов спросоння. «Буває». Кутузов в лапках довго мовчав, гортаючи папери і не підводячи від них очей. Потім закурив, випустивши поміж собою і Максимом хмару диму, і з-за тієї хмари спитав. «Добре, що ж ви тепер нам скажете?» Спитав підкреслено чемно, навіть ласкаво, і тільки одна нотка, люта-прилюта, бриніла в тій чемності, не віщуючи нічого доброго. Максим мовчав. «Що ж ви? Голосно вам не подобається, а тихо ви не чуєте, так?» Хмара диму коливалась у повітрі,
розповзалась і танула. Ні, чую. То що ж ви скажете? Хіба що такий ось афоризм. Якщо заздалегідь ясно, що і від крику, і від тихої розмови наслідки будуть однакові, то чи не ліпше говорити все-таки по-людському? Да, це правда. Афоризм добрий. Що ж, говоримо по-людському. Які ж будуть наслідки? Хмара диму розійшлася геть. Тільки над цигаркою Кутузова в лапках звивалась тоненька димова смужка, ніби над цівкою гармати, що тільки що пальнула і не має що пальнути знову. Нічого, зітхнув Максим байдуже. Кутузов в лапках кинув цигарку, блиснув недобре очима і хлиснув вина з кришталевої чари. А тоді поставив ногу картинно на стілець, сперся на коліно ліктем і затарабанив пальцями по шахівниці, ніби пильно вивчаючи її. Мушкетери в лапках під мисником і навіть начальник спецвідділу дивізії помітно нашоршились. Потім останній насунув ушанку на очі і удав, що дрімає. А мушкетери в лапках дивились на великого начальника, мов вірні пси, чекаючи, чим скінчиться його тарабанення пальцями по шахівниці. Кутузов в лапках тарабанив довгенько, а тоді враз прийняв ногу із стільця і махнув рукою. З-під мисника вискочили 3 заспаних мушкетери в лапках, озброєні німецькими МП, у ватяних розхристаних кухвайках і в повстяниках. 3 здоровили з виразом безмежного очманіння на їх отупілих обличчях, розбурханих оце лише хвилевою злобою, що їм от не дають виспатись. Люто чухаючись і спльовуючи, вони наладували зброю насупроти самісіньких Максимових грудей, а тоді один піддав своїм МП під ребра. «А ну-ка, давай іді!» І повели його з хати геть у темряву. Ніхто не сказав ні «здрастуй», ні «прощай», подумав Максим, і лише михцем зауважив, виходячи, як із суміжної кімнати, зайшла і, причісуючись, підійшла до столу якась постать і сіла до шахівниці. Але двері закрилися, і темрява все поглинула. Хлопці вели його в ту темряву. Один ішов ззаду, а 2 по боках. Той, що ззаду, командував: «Прямо, вліво, прямо, прямо!» Вони йшли через городи. Спершу по вузенькій стежці, а тоді збились і чвалали навпростець по глибокому снігу. Дійшли до клуні. «Прямо!» Минули клуню. «Стоп!» Зупинилися за клунею. «Бігти чи не бігти?» майнуло в Максимовій голові. А все одно. Він стояв по коліна в снігу, і холодний вітер здирав з нього ветхе пальто. Все одно. «Так стояти!» скомандував котрийсь. Усі втрьох вони зайшли і стали ззаду. Щось між собою побубоніли. «Ну от», — сказав котрийсь, пересуваючи закривку рушниці. Раптом від хати на весь голос: «Отставіть!» Дивно, Максим від того відчув у собі виразне незадоволення. Знову йти по цьому глибокому снігу босяком. «Ну, давай назад!» — буркнула ззаду злісно. Трам-тарарам. «Не дають навіть чоловіка по-настоящому вбити. Секунду почекав!» Вони знову прийшли до хати. Кутузов в лапках ходив по хаті, шалено димлячи цигаркою, і так само шалено димів, курячи люльку, той, що сидів до Максима спиною, низько схилившись над шахівницею. Ага, і Кутузов в лапках зупинився перед Максимом. «За що ви сиділи на луб'янці?» Максим мовчав. Він стояв засніжений по коліна, втомлено і гордо поглядаючи згори вниз на Кутузова в лапках. «Чи ти зломиш мене, чи не зломиш?»
здавалось, питав його понурий, презирливий погляд. Ну що ж, вас питають чемно, будьте ж і ви чемні. За що? За що ви сиділи на Луб'янці? Пауза. Максим зітхнув. За Марію Магдалину. Кутузов в лапках розгубився. Що? Потім оговтався. Цебто, що ви її зґвалтували? Ні. Вона вас? Майже. По-вашому, це називається завербувала. Не говоріть дурниць. Що вам могли ставити найдикіші обвинувачення, це нормально і в порядку. І це не має значення. А от скажіть, за що ж справді, за що в дійсності ви сиділи? Діло давнє. Вам це відомо. Кутузов в лапках подивився здивовано і гмикнув скептично. Чудак ви! Та ви ж прекрасно знаєте, що сиділи мільйони всякої сволоти. Так звідки я про всіх можу пам'ятати, хто і за що? За що сиділи ви? Максим дивився Кутузову в очі, і йому хотілося вдарити його в ті очі, ні, в душу. Він обертав у мізку слова, шукаючи, яким найзручніше в ту підлу душу вдарити. Але не міг знайти відповідного, і коли Кутузов повторив своє «а все ж таки діло минуле», за що в дійсності? Максим кинув холодно. За шумкізм і за робітничу опозицію в лапках. От бач, а кажуть, що НКВД не є геніальне. Тож формально ви сиділи за збройне повстання і терор, так? Так, я пам'ятаю, то було безглуздо ніби, але тепер я спитаю вас, яка різниця, за що формально нищено ворога, коли він такий ворог? А дійсно, яка різниця, чи людина, чи скотина, хто прав, хто винен і перед ким? Кутузов в лапках, хоч і вловив зухвалу іронію цих слів, але видав, що він нічого не дочув. Ну, добре, а знаєте, за що ви тут тепер? Цікаво. Кутузов в лапках глумливо засміявся. Знову чудак ви, цебто я маю вам казати про те, про що ви самі ось зараз напишете. По цих словах він узяв аркушик паперу, підійшов, став і, говорячи до Максима, водив аркушиком перед носом. Ось вам папір, і ви на ньому все напишете. Але ж мовчати, ось це папір. Але ж мовчати. Кутузов в лапках спочатку говорив тихо, але за кожним разом підносив голос. Мовчати, і ви на ньому все напишете, все. Зрозуміло? Максим знизав плечима. Він не збирався змагатись у істерії з таким от фельдмаршалом в лапках. Зціпив зуби і замовк. Дивився на того, що сидів спиною до нього в шинелі на опашки, і йому видалося ніби щось знайоме. Хто б це міг бути? А втім, яке то має значення? А Кутузов в лапках прохарчав, прошипів йому в лице, відчуваючи, що він не в силі зломити його глумливого безстраща. Напишете! Ви все на цьому папері напишете, ясно? Все! І хоч ясно було, що на такому маленькому аркушику нічого не можна написати до пуття, і про це знав сам Кутузов ліпше від усіх, але він про те й не думав. Він думав лише про те, що ось цей Голіят таки сяде покірно і буде на цьому папірчику щось за його наказом писати. І це головне. Це буде видимість того, що він таки його зломив. Зім'яв як ганчірку, бо ж без цього, без обернення його в ганчірку, не можна його знищити, адже він саме й шукає легкої кулі, як визволення. А тепер ідіть, промовив Кутузов у голос, показавши рукою на начальника спецвідділу дивізії, і одвернувся. Став над шахівницею, напружив червоний карк. Пішли, запропонував старий знайомий
і сам пішов попереду. Вони вдвох вийшли. «Слухайте», – промовив начальник спецвідділу дивізії, апатично вже на дворі, в темряві. «Бачите, яка темрява? Я думаю, що вам взагалі немає сенсу тікати». «Куди? А головне, чого?» – зітхнув. «Ви потрапили в таку ситуацію, з якої, брат, немає виходу. Взагалі. І не можна втекти». Пауза. «Проте на всякий випадок майте на увазі. Крок ліворуч, крок праворуч. Краще йдіть просто. Тепер праворуч. Просто. А крім того, від мене утікати то було б нешляхетно. Бо хлопці ж вас упіймають неодмінно, і мені тоді сорому не обібратись, такий конвоїр». Всю цю тираду начальник проказав ніби до себе, з нудьги, і замовк. Вони йшли мовчки, натикаючись у темряві на стовпці, причому ініціативу шукання дороги начальник ніби цілком приклав на Максима, а сам плентався позаду, лише злегка не то питав, не то подавав поради. Може, лівіш, може, правіш, а шукайте там клямки. Є? Тягніть. Так вони опинилися в затишній хатині, в тихій, чисто прибраній кімнаті. Замість буйної і ексцентричної ілюмінації, що була в штабі, тут світили тільки 2 лампадки під образами. Стіл був накритий білою скатертиною, ліжко чисто застелене. Взагалі було щось великоднього в цій хаті, в якій стіл застилався білою скатертиною, без сумніву, тільки на Великдень, та ще й на Різдво. На столі стояла каравка з водою, чорнильниця, і лежала ручка з пером на шматку газети. Начальник показав Максимові рукою на місце на лаві біля столу, а сам пройшовся по хаті, по земляній долівці, посипаній піском, заклавши руку за борт шинелі і насунувши ушанку на брови. Пройшовся раз, удруге, а тоді став біля гаряче натопленої груби і так стояв, підперши комин спиною. Максим поклав папірець на стіл, узяв ручку, вмочив її в чорнило і, витерши лівою долонею мокре чоло та тримаючи ручку в правій, застиг у нерухомості. Він не думав про те, що писати. Власне, він нічого не думав. Сидів. По тілу розливалось тепло, промерзлі на снігу ноги починали відходити. Максим ворушив пальцями, відчував шалений біль у суглобах, і від того було приємно. Біль у ногах відволікав увагу від усього того безглуздя, заспокоював душу, змушуючи її все покинути і зосередитись на собі. Яка блаженна пауза! Ця пауза тривала, здавалось, цілу вічність. Максим ніби втопився у блаженному забутті. Нарешті зринув із того забуття. Помалу зосередив увагу на папірці. Половинка листа з зошита. Оглянув його з усіх боків, наморщив брови і, зітхнувши, повернув лице до начальника. Що ж писати? «А!» – махнув той рукою. «Пишіть що-небудь». Максим розгонисто написав, до кого адресується, потім дату, потім своє ім'я і прізвище, рік народження, соціальний стан батьків і свою освіту, фах, скільки років сидів у тюрмі, а скільки в таборах сів лагу. Тут папірець скінчився, і Максим так на півслові і обірвав свою писемну вправу. Ба на силу влізло і те, що написав. Хотів на закінчення поставити і т.д., але поставив лише 3 крапки і розписався в куточку. «Вже!» – промовив з полегшенням. «Добре!» – промовив начальник і не поворухнувся. Він стояв, заплющивши очі біля теплого комина і далебі дрімав. Максим поклав ручку і, склавши руки на столі, відпочивав. Сидів нерухомо теж. Ліньки було поворухнути і найменшим м'язком.
дивився на начальника, зачепився поглядом за планшетку і хотів було щось запитати, але тяжко було змусити язик повернутись і промовити слово. Втома. Нарешті він таки змусив свій язик поворухнутись. Скажіть, навіщо ви взяли того Христа на Голготі? Здасться, буркнув начальник спецвідділу. Потім додав, не розплющуючи очей. Втім, ваш найтяжчий злочин. Іронія. Бо начальник ОСО армії має свої поняття, а начальник спецвідділу дивізії має, брат, свої. Та не може бути, хотів аж скрикнути Максим глумливо, але не скрикнув. Далебі було ліньки. Промовчав. Начальник теж замовк, і, як і перше, не розплющуючи очей, стояв, підпираючи спиною теплу стіну груби. Нарешті відслонився, обтрусив крейду з рук із шинелі і промовив: «Ну що ж, пішли?» А на дворі начальник плюнув у темряву і, кутаючись у шинелю, промурмотів, либонь, ні до кого. От бардак на цьому світі діється. Все як з глузду з'їхало, як к чортовій матері. Це він промовив у мряку, невидимий, так що й невідомо, чи те саме він промовив, а замість к чортовій ужив інший, менш пристойний, але більш динамічний епітет. І додав уже сердито, аж ніби із заздрістю: «Вам-то що?» Коли вони ввійшли знову до штабу, Кутузов у лапках стояв над шахівницею, спершись однією ногою на стілець, і жував мундштук від цигарки, як кінь вудило, а його партнер пахкав димом із люльки, як паротяг, сидячи все так же спиною до дверей. Він, мабуть, так і не поворухнувся за весь час відсутності Максима. Його чуприна була розкуйовджена і стояла, мов копиця сіна, завихрена вітром. Не поворухнувся він і тепер. Начальник спецвідділу дивізії подав Кутузову в лапках папірця, позіхнув і поплентався до лави, а Максим лишився стояти, дивлячись у потилицю того, що сидів при столі. «Добре», – сказав Кутузов в лапках, і, не дивлячись, кинув папірця на стіл. А тоді звівся і підійшов до Максима. Якусь мить дивився виріченими, банькатими очима і торсав свого чуба. Він, видно, був уже п'яний, очі мав червоні, чи то, може, від безсоння. Стояв і щось тяжке обертав під своєю черепною покришкою, жуючи мундштук цигарки. Може, робив у тяжкій ситуації ризикований хід королевою? «Ну от», – сказав нарешті Кутузов в лапках, – «ми маємо дуже мало часу. Війна, брат, і ніколи займатися єрундою. Ясно? Тож давайте будемо говорити прямо, дивлячись у корінь». «Смотри в корінь», – сказав хто? «Козьма Прутков». «Отож, так коротко і прямо, в чому діло? А діло в тому, що ви нам не підходите. Взагалі не підходите, по калібру. Еге ж, по калібру. Це геніально сказано. Що? Запишіть там. Ось у цьому і все діло. Ви занадто, як би вам сказати, норовистий, ні, гордий. А через це перед вами стоїть дилема. Підкреслюю, перед вами. А то ви все думаєте, що перед нами, га? А дилема така: або. Або вмерти, або зігнутися, і то понижче. Що ви вибираєте? Перше, буркнув Максим з нудьгою. Кутузов в лапках поторся в чуба і вилаявся: «Йолоп!» і зашипів: «Ні, брат, ні, ти перше зламаєшся, як гниляк, от як, і будеш рачкувати, слизняком повзати, а тоді вже...» «Побачимо», – відповів Максим так само, як і перше, з нудьгою, і зітхнув.
дивився задумливо на свої босі пальці, ворушив ними, а тоді перевів погляд на вихрясту копицю волосся біля столу. Десь я цю копицю вже бачив. Побачимо, протяг Кутузов в лапках, немовби приймаючи виклик, а тоді враз повернувся круто до варти і махнув рукою в невідомому напрямку. Взяти! Вартові підскочили на цей раз ще швидше і знову втрьох. К общому числу не запитав, а гаркнув котрийсь весело. К общому числу, відповів Кутузов байдуже і пішов до столу. Справу закінчено, можна далі грати в шахи. Максима повернули поштовхами зброї до дверей і повели. На самому порозі Максим раптом обернувся, інстинктивно, підсвідомо відчувши на своїй потилиці чийсь погляд. І на в'язах мулько голові. Він обернувся швидко і став, як укопаний. Від столу на нього дивився з-під копиці волосся крізь дим люльки Соломон. Дивився, примруживши очі. Протяг Максим машинально, ви? Це ви, значить, були за Чичероне. Пауза. Це тривало мить. Ця пауза і усі ці надзвичайні розглядини. Видно було, що Соломон прорахувався, обертаючись. Він хотів подивитися лише вслід, а довелося подивитися всторч. Але Соломон витримав за димовою заслоною, а Максим постояв мить, приголомшений, а потім глибоко зітхнув і промовив. Отже, ви довели послідовність, професоре. І посміхнувся, обертаючись у темряву. Там, де він щойно стояв, залишилися самі закриті двері, що сльозили патьоками на потілі від холоду і теплої вогкості. На них іще якусь мить дивився крізь дим люльки вихрастий Соломон, пророк і громовержець, доктор філософії і т.д. і т.п. Дивився розгублено. Він був тут явно рятуючись від общого числа в лапках, і на підтвердження цього зітхнув глибоко і тремтливо. Цікаво, що то за формула «общее число» і скільки в ньому має бути нулів, думав Максим, знову плентаючись у темряві під наставленою зброєю. А хтось зухвалий і глузливий у ньому, одержимий достославним шибеничним гумором, резонерствував, наслідуючи Соломона, назло знущаючись із себе самого і з усіх. Багато, дуже багато нулів має те число. І до нього належу і я, і ти, і той самий пришелепкуватий Кутузов в лапках, і решта. Це ж те число отих піщинок з твого, Соломоне, самому, опанованих гоном до руїни і смерти і верганих у прірву. Проте Кутузов в лапках має, мабуть, ще якесь окреме своє общее число, свій власний рахунок, і в ньому, мабуть, теж багато нулів. А вже ж. Але думка працювала мляво і тільки для того, щоб відірватися від наставленої десь у темряві зброї, зовсім не намагаючись по-справжньому заглянути під ту загадкову формулу «общее число». Було зрозуміло і було байдуже. Це число під спільним знаменником, ім'я якому знаменникові «сира земля». Нерви затялися і цілковито не реагували ні на теперішнє, ні на майбутнє. Але скільки ще їм затинатися? Які ще іспити їм призначено? І де та межа? Максим навіть не помітив, як опинився у великій, вогкій, продимленій хаті, повній солдатів, що лежали покотом на соломі попід стінами і скрізь навколо. Тільки й було вільного місця, що маленька латочка посередині, на якій стояв шефський стілець, а на покуті стояв стіл,
голий, заялозений, заляпаний краплями воску із свічок і чорнилом, і над ним гола, полупана й почорніла стіна. Навіть не було ніякого вождя в лапках. Посеред столу стояла бляшана лампа з надбитим і закуреним склом, що його надбитий край був доточений папером. Тяжкий сопух, складений із багатьох сморідів, прілих онуч, поту, людських випарів, гасу, чаду, розпареної глини і безліч інших запахів, забивав дух і туманив голову. Максима привели в цю діру і так покинули. Конвой пішов геть, а Максим лишився стояти посеред простягнених солдатських ніг. Він стояв і чекав на появу того, в чиї руки оце передано його голову. Але поки що ніхто не з'являвся. Ніхто не заявляв ніяких претензій на нього та його голову. Ніхто взагалі не звертав на нього жодної уваги. Так ніби його забули. Проте Максим знав, що вийти звідси він не зможе, що той, кому належить тепер його голова, пильнує за ним уважно, та що біля цього вертепу стоять десь чуйні патрулі, і невидима брама повз них відмикається лише таємним паролем. Всередині ж солдати лежали собі, і одні хропли, аж луна йшла, а інші точили теревені, пересипаючи невибагливі масні солдатські сюжети терпким ядреним матюком. Серед усіх інших запахів дуже чітко й гостро відрізнявся запах спирту. Максим постояв деякий час, а потім ступнув до центру і сів на шефський стілець, а вже сидячи почав пильніше розглядатися. Насамперед він зауважив, що це, без сумніву, не звичайні солдати, а відібрані оті знамениті в лапках війська ВЧК ОГПУ НКВД. Гвардійці спецчастин, про яких так багато він чув. Це він висунув із багатства їх озброєння та спорядження. Було багато і виключно автоматичної зброї, багато ременів тощо. Це все лежало купами біля господарів. Кожен із них був споряджений як командир. Та, власне, це були вже не солдати, а саме гвардійці. Чудним для Максима було бачити погони, яких він взагалі не бачив на своєму віку, лише чув, що колись під час революції їх відривали солдати. Може, батьки ось цих, разом із шкірою з офіцерських панських рамен. Погони ті були, власне, ганчірочками з комбінацією зірочок та смужок. Найбільше ж було видно з мови, що це було за військо. Мимоволі Максим почав дослухатися до розмов. Йому хотілося вичути, вловити тут душу людини. Найперше, що вражало, це те, що над усіма розмовами тут тяжіла печать трагізму, печать смертельної нудьги. А потім, уже за цією трагічною печаттю, вражав знову ж таки сопух. По короткому часі Максим одвернувся, його власна душа зіщулилась. Тяжкий сопох, ще тяжчий, як у повітрі, віяв від тих розмов. Якщо це була бравада, так добре знана Максимові з давніх спостережень ще в концтаборах, то яких же потворних розмірів вона досягла. І вже в ній пропала людська душа. Цей сопух словесного бруду був і раніше, але війна довела його до найвищого ступеня конденсації, зробила неподільно пануючим, оточила густішими випарами алкоголю і запахом крові. Це була мішанина сормітництва, матюкні, цинічної бравади вбивць, сексуальної словесної лихоманки і високої температури алкоголю. І найсумішнішим було те, що все це були на вигляд здорові, нормальні, ще й гарні селянські хлопці. Вражало саме протиріччя між враженням зоровим і враженням слуховим. Ні, це лише бравада, страшенно гіперболізована бравада, доведена до потрясаючого абсурду.
спосіб самозахисту перед божевіллям. Як висловився колись один професор-психіатр про це саме явище в концтаборах. Максим перестав дослухатися до розмов, намагався нічого не чути, навіть забути, де він. Заглибився в себе, почав дрімати, сидячи. Потім якось ненароком повернувся до столу і аж скинувся від здивування. Біля столу сиділа Ната, гарна молодесенька дівчинка Ната. Як же це він не помітив зразу? Його знайома, донька його друга. Вона сиділа, знітившись і завмерши, тримала в пальчиках ручку з пером, занесеною над аркушем чистого паперу, і, втягши голову в хутряний ковнір свого пальтичка, дивилась великими очима на Максима і плакала. Так, це Ната, що її колись Максим носив на руках. Донька його старшого віком друга Д, засланого і замученого десь у Рибінську. Максим трохи не скрикнув, але втримався. Та чого ж вона тут? Та це ж вона ото їхала машиною. Це ж вона там, ще в місті, щебетала і так вигравала голосочком перед начальником. Що ж вона пише? А дівчина дивилась на Максима, не моргаючи, і тільки перо тремтіло в її руці, занесене над білим аркушем паперу. Вона мовчала, поводячись зрідка оком десь набік, але вона йому, Максимові, щось кричала своїми очима, щось питала, пояснювала, а чи просила прощення. І Максим зрозумів усе. Ті очі дивилися так, що не можна було не зрозуміти. Не треба було пояснень. Ясно, чого вона тут, і яке тяжке завдання їй поставлено. Невже ж це Соломон притяг її? Невже ж це він змобілізував її, рекомендував на таку тяжку роботу? Так, це ж вона має тут свідчити на нього, писати. Господи! А дівчина кліпнула віями, і сльоза ляпнула на чистий аркуш. Дівчина злякалась і квапилася відтерти ту сльозу, витерти папір насухо, знищити слід на папері, а тоді нишком глянула туди-сюди, чи ніхто не дивиться, чи ніхто не бачив. Ні, ніхто не бачив. У хаті стояв гомін і клубочився махорковий дим. І знову очі на Максима. «Не потерпай так, Нато!» – зітхнув Максим ледве чутно. «І пиши, дитино, все, що в голову збереде. Все це не має ніякого значення». «А ви не гніваєтесь?» – прошепотіла бідолашна дівчина з самими губами, беззвучно, і витерла носа хусткою. Зітхнула. «Звеліли». «Дурненька», – посміхнувся Максим, помовчав, а тоді додав. «Там погоду роблять люди поважніші, а твій дитячий лепет», і махнув рукою. «Пиши, Нато, мені вже нічого не пошкодить. Пиши, думай про себе та пам'ятай про батька, дочко». Дівчина нагло залилась сльозами і одвернулася геть. Скоцюрбилася над папером, плічка їй ходили ходором, писала. «Ты что же это девочку обижаешь, га?» Звівся нараз із долівки високий білявий хлопчина і став проти Максима, похитуючи, п'яний, як чіп. Був у сибіряцьких чосанках з якимись медалями на грудях, стрункий і хвацький. «Га? Вона должна работать, а ти?» «А стой!» – придивився пильно, потім вернувся на своє місце, взяв пас із револьвером і портупеєю і підійшов знову до Максима, пристібаючи той пас із портупеєю і ніяк не можучись п'яна пристібнути. Нарешті пристебнув. Потім витяг тяжкого пістоля і почав його насупроти Максима налодовувати. Заправив у нього обойму, посогав ців'ям. «Ти що ж дівочку забіжаєш, га?» Підійшов до столу, заліз за нього з покутя, п'яним рухом відібрав у дівчини ручку і папір. «Давай сюди! Що ти там ще мазюкаєш?
Отдихай, бо ти сопливе ще й писати не вмієш. Ось я, ну от, і наставився на Максима викоченими очима, похитуючись і ледве повертаючи язиком. Максим дивився на хлопчину, і він йому рішуче почав подобатись. В жестах і словах цього п'яного в дим хлопця була іскра доброго, непередбаченого ані законом, ані начальством, ані самим ним гумору і сенсу. Засунув пістоля назад у кобуру. От ми зараз побачимо, хто ти. Ну-с, ти мені ось зараз говори всю правду, а я буду писати. Пойняв? Пойняв. Максимові початок припав до серця. То-то, прізвище, ім'я і по батькові. Максим відповів із найсерйознішим виглядом. І пішли запитання і відповіді. Запитання найдивовижніші, і відповіді на них найсерйозніші. Так щиро Максим у своєму житті не відповідав іще жодному слідчому, перед якими не раз довелося йому бувати. Власне, він оце взагалі вперше на такі запитання відповідав, бо раніше, як правило, він завжди слідчих ігнорував. У числі інших запитань були і на зразок таких. У Бога віруєш? Вірую. А в Сталіна віруєш? Віруй, брат, інакше плохо будіть. Так ішло слідство в лапках. Товариші слідчого, лежачи, глибокодумно подавали репліки, робили зауваги. Та слідчий не брав їх у рахубу. Він провів слідство в лапках по-своєму і нарешті приступив до другої половини справи. От, а тепер я зроблю тобі приговор і розстріляю, як собаку. Пойняв? Пойняв, брат. Обірвав усе вістун, що нагло вскочив і гукнув, засапавшись. Семенов, до майора, миттю. Слідчий в лапках устав, провів рукою по чуприні, віддав ручку дівчині. На, кінчай ти. Діло, брат, важне. Треба його розстріляти. І виліз із-за столу. Постояв серед хати, трясучи шалено головою, доледи намагався на швидку витрясти хміль із неї. І так, трясучи, вийшов з хати, ледве втрапивши в двері. Дівчина сиділа, читала протокол в лапках і сміялася у вковнір. Сміялася чи то від дивовижного змісту того протоколу, а чи тому, що слідчий в лапках списав геть увесь чисто аркуш, а більше паперу в неї не було. По якомусь часі хвацький слідчий в лапках Семенов повернувся назад і вже був начебто зовсім тверезий, лише побілілий трохи і дуже стурбований. Він зняв пас із револьвером, почепленим не на той бік, і поправив, перечепив на своє місце, підперезався як слід, обсмикався. Потім вийняв револьвера, перевірив і взяв його в праву руку. А тоді звернувся до Максима тихо, трохи розгублено. Ну от, так що ходім, брат. Ніхто не подав на цей раз ніякої репліки. Максим із Семеновим вийшли в ніч. «Стій!» – скомандував Семенов за порогом. «Ти йтимеш попереду, а я, брат, ззаду. Пойняв, а там буде видно». Пішли. По якомусь часі. «Слиш, ти ж не тікай, бо тоді замість тебе мене розстріляють. А це, брат, буде ошибка. Стой!» Максим встав. Він бачив, що Семенов був ще п'яний. Спершу, діставши серйозне завдання до виконання, хміль від свідомості серйозності того завдання трохи був вилетів, але потім той упертий хміль вернувся знову. І тепер ішла боротьба між тим хмелем і дисципліною випробуваного гвардійця. «Слиш, попереджаю, крок уліво, крок управо і амба. На місці. Пойняв? А тепер пішли». Пішли.
Топталися довго в темряві. Максимові вже приходила думка в голову, а чи не взяти б у цього Семенова пістоля і чи не махнути б, але куди? Розумів, що з пістолем чи без він довше не бігав би, як пару годин, а може й того менше. Зайва праця. Але не це стримало Максима від здійснення такого наміру, а якийсь глибокий відрух, якийсь тваринний інстинкт, що не велів йому шарпатись. Такий самісінько інстинкт колись, як він випав був із вагону між рейки на ходу поїзда і лежав під страшним залізним гуркотом, велів йому не шарпатись, а затамувати жах і лежати спокійно, хоч би й кров його застигла кригою. А розум губився перед обличчям смерти. А тепер, власне, йому тим більше не треба було поспішати ані в петлю, ані під кулю, коли й те, і друге було для нього однак забезпечене. Топталися в темряві. Максим ішов попереду і раптом відчув, що він загубив свого конвоїра. «Ей, слиш!» — почувся з темряві переляканий голос Семенова. «Де ти?» «Ось». «Де ось?» «Ось». «Фу ти, чорт!» — нарешті намацав Семенов Максима. «Де ж ти шляєшся?» — і роззлостився. «Іди прямо, направо, дай сюди твою полу, та не хапайся за револьвер». Семенов узявся за полу Максимового пальта, майже здираючи його з плечей, і так плентався за ним. Невідомо було, хто кого веде. «Стій!» — стали. Поміркувавши трохи, Семенов зорієнтувався. Пішли далі. Так іще деякий час топталися в темряві. Нарешті Семенов гримнув уже іншим голосом, як візник кричить «Пру!», приїхавши. «Стій!» Зупинились біля якоїсь стіни, стояли в темряві, тримаючись одне за одного. «Не бойся», — промовив Семенов, відцапавшись, — «я тебе не стрельну зараз, не було ще приказу, хоч для тебе, голубе, було б краще», — додав він, відхнувши. «Я тебе по блату чихнув би легко і в інших, брат, буде тяжче. Шукай там ручку дверей». «Єсть?» «Є». «Тягни». Максим потяг до себе за клямку. Двері відчинилися просто в хату. «Катісь!» — пробурмотів Семенов і закрив за Максимом двері. Ага, оце і є те обще число. Хата, освітлена лойовою свічкою, була вщерть напакована людьми, що лежали, як дрова, суцільним звалищем долі, на полу і на печі, і хропли. Біля дверей стояв столик, на столику горіла та лойова свічка, а за столиком куняв вояк із забинтованою головою. Максим, як увійшов, так і зупинився біля дверей, та й стояв, спершись на одвірок. Було тихо. Лиш де-не-де те хаотичне звалище людських тіл хлипало з просоння і маячило. Так, оце і є те обще число. «Петрович!» — почулося тихо з найдальшого кутка. Це до Максима озвався чийсь голос. Хтось упізнав його і озвався так сумно, сердечно. «Лягайте там, де стоїте, лягайте». «Хто ви?» «Я староста цього общества. І взагалі». Максим упізнав. Так, це староста цього села, Василенко. А село це, значить, Веселе. Яка іронія! Розділ 7. Обмерзлі кригою дерева дзвонили й лускотіли, неначе вони були скляні. Кожна найменша гілочка була оправлена в прозору кригу, світилася і блищала, і ціле дерево, здавалося, зроблене геніальним майстром із чистого скла. При подуві вітру гілочки цокотіли одна об одну, лущали, а при сильних ударах маси таких гілочок об масу, скляної коси
об скляну росу, скло дрібно билося і з дзвоном осипалося на пішоходи, на скляну ж, вірніше, оправлену в скляне поливо землю. При недалеких артилерійських вибухах гілочки також подзвонювали і з шелестом риняли дрібні блискучі шматочки. Під тією казковою декорацією, по фантастичній скляній алеї, в яку обернулася вулиця, ведуть Миколу. Ведуть Максимового друга і товариша по страту. Він іде босий по снігу, в самій білизні, гордо закинувши голову. Заслужений артист і каторжник. Він дивиться просто перед собою на заходяче зажурене сонце. Мабуть, йому ввижається далекий Сибір і сніги Забайкалля, буйний іній і шелест скляного вітру, і друзі, такі ж, як і він, приречені, але непокірні. Босий і в одній білизні Микола зникає в мерехкотніві крижаної алеї, оточений вартою в блакитних німецьких одностроях. Дзвонять крижинки над цілим світом. Крижинки, опромінені зажуреним холодним сонцем. А над усім тим, як марево, ще один моторошний образ. Разом з його Максимовим товаришем і з багатьма іншими тоді на крижаній алеї було повішено із старого партизана Чубенка, партизана часів революції, того самого, що, забезпечивши тріумф тій революції, сидів потім у рідній тюрмі, де його було бито його ж орденами по обличчю і ламано йому ребра за ту ж саму свою вітчизну, в ім'я якої він робив революцію. А тепер його було повішено разом з Миколою. І знову ж за неї. І він висів у шерензі відважних і непримиренних на крижаній алеї. А вночі його маленькі діти і зняли батька з петлі, ту петлю обірвавши. Хотіли врятувати його від ганьби і позорища, занести геть і поховати. Але далеко вони не могли його занести, бо батько був тяжкий, а надходив світанок. Батько був тяжкий і твердий, як колода, мерзлий. Тоді вони поставили його біля паркана стояти під деревом, оправленим у скло. Поставили його мерзлого і твердого, випростаного на струнко. І так він стояв, приймаючи параду на розі, зустрічав сумних жінок, що йшли на базар, а скляні гілочки мерехтіли. «По одному виході!» Максим протер очі. З них не зникало марення, напливаючи на дійсність. В них ще йшов Микола, відходив, минаючи вартового, немов би виконував його команду. В них разом горіли сонце і свічка, мерехтіли дерева в скляному вбранні і патьоки на запотілих шибах. Це не був сон. Максим бо не спав. Це була дума, спогад, видіння в широко розкритих і невидющих очах. Це був відсвіт минулого і візія прийдешнього перед внутрішнім згасаючим зором. Максим не знав, як довго він так просидів, опустившись на мокру сиру долівку, в ногах великого людського звалища, отого общого числа, як остання його одиниця чи нуль. Остання одиниця чи нуль, а чи одиниця попереду? Одиниця попереду. Бо коли нагло розтнулася команда і усі встали, Максим опинився на чолі общого числа, як перша одиниця, за якою йшла решта одиниць і безліч нулів. Ні, одиницею попереду пройшов Микола, пройшов босий, і в одній білизні по снігу, і зник за дверима, а за ним от мала йти решта, безліч одиниць і нулів, що й становитимуть укупі з ним общее число. «По одному виході!» Ця команда замикала візію і переключала її в реальність. Ба, вони обидві, візія і реальність,
пливли якось вкупі, взаємно перетинаючись під цю команду. Вартовий із забинтованою головою стояв, чухаючись і позіхаючи, і ту команду подав не він. Команду подав хтось із-за дверей, з надвору. Той хтось повторив команду тричі, але ніхто не виходив. Команда та прозвучала моторошно, немовби то кричав півень. Отой самий біблійний півень перед зреченням Петра і перед узяттям Христа на Голготу. Всі встали, збились отарою, тупцялись, щось там порпались, але ніхто не виходив. Забинтований вартовий, він же й комендант дому цього, чухав свою потовчену голову і теж не міг спросонку прийти до пам'яті, дивився на огарок лоєвої свічки і моргав. Нарешті голос на дворі вибухнув страшним прокльоном і приголомшуючим матюком. І тоді раптом у відповідь таким же прокльоном і матюком вибухнув забинтований вартовий, адресуючи їх туди, за двері. Після цього він одразу опанував себе, прийшов до пам'яті, настроївся. «Ану, ворушись там! Вставай, вставай! Збирайся!» Загомонів, загукав він жваво і весело, до того безморфного і, здавалось, безкрайого в темряві общого числа. Так, ніби йшлося про збирання десь на екскурсію чи в кіно. «А речі, брати?» – спитав хтось дипломатично, здавленим голосом. «Брати, все забирай. І горшки? І горшки забирай». «Нащо вони?» – протяг хтось сумно. «Коли ж, однак, до лісу?» «На шльопку!» – видавив хтось спазматично з горла, хтось юний, і зарюмсав. «Дурак!» – бовкнув вартовий. «Боїшся? Зараз найстрашніша кара – це лишатися живим. Пойняв? А на що горшків, котрі порожні, кидай, баби заберуть». Всі сопли в темряві, збираючи манатки. Хтось товк горшки, сьорбаючи носом. Максим стояв. Йому нічого було збирати і нічого товкти. Стояв і слухав сам себе. У вухах йому кричали треті півні глупої півночі. «Виході!» «Увага!» – випростався вартовий, піднісши листок паперу докупи вкритих рудими плямами бинтів, що разом із дірками для очей та для рота були головою. «Кого я буду називати, говорив я, а кого не назву, теж скажеш я в кінці. Понятно?» Він говорив весело, добродушним, простокуватим голосом. Це був один із типу тих душ наразпашку, що, напевно, і в пеклі б із чортами ляси точили. «Понятно? Ей, ви там, на зачіпку! Зібрали горшки покришки? Готово? Слухайте ж! Василенко? Я. Завірюха? Я». І так через увесь список. Веселий виклик, сумний відгук. Багато прізвищ було знайомих Максимові. Вчителів, митців, агрономів, селян, священиків, лікарів. «Ого», – подумав він, – хтось добре попрацював. Нарешті список скінчився. Настала тиша. Вартовий опустив листок і стояв, мовчки чекаючи. «Я», – проказав Максим апатично, бо його не було викликано. «Ага, ну от бач», – зрадів чомусь вартовий. «Приведено, як ви спали», – пояснив хтось із кутка услужливо. «А ти говоритимеш потім і за себе, як спитають», – грубо і глузливо обірвав його вартовий. Він вийняв огризок олівця, поклав папір біля свічки і довго його розрівнював своїми грубими кулачиськами. А ще довше націлявся огризком олівця, нагинаючи забинтовану голову на всі боки. Нарешті, так і не визначивши точки, де йому поставити олівця, простяг його Максимові зі словами «На, запиши себе ось тут о», ляпнув долоною по папері. «Бо моя макітра в обручках, от...» «Хто ти?» «Знаю, це ти той архітектор». «От і добре», – закінчив він іронічно. «Будеш тепер от із ними будувати».
Царство небесне, зітхнув тихо і тужно Василенко. Теж добре, згодився вартовий, надо його переділать бо там уже нашому брату немає місця. Максим записав себе в список. Так, вартовий згорнув листок, подумав. А тепер по одному виходь, скомандував раптом тяжко, по-вояцькому, забинтований веселий вартовий. Попереду знову пройшов у Максимових очах Микола, босий і в одній білизні. За ним решта вийшли по одному. За дверима в передранковій мряці вже чекала на них варта, сила автоматників. Здавалось, їх було безліч, повна темрява. Вони стояли двома шпалерами, що губилися, розпливалися в чорноті. По 4 становись, скомандував хтось сірий, невиспаний, із пістолем у руці. Стали, вишикувались по 4. У передранковій тривожній і глухій мряці десь над селом кричали півні, треті півні. Тріщали дерева, вкриті ожеледицею, скрипіли, лускотіли, подзвонювали. На слизькій крижаній землі під ногами хлюпотіли калюшки зводнілого снігу. «Увага! Крок вправо, крок уліво!» монотонно зазвучав хрипкий, холодний, дерев'яний голос. Голос професійного вбивці, душогуба за службовим обов'язком. За одного позбудуться духу всі. Шагом! Давай, закінчив тягучу команду хтось інший, спереду, в темряві. Рушили. Загупали, зачовгали хаотично ноги, плутаючись, як під отарою. А з обох боків, неначе тверді рамці тієї плутанини, загуділа тяжка, скоординована хода в ногу. То 2 шпалери варти з боків, авангард та ар'єргард сунулися тяжко, як залізний обруч. І відчувалося, що то навколо облягла і сунулося в ногу понура досада і злоба стомлених, вимучених тяжкою зброєю, невиспаних і мокрих від мряки істот, що вели подібних до себе десь далі, далі, в безсоння, холод і мокречу. Над походом нависла тягуча тупа мовчанка. Так ішли довго. Ішли порожньою, затканою мряковинням вулицею, потім вигоном. З кожною хвилиною помало видніло. Вже було не чорно, а сіро. Раптом розітнулась несамовита команда. «Лягай!» І забрещала зброя з усіх боків. Всі попадали з півкроку просто на землю, у калюжу. Хтось застогнав. Хтось тиснувся з усієї сили лицем у воду, ніби хотів упірнути, втікаючи від смерті, що з'явилася нагло за плечима, і вже, либонь, тислася до карку сталевою цівкою. Максим хотів гукнути, щоб перестали. Мабуть, на все обще число він один вклякав отак не вперше, тому знав, до чого то. Навклякався він за довгі роки по етапах та таборах, бодай би. Та вже Бог, мабуть, почув цю молитву арештанську, що починалася з бодай би. Хотів утримати бідолашних людей від психози, що загрожувала розгорнутися в божевільне ревище. Але це за нього зробив хтось із варти. «Ну, ша, герої!» – промовив хтось уїдливо і засміявся злісно. «Ша! Ще не зараз! Ось поїдемо!» І вимитюкався понуро і сплюнувши. Решта варти мовчала, як мур. Десь гуділо, брящало ланцюгами, порскало, по хвилі виповзло з мряки і підійшло величезне американське вантажне авто з халабудою. 5-тонка. По четвірках за порядком вставати, в авто влазити, наче молитву забубонів той самий хрипкий дерев'яний голос професійного вбивці. Перша четвірка – давай, решта лежати. Друга четвірка – давай. Так помалу всі опинилися в машині,
в темній великій халабуді, наповнивши її вщерть. Останньою влізла не четвірка, а шістка. Це були автоматники. Вони стали стіною, загородивши вихід і тримаючи скоростріли, спрямовані на людей у машині. Решта вартих лишилася долі. Підуть спати. А декотрі, може, ще почіпляються з боків. Коли машина рушила, автоматники, що були в машині, опустили заслону за своїми спинами і засвітили ліхтар із свічкою. Піднесли той ліхтар до горішньої перекладини, там його причепили і почали пильно пасти очима всіх, а зокрема тих, що стояли найближче. Машина тяжко поповзла, шарпаючись та захлинаючись власним ревом. Куди нашоршились усі, млосно завмираючи? Куди? Прошепотів хтось, невідомо кого питаючи. Хто зна? Зітхання, мовчанка. Чути лише, як ззовні, певно, стоячи на крилах машини, хтось зрідка перемовлявся словами, яких не можна було розібрати. А пильнуйте лишень, почувся шепіт із кутка з темряви. Якщо машина поверне ліворуч, значить у ліс, а якщо праворуч — пауза, значить теж у ліс, додав хтось інший безнадійно. Хто зна, прошепотів перший, захищаючи іскру невисловленої надії. Машина повернула праворуч. «Куди нас везуть?» — істерично викрикнув, запитав чийсь юнацький, майже дитячий голос, звернений до варти. Максимові цей голос видався знайомим, тільки зміненим від жаху, так що тяжко було розпізнати, хто ж саме був його власник. «Побачиш», — процідив котрийсь із вартових крізь зуби. Юнака хтось тихо потішав. Машина довго гайдалася на вибоїнах, ішла вгору, вниз, повертала, згідно з рахунком у запаморочених, одурілих від туги головах, уже 7 раз ліворуч і 7 раз праворуч, і часом, здавалось, кружляла на місці, на задніх колесах, мов би на п'ятах. Довго. Вже ніхто нічого й не шепотів, не питав і не вгадував. Нагло машина зупинилась. Затряслась, ревнула кілька разів і притихла. Стояла тихо воркочучи. Вартові відкинули полотнище, на дворі було вже видно. Стояв ранковий туман над білим снігом, а з туману по снігу до машини підходив твердим німецьким кроком рій солдатів із автоматами на руку. Підійшли і стали осторонь. Розітнулась звідкілясь команда. «Вилазь!» Першим зістрибнули автоматники з непогашеним ліхтарем. Потім усі інші, і Максим. Зістрибнули і стали по 4 насупроти рою солдатів. Було видно, і тепер можна було добре роздивитися на білий світ і на людей. Білий світ — це була околиця міста. З одного боку двори, з другого голий засніжений степ. А люди... Насамперед виявилося, що юнак серед приречених — це був Костик, 16-річний коректор із редакції, недавній комсомолець Костик. Решта ж його і Максимових колег не привертали особої уваги. Тут було 4 ряди однотипних якихось облич, землисто-сірих, зарослих, напівживих. Натомість привертали погляд інші солдати. Виявилось, що всі солдати, як ті, що зіскочили з машини, так і ті, що оце підійшли, були якісь незвичайні собі солдати, якими їх звик бачити колись Максим. І навіть не такі, якими він уявив їх на підставі того, що бачив уночі. Якісь особливі, зовсім ще ним ніколи не бачені. Мало того, що вони були всі з погонами і злі-призлі з вигляду. Особливо ж були злі ті, що підійшли, низькорослі, опецькуваті, понурі, гвардійці.
прошепотів Василенко до Максима, вияснюючи йому те, що той знав і без нього. Але мало було самої тієї налички, щоб зробити їх такими незвичайними. Інше робило їх незвичайними. От вони, ті гвардійці, із соломою в шапках і в ковнірах, з вовчими вогниками в очах, стоять насупроти, мовчки озираючись під лоба групу в'язнів, а осторонь стоять їхні якісь начальники і щось радяться, позіхаючи. Ба, ось що робить їх надзвичайними. Всі ті гвардійці одягнені в шинелі з англійського сукна. Деякі замість повстяників мали англійські черевики, а озброєні всі здебільшого химерними американськими автоматами. Цілком незвичайні, а загрянишні. Лише матюкалися всі по-російському. А трам-тарарам закипів раптом один люто, вихопившись наперед. Низькорослий і клишоногий, він шарпнув свою американку. Я їх зараз одведу ось до Бога, цю мразь. Це, здається, був сам караульний начальник, Карнач. Ну-ну, озвався понуро заспаний офіцер старшої ранги, досить неохайно вбраний, також в англійське зелене сукно і черевики. Не дурій, Кулагін, ще встигнеш. Клишоногий спочатку завагався, а потім вернувся на своє місце, не то гарчучи, не то скімлячи, точнісінько так, як пес, якому не дозволено вхопити за литку спотиньга. Крок германський, автомат американський, штани англійські, матюки російські. Га, ось вона, квінтесенція епохи, її дух, її геній у всій красі і величі, її емблема, символ всесвітнього універсального професійного вбивці. Цього ніхто не сказав уголос, лише подумав – це Максим. І та думка була разюча, як разючим було й видовище. Так, крок германський, автомат американський, форма англійська, душа російська. Ні, не тільки російська, матюки лише чисто російські, але душа така ж, як і зовнішність, мов циганський коц, ряба і теж універсальна, марксо-енгельсо-ленінська, з новітніми німецько-англо-американськими корективами. У висліді замотиличена, тупа, жорстока, здеградована до ранги звичайного душогуба. Душа сучасності, а в цілому духовна і матеріальна суть епохи. Шагом, трам-тарарам, давай, пішли, розітнулася злобна, дика команда. То Карнач Кулагін лютував, що йому не дали цю мразь одвести зразу до Бога. Далебі він був лютий на весь світ, і на самого себе, і на всі околиці того світу, і ще не знати, на кого і на що. А зі степу, гнаний вітром, котився на місто туман, разом із сніговою крупою, натикався на людей і притискав їх до засніжених, обчухраних тинів та парканів глухого передмістя. Розділ 8. Це була селянська хата, перетворена на тюрму і разом на польову гауптвахту. В ній вже сиділи під столом 3 танкісти і грали завзято в карти. Коли прибула партія в'язнів, і Максим серед них. Танкісти босі, розхристані й простоволосі, сиділи під столом, неначе під балдахином, на соломі, склавши по-турецькому ноги, і не звернули на новоприбулих жодної уваги. Смалили собі і далі в дурня. Видно було, що для них це вже повторювалось не раз і було нецікавим. Хата наповнилась людьми до самих дверей. Вона була простора і без ніяких меблів. Стояв лише єдиний стіл у кутку над танкістами, та скрізь попід стінами було застелено добре вим'ятою соломою кашканицею. Солома була трохи вогка, але то нічого.
Новоприбулі попадали на неї купами, розташувалися і аж тоді почали оглядати один одного. Оглядали, робили великі очі, роззявляли роти вражено і мовчали. Прибирали байдужий вигляд і вдавали чужих і незнайомих. Лише юнак кинувся до Максима і, впавши поруч, уткнувся йому носом у плече, припав до грудей і заплакав. Це був Костик, добре знаний 16-річний комсомолець Костик із редакції. Максим притиснув його голову рукою до себе і не знав, що ж сказати цьому юнакові, цій дитині, що так передчасно, так занадто рано стала дорослою, маючи вже на своїх плечах цей безглуздий, трагічний тягар, що його раптом навалило на нього життя. І мовчав, бо знав, що Костикові вже не можна було збрехати. Люди розташувалися щільно один біля одного у 4 ряди. Біля дверей примостився вартовий з американським скорострілом, в англійській шинелі і в сибірських постяниках. У хату, переступаючи через ноги сидячих, зайшов сержант у такій же шинелі і у повстяниках, постояв, сказав: «Ну от і все в порядку», і пішов геть. І тюрма зафункціонувала. З заряднини, що нею було завішано двері до хазяйської половини, до так званої хатини, визирнула жіноча голова, бистроока й молода, похиталася скрушно і, зітхнувши, зникла. «Ей, ви, хлопці!» – звернувся до всіх один танкіст, русявий, молодий і веселий шибайголова. «Ось це визирала, це господиня, бачили? Можна сказати, хазяйка цього готелю». Під столом сміх. «Понятно? Це во-первых. А во-вторых, мене звуть Вася. Це щоб ви знали і добре запам'ятали. І не просто Вася, а Вася Герой СССР», – додав похмуро другий, тримаючи карти віялом. «Ні, не Герой СССР, а все-таки танкіст окремої Сталінградської танкової армії», – зітхнув. «Може, був би героєм СССР, та от чорт його зна». Вася не докінчив, що саме чорт його зна, і почухав голову. І раптом несподівано закінчив. «Хто з вас має насіння? О, оцей буде во-третіх». Мовчанка. «Ех ви», – зітхнув Вася, – «теж мені колхозники». Хтось кинув йому торбу з насінням. Вася піймав її на лету, помацав і радісно засміявся. «Насіння!» Потім подивився запитливо і здивовано на господаря. «Всю?» «Як хочеш», – зітхнув господар байдуже і понуро. Протяг Вася, «ти хочеш випробувати героя-танкіста, чи не є він імперіаліст?» «Ні, брат, Вася бував у бувальцях». Він розв'язав торбу, надсипав половину насіння на розстелену сорочку, зав'язав торбу і кинув назад. «На, лови, брат, горе і радість усе пополам». І заходився з товаришами ділитися насінням. Видно було, що цей Вася і виріс найперше по тюрмах, а тоді вже на війні. Жести, слова, міміка – все від типового безпритульника часів НЕПу, і це лишилося на все життя. Поділивши насіння і весело лузаючи, Вася виліз із-під столу, встав і попростував до Максима. Був він високий і ставний, хлопець-орел. «Ей, куди?» – зарепетував вартовий біля дверей на стільчику. «А ти сиди там із своєю свістьолкою. Подумаєш, хочеш насіння? На, держи шапку. Бери». Вася відсипав вартовому жменю насіння в шапку і повернувся до Максима. Сів навпочепки, взяв Костикову голову за чубок і підвів її. «Ти чого, дурний, га?» Костик ще дужче захлипав. Вася поклав його голову назад на Максимове плече, махнув рукою, подивився Максимові в очі і сказав, кивнувши на Костика:
Страшно. Ну, нічого, зітхнув. Мені теж. А далі подивився ще пильніше Максимові в очі і промовив щиро, як до свого. От знамените, брат, учреждєніє. Поставлять отак тобі стільця, посадять на нього ідола із свистьолкою, і вже ось тобі тюрма. Га? Максим мовчав, дивлячись Васі в одверті і, либонь, розгублені очі. Видно було, і не так видно, як Максим угадав чуттям, що при всій своїй зовнішній веселості Вася смертельно нудився, мучився, неприкаяною передсмертною нудьгою. Витримавши Максимів погляд, Вася посміхнувся. Ти, видать, не колхозник, а я от танкіст. А ти хто? Архітект. А, я ж так і знав. І малювати вмієш? Трохи. А що? Вася засміявся. Чудесно. Я люблю, як малюють. Ти мене намалюєш, зітхнув. А я от не вмію, і це погано. А то я б, знаєш, намалював би оцю всю єрунду. Він зробив рукою невиразне, широке, всеобіймаюче коло і сплюнув. Посидів мовчки, оглянув пильно всіх присутніх, що позирали на нього підозріло, і враз сердито випалив. Якого чорта лупаєте? І якого диявола носи повішали, га? Подумаєш, більше смерти все одно нічого не буде. От побачите. Встав і пішов, переступаючи через ноги і тулуби, і знову поліз під стіл. Гей-гей, Люба да люле, мугикали його товариші якоїсь старовинної солдатської пісні, розвішуючись на губах лушпиння і ляпаючи картами. Вася приєднався до них. От побачите, при цій Васіній обіцянці Максимові згадались останні слова Кутузова, що обіцяли щось більше, ніж звичайну смерть. Згадав і притиснув Костикову голову до грудей. Костику! Що? Озвався юнак слухняно і невиразно, мов би крізь сон. Будь мужній, Костику. І прошепотів уже сам до себе. Головне — не датись обернути себе в ганчірку. Ось, оце головне. Добре, сказав Костик у Максимове плече. У нього вийшли всі сльози, і він уже не хлипав, лежав тихо і, либонь, марив. Марив юнацькою душею, шугаючи нею десь поза межі можливого. Так само тихо, мовчки лежав і Максим. Але він не марив. Він лежав, тяжко зціпивши щелепи і повіки, і балансував душею між глибокою втомою, зневірою і почуттям якогось невиконаного обов'язку. Усіх в'язнів разом із 3 танкістами було 30. Здебільшого це були Максимові знайомі, але всім їм до Максима було байдуже. Кожен був зайнятий своєю власною трагедією. Максимові було до них теж байдуже, хоч він і не був зайнятий своєю трагедією, бо всі трагедії, що з ним були, вже відбулися. А це був лише фінал. Ні, він не був зайнятий своєю трагедією. Він не був зайнятий нічим. Він лежав у забутті, тримаючи на грудях голову Костика, що вже солодко спав. А тим часом брали людей на допит. Приводили з допиту заюшених кров'ю, кидали їх на солому і брали інших. Танкісти під столом грали в карти і лише скоса позирали на битих. До Максимової свідомості доходило все, що відбувалося. Доходили навіть жах і нудьга людей, що з кожним таким викликом і поворотом все наростали і наростали. Жах наростав у тих, що чекали черги, а нудьга в тих, що вже чергу відбули. Кинені тепер на солому, вони стиналися душею вже перед недвозначною перспективою, пообіцяною і гарантованою їм, ще й скріпленою солідними авансами у вигляді синців. Але до Максимової душі
те все не доходило. Він стільки бачив і витерпів у житті, що воно вже на нього не діяло. Знав, що його черга теж от прийде, але занадто до серця того не брав, лише стискав щелепи, аби лише не подолав його той ізмор, та безконечність, яка може і найсильніших увігнати у відчай та розпач. Аби лише швидше. Нового він не сподівався нічого ані почути, ані побачити. Все йому до кінця ясно сформулював отой Кутузов. Та й рішення він, Максим, уже теж прийняв. Ні те, очевидно, не підлягало змінам. Якщо його щось іще хоч скільки-небудь цікавило в його власній долі, то це лише те, яку ж все-таки формальну причину вони підведуть остаточно під факт його знищення. Яку формулу дадуть? А якусь формулу вони все ж мусять видумати, якщо пустили справу на рейки законності в лапках і посадили його сюди. Раз почали розігрувати комедію, то мусять і якийсь сюжет для цієї комедії скомпонувати, а якщо не сюжет, то принаймні якусь більш-менш правдоподібну відповідь на запитання «чому?». Бо ж справжньої причини вони ніколи назвати не посміють. А спитати, може ж хтось колись їх таки спитає. Проте Максима не викликали. Він лежав у забутті. Часом шерех і тривога серед людей посилювались. Вони рухались, наступаючи Максимові на простягнені ноги. Тоді він розплющував очі, дивився на ті свої ноги в ганчір'яних бурках, з яких повилазили пальці, ворушив тими пальцями і знову закривав очі. Так і не підкочував ніг, нехай топчуться. Тепер усі один по одному топчуться, і це нормально. Беріг лише Костикову голову, чомусь боячись, щоб ніхто на неї не наступив. Опівдні принесли обід, а перед тим до тюрми зайшов старшина, начальник цієї тюрми, про що можна було зробити висновок уже з того, як перед ним шарпнулася на струнко варта в сінях і біля дверей. Якийсь вугластий, незграбний і понурий, зі зле позастібаними гудзиками сорочки і шинелі, ковнір якої заломився і стояв бокаса. Цей ковнір та ще неохайно збита на очі сіра ушанка надавали йому вигляду людини, що тільки що збудилася з похмілля. Він увійшов із сіней і почвалав через ноги лежачих до середини тюрми. За ним слідом його помічник, білявий хлопець із наївними очима, без шинелі і без ніяких відзнак, лише в солдатській зеленій заяложеній сорочині на випуск і в таких же, як і в начальника, повстяниках. Він тягся за старшиною, як нитка за голкою. Старшина переступив через усі ноги мовчки і дійшов до середини. А дійшовши до середини, оглянув усіх, ніби своє господарство, і привітався. «Ну, здорові були, орли!» Сірий гомін зітхання і невиразний буркіт у відповідь. Тільки Вася танкіст ляпнув голосно картою, аж пішли виляски, і відповів весело і голосно за всіх, і сердечно так: «Здоров, хазяїн! Здоров, орел наш дорогий! Як діла, га?» «Ну-ну, Вася, не балуйся!» – буркнув незлостиво старшина, пройшовся задуманими, байдужими очима по людських обличчях і зупинився ними на старому дідові із козацькими сивими вусами. В очах старшини блиснули вогники здивування. «О, а ти чого тут, дід?» «Та посадили!» – зітхнув дід із тихою щирою журбою. «За що ж тебе посадили?» «Та, вроді, старостою, у колгоспі ж був». «А, значить, партизанів вішав». Пауза. Понура гнітюча мовчанка. І раптом Вася своїм веселим, жвавим голосом, так ніби ненароком, через карту, лозаючи насіння і спльовуючи лушпинням,
але з глибокою певністю і гаряче. «Товариш старшина, він партизанів не вішав, він тільки жидів вішав». Вартовий автоматник біля дверей пирснув. Танкісти під столом не подавали й виду, що щось сталося. А решта арештантів завмерла. Протяг старшина спочатку розгублено, а потім ніби приємно здивований. «Жидів?» І враз махнув рукою понуро. «Ну, жидів, чорт його бери». Повернувся і пішов. За ним помічник, посміхаючись до арештантів і ступаючи старшині слід у слід. Дивно, Максима вразила одна подробиця. Вона від нього не уникла, він її вхопив. Це була нотка, одна манюсінька нотка в голосах, що тут щойно прозвучали. В усіх до пирскання автоматника включно. Якась глибока, тяжка, несвідома злоба і розгубленість. Злоба людей, збитих геть остаточно з пантелику. І та злоба була скерована якоюсь силою в певний бік, яку відтулину, у ту стару, добре випробовану відтулину, що нею здавна випускалась зайва пара переснаги, людського гніву і горя, що кінчалося божевільним, ідіотичним «бей жидів, спасай Росію». Ще трохи, і, може, це навіть стане найбільшою рушійною пружиною для всіх мільйонів отаких от хлопців у повстяниках, щоб поривати їх на великі історичні в лапках діла. Бо їх можна рухати ще тільки з ненавистю і злобою. Злобою поривати й до героїки. Колись вони, ті мільйони, рухалися вогнем кличів про братерство і любов. Але ті часи давно минули. На тім місці, де була колись віра в ті кличі, витворилася застрашлива порожнеча, а над нею, над тією порожнечею, має ще якусь силу впливу лише глибока, несвідома, тяжка злоба, сліпа, нищівна злоба на все, аж до себе самих включно. На дверях старшина зупинився, повернувся і, щось згадавши, зробив знову 2 кроки всередину. «Всі місцеві?» – спитав у лежачих людей усіх разом. «Ні», – відповів хтось, – «майже всі не місцеві». Тут устряв знову Вася, танкіст, із наївною іронією. «Це все жертви фашизму, товаришу старшина». Старшина єхидно. «І ти теж?» Вася зітхнувши. «І я теж». Старшина. «Ну, гей ви, жертви фашизму, обідали?» «Ні», відповів за всіх той самий Вася. Старшина скривився і процідив глузливо. «Що ж це ви, поніміли всі, га? Ну чого носи повішали?» Хтось зітхнув глибоко і промурмотів, з наміром, очевидно, щось вивідати. «Та, як поведуть у ліс, то там буде й обід». «Дурак!» – бовхнув старшина і засміявся. Сміявся якийсь час беззвучно, дивлячись на всіх одразу, а тоді промовив. «Та ти, браток, легенько хочеш? Отак собі просто та й у ліс». «Ні, ще почекай». Сплюнув і вийшов. Після того в дверях з'явився якийсь здоровенний гвардієць із стінкою і, не зачиняючи дверей, тикнув пальцем на 2 лежачих і мовчки поманив їх тим пальцем за собою. 2 встали і пішли слухняно. Скоро вони повернулися і принесли обід на всіх, кілька хлібин і 2 відер із якоюсь юшкою. «Роздатчик!» – гукнув хтось із синей у хату. «Я!» – вискочив Вася з-під столу, зголошуючись добровільно до такої ролі, і пояснив, бо вони всі не в настроєнії. Дійсно, всі були не в настроєнії. Ніхто навіть і не здумав заперечувати таке Васине самопроголошення, хоч більшість знала з досвіду, що тюремний роздатчик – це в тюрмі друга персона після начальника корпусу і перша, як тільки двері за тим начальником корпусу зачиняються. Але сьогодні
Яке то все має значення, коли тут справа якихось хвилин, не більше годин. Таким часом Вася танкіст став роздатчиком, що було цілком справедливо, бо роздатчик з Васі був фаховий. Перенісши діяльність з-під столу на стіл, Вася миттю вправно розділив увесь хліб на 30 рівних пайок і роздав усім за принципом солдатського і арештанського щастя. Один відвернувся від столу і виконував роль сліпої долі. На запит Васі «Кому?» тая доля тикала пальцем на того, кому вона прирікала невидиму пайку, «Цьому» і так далі. Хліб узяв кожен, але від обіду майже всі відмовились. Який тут обід? Хіба до обіду тепер? Ну що ж, Вася від того не впав у розпач. Відер було двоє, і він їх розділив геніально. Одне відро взяв під стіл, собі і двом танкістам, а друге відніс за ряднину, господині та її малим діткам, що були в хатині. За те відро він виміняв у господині миску і ложку, вернувся із тією здобиччю під стіл, насипав повну миску юшки і приніс власноручно її Максимові. «Слухай, товариш архітектор, ось, їжте». «Ну-ну, ви ж не якийсь там колхозник», – заскалив око хитро. «Уявіть собі, що ви таки знову в тюрмі, та й їжте ж собі на здоров'я». І посміхнувся лукаво, передаючи миску і ложку. А тоді вернувся під стіл. Це була не юшка, це була їжа, якої в жодному довіднику кулінарії немає. Квасоля, пшениця, кукуруза, капуста, горох, шматки гарбуза і навіть шматки якогось м'яса. Все на купу, та ще й з якимось підозрілим запахом. Максимові зовсім не хотілося їсти, але він мав про кого подбати. Він розбудив Костика. «Костику, треба триматися ж». «Добре», – мурмотів Костик, чухаючись з просоння, і взяв ложку, ще навіть не знаючи, чого від нього хочуть. «Добре, їж, Костику». Очунявшись нарешті, Костик накинувся на їжу так само жадібно, як перед тим на сон. Уже перед самим майже кінцем Костик насилу зупинився і напосівся на Максима, щоб той теж з'їв хоч трохи. І Максим мусив також проковтнути зо 3 ложки тієї їжі. Потім вони полягали знову, і Костик знову, вмостивши свою голову на Максимових грудях, солодко захропів. Бідолашне хлоп'я. Кілька ночей він ховався від арешту, перетіпався, перемучився без сну. І тепер от сон його валив, мов билину. Юнак забув геть про все на світі, навіть про найстрашніше, що чекало на нього попереду. Ним оволодів сон. Після обіду почалося щось справді незвичайне і цікаве. Почалися відвідини. Але які? Звідкіля і як ті жінки могли так блискавично швидко зорієнтуватися, куди завезено їхніх чоловіків, синів, батьків, і розшукати цю тюрму? Прості селянські жінки не лише із села Веселого, а й з інших навколишніх сіл мусили пройти по прифронтовій смузі і під бомбардуванням до міста перейти його вздовж, шукаючи тюрму по всіх закутках, аж поки вона не була знайдена. Та головне, як відважно і як геніально просто вони обійшли сувору заборону будь-яких відвідин. Секрет полягав саме в тому, що тюрма складалася з 2 частин – із тюремної камери і із тієї хатини, де жила господиня з дітками. У силу необхідності господиня мусила ходити, виходити і знову входити через тюрму. І в силу тієї ж необхідності також усі її гості, в лапках сестри, куми і подруги-солдатки, що приходили по ділу, теж мусили ходити через тюрму. Тими гостями, звичайно, були і могли бути тільки жінки.
А що тими сестрами і кумами були жінки з далеких сіл, які прийшли відвідати своїх синів та чоловіків, може, востаннє перед смертю, то це навіть і на думку не спадало ні тюремній сторожі, ні тюремному начальству. Занадто вже сміливо все це було задумано. І от ті жінки, сестри і куми, відвідували так господиню кілька годин. Із синей через камеру до господині перебігала якась жінка чи дівчина в легкій хатній одежині та великій хустці, так як тільки вибігала по сусідству десь із своєї хати, і, зиркнувши на арештантів, зникала за рядниною, що нею було завішено двері до господині. Там вони собі щось шепотіли про свої справи, а по камері тим часом гуляла торба із насінням. Вася просто розкошував. Він зорієнтувався відразу, що й до чого, і аж розсідався від радощів, що, мовляв, які ж ті жінки каналії хитрі, а ті вартові дурні, як індики. Він не тільки насолоджувався сам насінням, але й щоразу підходив із торбою до вартового і насипав йому стільки, скільки той хотів. Вартовий лузав насіння і оповідав безтурботно якісь анекдоти. Вся камера сміялась, а танкісти під столом аж лягали з реготу, хоч анекдот був і не смішним. Смішна була ситуація. Тим часом котрийсь із арештантів уставав і йшов до господині води випити з дозволу вартового. Потім вертався, ховаючи або записку, або вузлика під полою, а чи пару білизни, і нишком витираючи очі. Згодом гостя теж виходила, заходила інша. І так без кінця. Диригувала всім і регламентувала візити господиня. Фактично в ті години вона була начальником цієї тюрми, а не старшина. Вартові мінялися щогодини. Перший вартовий, простодушний сибіряк, не здогадався зовсім. Другий вартовий, українець-далекосхідник, здогадався відразу, але й виду не подав. Лише скрутнув головою та й лузав собі насіння, почепивши автомат на шию. Час від часу тонка усмішка перебігала йому по обличчю, але він зганяв її геть і напускав дурнуватого вигляду. Третій, якийсь замріяний студент-москвич, теж не помітив нічого. Та четвертий, якийсь хахол-служака, принюхуючись досить довгенько і хитренько, нарешті зорієнтувався і підняв галас. Але тим часом тюрма була вже повна не тільки різних передач, але й різних новин, що їх понаносили жінки. Максимові ніби ніхто нічого спеціального й не говорив, але він усе убирав у себе, неначе вапно вологу з повітря. І коли Василенко пізніше переказував йому все своїми словами, те, що чув, то Максим уже не довідався від нього нічого для себе нового. Він уже знав, що діялося навколо. У місті іде самоїдство. Вцілілі обивателі з усієї сили їдять один одного. Хто кого перший устигне схопити мертвою хваткою. Організувалась влада. Якийсь політрук зібрав посеред міста юрбу, переважно тих, що никали по розграбованому місту з вірьовками і порожніми мішками під пахвою та з поначіплюваними на всяк випадок червоними стрічками на шапках і рукавах, в надії щось поживне десь підчепити, поки між царів'я. От їх зібрав політрук посеред майдану, виголосив промову про велич вождя та мудрість партії Леніна-Сталіна, а тоді, тикаючи пальцем у присутніх, на вибір говорив: «Ей, ти там, ти будеш горсовєт, ти в Попасі будеш комунхоз, ти комсомолець? Добре, будеш
секретар райкому ЛКСМУ, ти начальником цивільної міліції, ти пошта, ти. І так стала власть. І тепер вона, та власть, запрацювала. Деякі перед тим, як стати властю, не тільки грабували п'яні від пафосу руїни в більшій мірі, ніж від самогонки, яку теж хилили до несхочу, але всього ще кілька днів перед тим при іншій владі вславилися були й тим, що вішали людей німцям поштучно за самогон. А тепер виявилося, що то вони спеціально позалишалися для боротьби в тилу ворога, а щоб замаскувати перед німцями і увійти в довіру до них, вони взялися були за таку роботу, вішали. О, скільки вони перевішали таким способом при німцях, маскуючись в лапках. А тепер вони опинились на найбільшій відповідальній роботі, як герої вітчизняної війни. Такого зайця знаєте? Шепіт. Максим чув. Навіть його серце здригається. Так, він знає зайця. Хто ж не знає зайця? Його весь світ знає. Це ж він вішав Миколу. Він же повісив і того партизана Чубенка, якого потім зняли були діти, щоб поховати, та й не донесли. Ще як його заєць вішав, Чубенко тричі зривався, а п'яний заєць все брався знову і потішав. Терпи, старик, зараз на екскурсію до Бога підеш. Так він, б'ючи обцасами перед ордскомендантом, відправив на екскурсію в лапках багатьох, переважно тих, хто перед тим сидів по тюрмах країни соціалізму, чоловіків, жінок, зелених юнаків і майже дітей. А тепер цей самий заєць став помічником начальника міліції і, звичайно, работником НКВД. Гасає по місту, чорна кудлата сибірська папаха, червона стрічка на ній, фінка за плечем. А Волика, знаєте, це той, що... Так, це той, що при німцях він був незрівнянним патріотом. Подейкували, що він також служив у гестапо. А тепер він так само служить у НКВД. Старається. А такого, знаєте? А такого. Називали імена тих, що стали героями дня. Мов чорні тіні повилазили з пекла. А солдати, п'яні фронтовики, десь гвалтували дівчат. А в місті стоять шибениці, так само, як і при німцях. А життя людське стало ще дешевше. Вже людська голова нічого взагалі не варта. Нічого, а нічогісінько. На жінках і дітях виміщують злобу. По місту розвішано накази влади про мобілізацію, всіх поголовно мобілізують і на передову, і скупляти свою провину перед Родиною, без зброї, без амуніції, лише з торбами на м'ясо вперед. Комісар сидить у воєнкоматі, викликає за списком і дає кожному на вибір або без зброї, на фронт, зброю віднімеш від німця, а як ні, то чорт з тобою. Або ж і не доказує. Але й без того ясно. Одне слово, хоч круть-верть, хоч верть-круть, а кінець один. Або на фронті без зброї, або тут на місці, на вербі чи біля муру. Звичайно, всі вибирають фронт і навіть спеціально поспішають до воєнкомату, щоб скоріше на фронт. Бо по місту шниряють і вишукують та виловлюють усіх різні оті зайці, щоб посадити в тюрму, а потім, може, й розстріляти чи повісити. Оті самі зайці, що знову будуть орудувати в тилу. Найперше вони себе забезпечують від свідків і взагалі від порядних людей, бо все-таки бояться майбутнього правосуддя, що може колись таки прийти. Вони вже так себе забезпечували при попередніх володарях і тепер мають досвід.
Ось такі діла творяться в місті. А відвідані тюрми жінками нагло припинилися. Четвертий вартовий підняв галас, ударив на сполох, сподіваючись, певно, заробити ордена таким викриттям контрреволюції. Викликав чергового, вдвох вони напали на господиню. Господиня героїчно відбріхувалась, але ті все ж таки почали складати акта. Над господинею нависла петля. Тоді втрутився Вася танкіст. Він вибрав тактику не менш геніальну, ніж та, якою вжили перед тим жінки. Підійшовши до вартового біля дверей, він почав його роз'юджувати, відволікаючи увагу від господині різними своїми зачіпками, на зразок таких: «Молодець, Павлуша». «Я не Павлуша». «Хіба?» «Та підожди, то ж ти помиляєшся, ти ж Павлуша». «Я не Павлуша». «От ти скажи, яка ошибка». «А я думав, Павлуша». «Жаль. Так хочеш орденок заробити, товариш Павлуша? Валяй, валяй. Тільки той орденок ти не заробиш. Не з того боку носять. Сядь. А то чого б? А, застою. Так тобі й повилазило. Чого причепився до женщини, чортів хахол? Ти сиди, сиди, я тебе не стягаю. Я, брат, насидівся в танку. А ти от на такім троні з бабами воюєш, га? Сядь, слиш? Не кричи, Павлуша, і не клацав пукавкою. Ти не годишся на цю роботу. От як нас поженуть на фронт, на передову, там ми з тобою тоді й поговоримо. А то з бабами тут кожний зможе. Втручається черговий. Вася його осаджує. Товаришу дежурний, ви тут ні при чому, бо ви тут не були. Вартовий кипить, кричить на Васю, а Вася ніяковісінької уваги. Вартовий усе ж більше і більше пускається берега, виходить із себе. Він наговорює купу дурниць, а Вася іще з більшим олімпійським спокоєм жгає його у найвразливіші місця. Черговий теж починає кричати на Васю. Тоді Вася і собі раптом викрикує несамовито: «Старшину! Старшину сюди! Покликати старшину!» З'являється старшина. Ковнір шкереберть, ушанка понуро насунена на брови. «В чом діло?» «Товаришу старшина», – каже Вася милим, ідеально сердечним та спокійним голосом. «Навіщо ви садите сюди п'яних вартових? Хлопець під градусом, роняє оружіє і може вийти, брат, чортів що?» Черговий і вартовий поперхнулися на півслові. Старшина дивиться якусь мить на обох. Тоді підходить до вартового. «Дихни? Та то, той, дихни?» Вартовий перелякався, став на струнко, дихає в обличчя старшині. Покрутивши носом і не сказавши ні слова, старшина насуває свою ушанку зовсім на очі і виходить. По якомусь часі з'являється караульний начальник із новим вартовим. Він знімає старого вартового, заміняє його новим і виходить. Сплюнувши, черговий виходить також. Тоді Вася підходить до нового вартового автоматника і насипає йому насіння у полу шинелі. Інцидент вичерпано, але жінки вже не ходять. Вася відхає під столом, либонь за насінням тужачи. Ідіоти, не знають, де їхнє щастя. Жінки не ходять. Найголовніше, мабуть, у їх відвідинах було те, що вони зруйнували реальність тюрми, створивши на деякий час ілюзію свободи, навіть близькості родинного затишку і добросусідства. Проте випадок із господинею на цьому не закінчився. Він закінчився щойно аж надвечір тим, що господиню десь раптом було забрано, і вона вже не повернулася. Прийшла якась заплакана молодиця і забрала її дітей. У хаті запанувала гнітюча тиша, що навалилася на людей разом,
із присмерком, тяжка, як у чадіння. Увечері, повертаючись із допитів, люди почали приносити нові чутки, в яких з'явилося і нове, ні, не нове, а добре Максимові знане ім'я Юрчука. Ім'я Юрчука зроджує болючу асоціацію. То була кольорова феєрія. Сходячи просто в очі, сліпуче сяє сонце. Велике, воно підіймається за обрію вогняною півкулею. Це в центрі, а праворуч земля, оздоблена великим колоссям стилізованої пшениці. І ліворуч море. Над сонцем синя баня неба, поділена на концентричні кольорові кола, від рожевого над сонцем і до темного ультрамариново-зеленого вгорі, в зеніті. Ті кола концентричні перетинають широкі пасма променів, розходячись від сонця конусом. І на місці перетинання з кожним колом ті всі промені дають інший колір. Сліпуча кольорова спектральна мозаїка. А по тій мозаїці зліва направо, по діагоналі, з-за сонця просто на глядача ідуть сиві, білі і чорні хмари, зловісні, пекельно-динамічні. Виходячи з точки, як дим від пострілу, вони стремлять угору по діагоналі, і там розгортаються, клубочаться, нависають сталево-сизими і чорними брилами, загрожуючи впасти на сліпуче сонце і його роздушити. А з-за тих хмар, аж з найдальшого куточка вгорі, вилітає Веремія Цяток. Наближаючись шаленим льотом униз до сонця, вони одна по одній розгортаються в зграю ластівок, чорних із бронзовою каймою, а низько над морем та над землею, понад колоссям вусатої пшениці, ті ластівки вивертаються білими грудьми до сонця. І то вже ніби не ластівки, то буревісники над морем і над землею, над золотими струнами, ні, над списами пшеничної ості степу. Аж на море вусом звисла і шумить. Ці слова Тичини декламував Микола, коли малював цю феєрію. Це була завіса в театрі. Грандіозна завіса панно 10 метрів на 10 метрів. Сліпуча, приголомшуюча симфонія. Сонце зійшло, але воно ще чекає чогось. І те чекання чомусь відчувається на всьому. Чекання великого початку, воскресіння чи великої бурі, що все оновлює, а чи великої катастрофи, що все похоронить. Внизу під сонцем, під морем і під землею на широкій смузі кобзарі, в ряд, як військо. Вони сидять над бандурами в єдиному напруженні, але вони не грають. Сліпі і довговусі, вони чекають, тримаючи мозолясті руки на струнах. Задумалися, слухають, чекають. Чекають на гасло. Ось-ось ударять літаври. І тоді це сліпуче сонце його Максимової вітчизни, загорожене чорною смертю, на грані великого воскресіння. Сонце їхньої вітчизни, його і Миколиної. Це вони вдвох поставили там те сонце, ту сліпучу феєрію, і один уже заплатив за те життям. Це вони піднесли ту страшну правду перед очима всіх, що схвильовані і приголомшені оглядали її, дивуючись безумству хоробрих. А вони з Миколою робили її, ту завісу, справді як фанатики, в холоді, в голоді, без достатніх матеріалів, надолуджуючи брак їх вогнем власного серця. Раніше на тому місці в театрі була колосальна брудно-сіра пляма погано зафарбованого матеріалу, якоїсь
ряднини розміром 10 на 10 метрів. На неї подивився Микола і загорівся шаленим бажанням вставити в неї душу. Про цю ідею Микола нічого не сказав ані в управі міста, ані в комендатурі, коли брався, вірніше, запропонував зробити пристойну завісу в театрі. Та коли складав договір, зробити це за 4 літри рапсової олії, такими фарбами, які знайдуться в місті. В місті знайшлися тільки звичайні олійні та емалеві фарби, якими фарбують паркани та стіни будівель. Та Миколі було байдуже до фарб, бо він мав до них ще щось інше, важливіше, що знайшлося в цьому місті. Це вогонь його і Максимового сердець. І от фарбами, якими фарбують будівлі, вирішив відтворити на завісі те, що горіло в їхніх серцях, тому що він сам був дуже простолінійний і гарячий. Від чого часом терпить чіткість та виразність, він звернувся до Максима не лише як до свого друга і побратима, але і як до архітекта, щоб він убрав його палку вогняну ідею в строгий проект. Збудуй її, друже, ти ж розумієш, її треба не намалювати, а збудувати, так, як будують будівлі, храми, держави. Ти архітект, організуй же всі елементи і спроектуй. То має бути справжня будівля, монументальна, суворо велична і пориваюча водночас, із твердою душею, з нашою душею. І Максим проектував. Проект було схвалено, бо ті, що вершили долю всіх, навіть не поцікавилися ним як слід, бо не надавали мистецтву взагалі ніякого значення. Вони воювали тільки гарматами і бомбами, вони воювали тільки залізом і піроксиліном, тільки самою матерією. І от у холоді, в голоді, шаленими темпами, в перерві між 2 виставами, що тривала всього 3 дні, вони вдвох зробили її, цю приголомшуючу феєрію. Вони робили її олійними і емалевими фарбами, роблячи недопустиму з погляду технології комбінацію матеріалів, але на ділі ця комбінація виявилась дуже вдячною, бо фарба швидко сохла і давала повноцінний соковитий тон. А при роботі Микола і Максим висловили низку думок, що розшифрували зміст цієї феєрії. При цьому також хтось із них у відповідь на висловлений сторонньою особою жаль з приводу того, що, мовляв, дуже дешево за роботу взято 4 літри олії, кинув зауваження, що то нічого, бо автори можуть ще й доплатити та навіть віддати частку свого життя, щоб тільки цю завісу почепити. При розмові їх було 3. Третім був один європеєць в лапках фанатик нової Європи Ірчук, незрівнянний патріот із колишніх, а службово завідувач відділу освіти в лапках при німцях. Завісу було почеплено. Глядачі, що на попередній виставі бачили сцену заслоненою, брудно-сірою рядниною, раптом прийшовши на наступну виставу, ахнули, і зал заревів ураганом, завирував, заклекотів душею, вражений, захоплений поривом у височінь. Люди зрозуміли, все зрозуміли. Потім Миколу було повішено. За цю ж завісу, за цю феєрію. І цікаво, що формула обвинувачення містила цілком точний переказ слів, сказаних тоді при роботі. Лише всі ті слова й думки були приписані самому Миколі, бо доносчик, здається, не знав, що автором проєкту був Максим. А може, доносчик, той європеєць Ірчук, розраховував, що другого спільника видасть сам Микола, тим знищивши сам себе ще й морально.
Та Микола дотримав слова дружби і слова про готовність нести відповідальність за свою відвагу. Він віддав не тільки частку, а й усе своє життя за те, щоб почепити цю вогненну декларацію. Того ж вечора взяли Костика на допит. Коли про нього прийшли, він забився в найбільшу гущу серед людей і тремтів дрібно, не хотів іти. Не хотів іти сам. Просив, щоб його забирали разом з усіма. Варта загрожувала винести Костика на кулаках або і на автоматах. Тоді Максим нагадав Костикові про мужність, заспокоїв його і висловив свою глибоку віру, що з ним нічого не станеться, бо він іще ж дитина. Може ж, казав йому Максим, це його беруть, щоб випустити, або на побачення з рідними, а тому нема чого робити катавасію. Та й взагалі не треба впадати в істерію. Треба йти проти всього з відкритим чолом, навіть проти найстрашнішого. Навряд чи всі ці аргументи вплинули на переляканого Костика, але спокійний Максимів тон і підбадьорлива усмішка вплинули. Костик пішов, а через годину чи дві повернувся. Він не плакав і не тремтів, тяжко опустився на солому і широко відкритими очима дивився просто з себе, в стіну. На всі розпитування нічого не міг розповісти до діла. Лише все повторював пошепки, що на нього кричали. Страшно кричали і лаялись. Ой, як лаялись! Лаяли його і матір, і сестер, і батька, і всю рідню. Але ж у нього геть уся душа перевернулася від тієї лайки. І нарешті обіцяли його розстріляти, якщо до ранку не подасть точний список усієї організації, до якої належить. Костик хрускав пальцями і метався душею в розпачі, що ж робити, і благально дивився на Максима. Максим усміхнувся до нього, на той погляд кричущий, і, вкладаючи його на солому, щоб спав, промовив тихо: «Будь мужній, Костику, то все дурне, чого вони хочуть. Головне — витримати і не дати обернути себе на ганчірку. Добре?» Що ж він іще міг сказати цьому хлоп'яті? Чим потішити? Що порадити? «Добре», – прошепотів Костик, уже переплакавши, і тепер тільки схлипуючи тихо, без сліз. Він ухопив Максима за руку і не випускав. І так лежав мовчки, аж поки не заснув. Опівночі покликано Максима. Конвой із 2 гвардійців повів його поміж стінами через двір, через засніжену вуличку впоперек до якогось іншого двору. Нарешті зупинились у темних сінях і постукали в якісь двері. «Так», – почулося звідти, як з могили. Вартові відчинили двері до того «так» і впхнули туди Максима. Це була маленька кімната в будиночку міщанського типу. Просто навпроти дверей, під стіною, стіл. Над столом на стіні ряд якихось фотографій і газова лампа. На столі пляшка, чарка, револьвер і купа паперів. А над паперами сиділа, зігнувшись, бліда людина в шинелі наопашки і курила. Максимів погляд сковзнув по всьому в кімнаті і зупинився на тому, що відразу найбільше кинулося йому у вічі. Це було розкуйовджене ліжко з купою безладно розкиданих подушок і зім'ятою периною, серед яких, млосно розметавшись, лежала напівоголена дівчина, в такій позі, в якій її було залишено, мабуть, після запаморочливо пристрасних обіймів, доведену до забуття чи сну. Цікаво, майнула іронічна думка в Максимовій голові, чи це також належить до засобів психічного впливу на нашого брата? Але ця картина в статиці тривала всього лише коротку мить. Потім дівчина підвелася, солодко потяглася і, опустивши голі ноги з ліжка, встала. Ще мить стояла в тій самій лише короткій сорочині перед Максимом, зовсім його не помічаючи,
Потім, не кваплячись, іще раз потяглася, як кішка, і повільно, не помічаючи й далі Максима, мов би його тут зовсім і не було, вийшла в суміжну кімнату. Людина за столом, здавалося, також зовсім не зауважила присутності Максима, навіть не підвела голови, навіть не поворухнулась, навіть і не глянула, кого ж привели. Лише згодом промовила байдуже і безвиразно: «Сідайте», і читала собі далі якісь папери. Максим сів на стілець насупроти і дивився на людину в шинелі наопашки. Судячи із знаків на ковнірі Френча, це був майор військ НКВД. Блідий, виснажений, неголений, із слідами страшної перевтоми, сидів він над паперами з таким виглядом, ніби він не читав їх, а марив над ними, впершися в них бездумним поглядом. «Слідчий», – подумав Максим. «Я начальник окремої групи при слідчій частині ОСО армії», – промовив нарешті майор, не підводячи голови, не то відрекомендувавшись так, не то заперечивши цим Максимові думки, що він їх, здавалось, прочитав. «Ого, таку інтуїцію має ця людина», – здивувався Максим. «Добре натасканий вовк». А майор, буркнувши ту фразу, сидів собі далі в тій же позі. Час від часу він заплющував очі і з хвилину не розплющував їх. А розплющивши, знову дивився в папери, не моргаючи. Так тривало кілька довгих хвилин. Потім майор простяг руку до пляшки, що стояла на столі, намацав, не дивлячись на неї, потрусив її в руках і, не почувши плюскоту, глянув на неї, зітхнув і поставив її геть під стіл. А тоді повернувся лицем до Максима. Спочатку дивився мовчки, потім откинувся на спинку стільця і, опустивши очі, затарабанив пальцями по столу, так само мовчки. А коли знову підвів очі на Максима, тихо спитав: «Ну, і що ж ви скажете?» Голос його був такий же блідий і втомлений, і просякнутий такою ж смертельною нудьгою чи тугою, як його обличчя, як і вся його фігура, неохайно вбрана, заяложена, занедбана, опущена. «Нічого особливого», – мляво відповів Максим, теж із нудьгою в голосі. «Нема чого казати». «Так», – протяг майор, – «нема чого». «Маєте рацію», – і зітхнув. «Усе, брат». Кінці зійшлися. А шкода. І в цьому останньому слові блиснула нотка якоїсь трагічної щирості й жалю. Що? Такого ще Максим не чув ніколи від слідчого. Чи, може, він грає? А майор, здається, зовсім не грав. Він провів, бринькнув пальцем по стосу паперів, немов би хотів сказати: «Ось дивись, яка купа, брат!» І відіпхнув ту всю купу геть, поморщившись. Понаписували, стільки понаписували. І коли вони встигли, думав Максим, але не жахався всієї тієї купи поназбираного і понаписаного добрими людьми на нього. Бо він знав, що суть не в тому, що там понаписано, а в іншому, в тому або-або, що його так чудово сформулював отой Кутузов. А вся ця писанина – це лише гра в законність, формальне виправдання беззаконня. Так понуро думав собі Максим. А що думав майор – невідомо. Він тільки дивився на Максима туманним зором, ворушив бровами, морщив лоба і щось думав. Притому хмурнів усе дужче й дужче, обертаючи якусь тяжку думу в голові чи якесь прикре почуття в душі. І раптом ударив кулаком по столу і випалив з якимось незрозумілим, злісним докором: «Ех, на чорта ж ви себе виявили!» «Як?» – здивувався Максим. «Перед ким?» «Та ось перед оцим», – майор глянув в папери, «перед оцим Ірчуком, так, Ірчуком».
Максим знизав плечима, не розуміючи, що мав на увазі майор. Тоді майор вийняв якийсь грубий папір із папки на столі і простяг його Максимові. «Це ваше? Це ви робили?» «Ескіз». «Так, це був ескіз завіси». Кольорова феєрія вдарила в очі, а разом з нею вдарила і кров в обличчя Максимові. «Так, це я». «Слухайте», – прохрипів Максим тремтячим від гніву голосом, – «за цю ж річ уже повішено одного мого друга». «Знаю», – промовив майор тихо і ніби зітхнувши. «Знаю, але то була помилка». По хвилі майор розгорнув теку, а в ній розгорнув якийсь папір і прочитав. Він прочитав абзац із формули обвинувачення. Це було майже слово в слово все те, що було інкриміновано Миколі німцями. Лише тут ім'я Миколи було замінено ім'ям Максима, а замість мови про заперечення ним фашистської нової Європи мова йшла про заперечення комуністичного нового світу у формі старої і чужої родини. Прочитавши, майор промимрив, пояснюючи: «Це от із формули вашого обвинувачення. Але це ще не все, хоч це головне суть». «Дякую», – промовив Максим уже байдужим голосом. Мовчанка. Майор зітхнув, закрив теку, знову подивився Максимові в очі, а тоді ще раз узяв ескіз до рук, довго і уважно його розглядаючи. Дивився на нього заглиблено. Нарешті сказав, ніби роблячи підсумок: «Отже, тут сформульовано повністю ваше кредо і ваші позиції». Це він сказав невиразно, не то запитуючи, не то стверджуючи, але подивився на Максима запитливо. «Так», – відповів Максим просто. «Я вас про це не питаю, голубе», – перебив майор. «Мені це не потрібно». «Що ж до цього ось», – труснув ескізом, – «то мені здається, тут також ніякі коментарі не потрібні. Все вичерпано ясно». Але на диво в його голосі не було ні злорадства, ні погроз, ні єхидства чи намагання впіймати. То був голос не слідчого, як його Максим завжди звик чути у своєму багатому на досвід і слідчими житті. То був звичайний собі простий, безпосередній людський голос, і він щось хотів йому поміж словами сказати. І раптом Максим відчув себе на самісінькій грані, за якою на нього чигає вже порожнеча. Може, ще цієї ночі, а може, через ніч. І те, що є неминучим, станеться. Щось уже непоправно вирішено, і ця ось людина в шинелі наопашки сама дивиться на те здивованими очима, але вже не може нічим тому запобігти, нічого зарадити. Не може, це ясно. А головне, його, мабуть, самого вражає та безодня ницості і занепаду сумління людського, втіленням чого тут є ось такі стоси паперу, нагромаджені заради підлого, спекулятивного, шахрайського торгу, порядком чийогось боягузливого перед кимось самовиправдання. Так подумав Максим. І йому раптом на цій от грані схотілось перед цією людиною висловитись до краю, щоб він, цей посланець безглуздя, бодай хоч знав, що є люди, які не визнають щурячих компромісів і торгів із сумлінням. Вам це не потрібно, але я все-таки хочу вам сказати, що це так, звернувся він до майора. Більше того, я хочу вам сказати, що та формула обвинувачення ідіотична, бо зроблена мерзотником. Вона мене не лякає, а лише ображає. Не лякає мене і вирок. У суті своїй, звичайно, формула обвинувачення правильна, а значить і вирок логічний. Добре. А тепер от я хочу поставити в тій формулі крапки над «і»,
щоб вам не треба було вдаватися до допомоги мерзотників. Хочу поставити крапки так, як може поставити той, хто не боїться свого ворога і зневажає його. Завтра на мені чортополох поросте, мовляв Вишинський. Добре, моя доля вже вирішена. Отже, уявіть собі, що мене вже немає. І це я вже говорю з могили. Пауза. Майор слухав мовчки, застигло. Максим. Отже, ви от нас, мене і безліч нас називаєте зрадниками вітчизни, ворогами народу. Смішні ви. Та ж якщо в усьому цьому дурноплясі, в цьому океані підлого рабства, зради і мерзоти є ще патріоти своєї землі і свого народу, то це, власне, ми, з великої літери. Бо ми ж єдині стали проти обох розпинателів своєї вітчизни, проти обох ворогів, що розіп'яли наш народ удвох на спілку і поставили їм обом опір, чим і як змогли. Так, і зрадники зовсім не там, де ви всі показуєте, як той злодій, що втікаючи кричить «Тримайте злодія». Чи ви знаєте, хто найбільший зрадник вітчизни і найжорстокіший ворог народу? От ви пройшли кривавий шлях на схід, а тепер ідете на захід. Шлях вимощений кістьми наших матерів, сестер, батьків, малесеньких дітей, стареньких бабусь, усіх тих безборонних і безневинних, що ви їх, втікаючи, кинули на призволяще. Ви, що тримали меч, роблений для вас народом десятиліттями, коштом величезних народних жертв і самопосвяти. Ви пройшли шлях, залитий їхньою кров'ю, та ви самі, так, і ви самі також залиті їхньою кров'ю, хоч і не всі з власної волі. З чиєї волі? Ви це знаєте. Ви знаєте, як то все було, ви свідок. Будьте ж правдивим свідком, подивіться у власне серце, у власну душу, і самі собі, скажіть нелукаво, хто ж є найбільший зрадник вітчизни, зрадник усього народу, зрадник отих усіх розчавлених, розтоптаних, повішених, замордованих, безневинних дітей, матерів, стариків. Нарешті, зрадників і таких, як от ви. І коли ви будете не лукаві, то побачите відважну і правдиву відповідь у власному серці. І відповідь та буде. Максим на мить зупинився, а майор, що слухав тепер напружено, ще більше бліднучи, підняв брови в чеканні відповіді. «Ну і хто ж?» – спитав самими тими бровами. «Це він же, батько народів». «Хто-хто? Повторіть?» «Йосип Кривавий, Джугашвілі». «Як?» – перепитав іще раз майор жвавіше, явно збуджений звучанням цього імені. «Джугашвілі», – повторив Максим твердо, ще й додав. «Сталін». «Ого! Прикажете це записати? Як хочете. І ви підпишете?» «Певно». Майор задумався, але, здається, над чимось зовсім іншим. Поворушив губами беззвучно, безвиразно, а далі вернувся думкою до теми і зітхнув. «Ні, цього записувати не потрібно вже. І без того досить там», махнув рукою на купу паперів. Подумав хвилинку, а потім «Ну і? І що ж далі?» Без сумніву, його зацікавила ця розмова. Він, можливо, ще й не чув ніколи нічого подібного своєю одвертістю. Хоч у той же час він, звичайно, не чув нічого для себе тут нового. Він чув те, що в його оточенні люди відважувалися носити лише в глибині душі. Те, що, може, й сам 1000 разів думав, ховаючись від усього світу, і навіть сам від себе.
Та його вражало те, що такі речі можуть говоритися вголос, і що хтось говорить про це відважно і прямо, та ще ось тут, у такому становищі. А Максим продовжував. Він говорив із гіркотою і клекотом у горлі, клекотом гніву і сарказму, про зраджених, експлуатованих, ошукуваних, тероризованих і мордованих в ім'я вітчизни, а потім покинених на призволяще, як непотріб. Говорив про жертви мільйонів, про чверть століття мук тих мільйонів в ім'я обіцяного раю на землі у всесвітньому масштабі в лапках, про фантастичний цинізм, безпардонну брехню і глум, про загиджені й потоптані скрижалі, за які вмирали сотні тисяч у Великій Революції, про їх святий вогонь, про наругу над тим вогнем потім та над полеглими за нього, про опричнину, про жертви в ім'я фікції. Ні, для задоволення примх безчесних славолюбців і кар'єристів, бездарних вождів в лапках і рятівників людства, а насправді безприкладних хамів і злочинців з покликання, про їхнє намагання звихнути всім душі і мізки, стягаючи людину вниз до їх власного мерзенного рівня, про марність усіх чвертьсторічних жертв мільйонів, що виявилися в цій війні, коли після їхньої втечі мільйони нарешті бодай на хвильку дихнули вільніше, і коли хотіли розправити плечі, і про люту помсту над ними, про помсту над прозрілими людьми, і то помсту не тільки власними, але й чужими руками, надто ж про помсту руками свого недавнього союзника, що вдерся на землю вітчизни, де йому було вже очищене місце для безкарного мордування беззахисних прозрілих мільйонів. І про людину, яка несе за це все історичну відповідальність, власне, не про саму цю людину як особу, а про неї як прапор, про неї як втілення панівної сили зла, як генія епохи, за яким стали інші, легіон виконавців, що з іменем того свого генія на прапорах доконували і доконують нечувані злочини. Довго Максим говорив, а майор слухав, все нижче схиляючи голову. Нарешті Максим скінчив. Він закінчив словами: «І от тепер на нас поросте чортополох, але він поросте і на вас, цебто на всіх тих, в імені кого ви дієте, на всіх тих Вишинських і Джугашвілі, і на їх поплічниках та опричниках. Але між тим чортополохом буде різниця. На нас поросте він, бо його посіють Джугашвілі і Вишинські. На них той чортополох поросте сам, його посіють вітри історії, та над нами потім, після чортополоху в лапках, виросте щось інше, і той чортополох виглушить, а над ними нічого, крім чортополоху, ніколи, ніколи, ніколи вже не виросте. Бо нічого не може вирости на землі, залитій прокляттями і солоними сльозами мільйонів за облуду і за юдину зраду. Ось це моя формула обвинувачення». Скінчивши, Максим почувався вичерпаним, а майор після того, як Максим скінчив, довго сидів мовчки, нерухомо. Потім почав торсати чуба і, бажаючи запалити цигарку, заходився клацати запальничкою. Довго клацав і черкав нею, і так і не змігши запалити, кинув цигарку і запальничку на стіл. Максим сподівався, що майор раптом вибухне страшною люттю або тріумфуючим сарказмом, як то логічно мусило б бути. Але замість цього майор якось розгублено, аби тільки щось сказати, промимрив, запитав: «Вам, може, цікаво знати зміст вашого вироку?»
Пауза. Мовчанка. Майор. Але не раджу вам тим цікавитись. І раптом знову, як уже раз перед тим, випалив. Ех! І на якого ж ви чорта трам-тарарам-там-там отак себе виявили? І з досадою турнув геть від себе купу паперів. А тепер от кришка, брат. Усе скінчено, і нічого тепер не допоможе. Дивився на Максима втомленими, понурими очима, що теж говорили: кришка, брат, нічого вже не допоможе. Максим заглянув у ті очі, повні втоми і безнадії, і спитав іронічно: то ви для того тільки мене й покликали, щоб оце сказати? Щоб отаке відкриття мені зробити? Так, я покликав вас тільки для того, щоб оце сказати, луною повторив майор, промовивши це зовсім тихо. Пауза. Довга, гнітюча. Майор думав щось своє, понуро, зігнувшись під якимсь внутрішнім тягарем. Вставився очима десь у нікуди і сидів так, здавалося, забувши зовсім, що тут є ще хтось присутній. Але ні, він не забув. Ти віриш у людину? Раптом спитав майор усторч, хоч і тихо, але якось істерично і на ти. І, не чекаючи відповіді, бо слухав, мабуть, тільки сам себе, своє внутрішнє єство, промовив: а я, брат, ні в що, ні в що. Ні у що вже не вірю. Так, ні в що. Ти понімаєш, брат. Останні слова він прошепотів ледве чутно, схилився і посірів. Але після цього враз, мов би опритомнівши, поторсав знову чуба і промовив уже хоч і також тихим, але зовсім іншим, суворо нещадним голосом: ні, я покликав вас для того, щоб сказати, що я не завідую вашим життям. Ви зрозуміли? Мовчанка. Ви зрозуміли? Перепитав майор. Так. Цебто ви, як той Пілат, умиваєте руки. Чи так я вас зрозумів? Як хочете, знизав плечима майор і додав: але ви про це мусите знати. Чи це так важливо? Іронія. Так, це важливо, захвилювався чомусь майор. Це для мене важливо. Так-то, брат. Останнє майор промовив уже сам до себе, кутаючись у шинелю. А тоді постукав кулаком у стіну позад себе тричі і устав. Увійшов вартовий. Одведіть, буркнув, не дивлячись ні на кого, майор. На прощання майор нічого не сказав Максимові. Лише в останню мить подивився йому в очі пильно, а тоді взяв зі столу його ескіз, перевернув в його руках двічі і поклав у течку. Ніч принесла тільки ще тяжче почуття пригнобленості. Максим не сподівався від Ірчуків і подібних звитяжців нової Європи в лапках особливої лицарськості, але ж і такого не сподівався, такої от особливої, такої безсоромної підлоти і такого ні з чим не зрівнянного падіння. А втім, хіба ж це усе ненормально, хіба в них суть? Вони вже для нього зникли, як і все з ними, перекреслені геть і скинені з рахунку. При всьому лишилося тільки відчуття, що все ж нарешті скінчено, внесено в усе ясність, і не залишено ніяких щілин, ніяких підстав для надії, що ні, та й намагалися було зринати контрабандою. Тепер ж навіть і для цієї контрабанди не залишилось ходів. Підведено риску. І в серці теж підведено риску. Не залишилося ніяких надій і ніяких познак жалю чи каяття. Холод. І вже, здавалось, ніщо не могло зрушити той холод ні на одну риску вгору. Лише вниз, униз. Розділ 9. Вранці,
Коли Максим лежав у забутті після безсонної ночі, його розбудив дотик руки і бентежний шепіт «Вставайте!». То доторкнувся і пришепотів Костик, що вартував над Максимовою дрімотою. У дверях стояв помічник старшини, білявий добродушний хлопець, і з сумним виразом кивав до Максима пальцем, кликав. Максим вийшов у сіни. «Передача!» Максимові принесено передачу. Помічник старшини вийняв її з-під поли, маленький вузлик, сказав «ось» і обережно передав Максимові. Максима стисло за горло. Він упізнав хустку. «Що їй передати?» – прошепотів помічник старшини, ніяковіючи перед Максимовою розгубленістю і, може, тому не вживаючи слова дружині. «Записку можна?» – спитав Максим, хоч і сам знав, що не можна. «Ні, не можна», – підтвердив помічник старшини. Тримаючи в одній руці вузлик, другою Максим шарив розгублено по кишенях. Що ж їй передати? Що ж їй передати? Що ж їй передати? Ага, словами, прошепотів помічник старшини. Ні, треба щось передати, думав Максим і вперто шарив по кишенях. Хоч би тобі хустка. Але в кишенях нічого не було, навіть хустки. Лише трохи махорки і запальничка. Ага, будь ласка, звернувся Максим до помічника старшини. Будьте другом, передайте тій бідолашній отце. Вона не має навіть чим запалити вогню в хаті. Це проста запальничка. І з тими словами дістав запальничку і простяг її помічникові старшини. Той завагався, а тоді взяв, нерішуче перевертаючи її в руках. То була проста, найпростіша, навіть єрундова, саморобна запальничка із мисливської 12-калібрової гільзи. Замість денець зверху припаяно німецькі 20 пфенігів із свастикою, а знизу совєтський мідяний п'ятак із серпом і молотом. Словом, запальничка випадково була дуже оригінальна, навіть коли б хто хотів спеціально вигадати таку, то не міг би. Помічник старшини все ще вагався, брати чи ні. Та ніби здогадався, що це була незвичайна собі запальничка, що цю річ Максим робив сам власною рукою і що її знала ціла вулиця, а потім посміхнувся і сказав: «Добре, тільки ж, а чим же ви самі будете прикурювати?» Максим махнув рукою, мовляв, скільки там уже мені й курити. Але, подумавши хвилинку, сказав: «Ну, то скажіть їй, хай як-небудь передасть мені кресало батьківське». І пояснив: «З мене й кресала буде досить». Назад Максим повернувся, не бачачи нічого перед собою. Не від сліз, ні, від болю в серці. Він сів на солому, поклав вузлик на простягнуті ноги і так сидів, слухаючи, як торохтіло його серце. І думав. Думав і мучився. Навіщо? Навіщо ж ці зайві страждання? Для неї, для нього, для всіх. Навіщо? Потім він розгорнув вузлик, і на серці стало ще тяжче. То була надзвичайна передача. Кільканадцять пиріжечків, і всі різні. Ні одної пари, всі непарні. Чорний з картоплею, сірий з квасолею, світло-сірий із морквою, з гречаною кашею, з макухою, з капустою, і кілька скибок хліба, і теж усі різні, і морщене яблуко, і огірок солоний. Максим дивився на ті пиріжечки і на хліб і пізнавав: ось це ось від Тетянки, це від дружини, а це ось сестрин, а це Марійчин. Від усього роду, ще й від сусідів по одному, по крихті серця, по крихті тепла, муки, болю. Це особлива передача, вияв великої жалоби. Коли б не стільки людей, коли б не Костик ще, Максим нагло заридав би, так що ці стіни стряслися б.
заридав би від туги страшної, безмежної, від муки тієї, що їй немає ні імені, ні визначення, від холоду, що огортає душу, від безвихіддя, саме усвідомлення якого стрясає душу. Але Максим не заридав. Він лише прикусив губу до крови і зітхнув затяжно. Навіщо? Пізніше Максим від помічника старшини довідався, що пляшка самогону була тим ключем, що відчинив двері для цієї передачі. Нічого з передачі Максим не їв. Він зав'язав вузлик і поклав у головах. Та ж хіба можна було це їсти? Хіба ж то були пиріжечки і хліб? Ні, то були знаки любові і дружби, то були реліквії, що їх хотілося зберегти, як дорогу пам'ять. І цей день минув, як і перший, у загальному отупінні, у якомусь зацепенінні. Тільки 3 танкісти під столом жили повним нормальним життям. Вони, здається, були цілком задоволені і почувалися тут зовсім добре. Грали собі в карти, кричали, сперечалися, співали і розповідали різні історійки і анекдоти, то масні, а то антисемітські. А в тих розповідях і анекдотах не було нічогісінько на військові теми, ніби війни зовсім і не було. Вони, здається, намагалися війну геть взагалі перекреслити, вимазати із свого життя, списати з дійсності. На дворі гула мокра березнева завірюха, ліпила в шиби, і гули десь гремотіли далекі вибухи. Але то було десь далеко, не тут, ніби навіть не на цьому світі. Коли заплющував очі і слухав завірюху, чи слухав її і дивився на заплакані шиби, то здавалося, що це вернулося далеке-далеке дитинство. Солома на долівці із сухими волошками і стрічками горошку, а на соломі гурт їх, дітлахів, покотом. Лежать босенькі й голопузі і мріють, слухають казок, завмираючи серцем, слухають гудіння вітру і шелест сніжинок по стрісі і по шибах. А в дитячій уяві постає казковий, невідомий, страшнуватий, але звабливий світ, що десь там, за цією соломою і мокрою долівкою, за шибами і за завірюхою. Увечері до тюрми вкинули маленького, зовсім манюнього солдатика із здоровенною рушницею. Він учепився за ту рушницю руками і ногами і не хотів пуститись. Так і з рушницею його було і вкинуто до тюрми. Посміхаючись, старшина лише звелів зняти з рушниці закривку і відібрати у солдатика набійницю. А солдатик той був незвичайний, і рушниця в нього теж незвичайна. Солдатик мав щонайбільше 16 років, ще й до того був низенький на зріст, дитина, ПТР. У цілому ж це все солдатик із рушницею, здавалося, ПТРівець. Цей солдатик, ця дитина, вчепився за рушницю відчайдушно, як за рідну матір, і, матюкаючись люто, а тоді вже й riдаючи, не хотів випускати її з рук, навіть і в камері. Так і не випустив. Обійнявши її, як найріднішу істоту, сів на соломі, поставив її між ногами, височенну і дебелу, обхопив руками і, схиливши голову на неї, так і сидів. Старшина, ніяковіючи, пояснив, не звертаючись ні до кого, і в той же час до всіх: 40 танків був збив, і чорт поніс до дєвок. Чого тебе, дурака, чорт поніс до дєвок? Дєвок, брат, збивати – це не танки. Заплутався в шпіонаж, а тепер от і сиди. І ПТР тобі не допоможе. Солдатик мовчав, як зацькований, переляканий звірок, конвульсивно учепившись у рушницю. А старшина, зітхнувши, закінчив, звертаючись просто до нього: «Ех ти, а був би вже досі 100 танків збив, і був би вже героєм СССР. А тепер, брат,
І ПТР твій. Солдатик підвів голову і раптом тихо, божевільно, крізь киплячі сльози вилаяв старшину матірною лайкою, істеричною лайкою. Старшина махнув рукою і вийшов. А Петерюць похитався, сидячи разом із рушницею, і беззвучно заплакав. Худі гострі плечі йому ходили ходором. Хто знає, хто може заглянути у це маленьке серце? Може, йому в цім затемненні Всесвіту стало страшно і холодно? Може, йому бракувало матері, а чи й сестри рідної? І він пригорнувся до дівчини. Може, але ось тепер зрада вітчизни. Приводили ще й нових цивільних і військових. Десь перед північчю тюрму потряс шум. То в тюрму вкидали якогось п'яного героя вітчизняної війни. І вже в тюрмі у нього відбирали гранати. Він не давав. Вася був за арбітра, подаючи з-під стола саркастичні репліки. Так тюрма наповнялася і наповнялася до краю, чаділа махоркою і пітними онучами. І гула, як млин, йшов безперервний рух. Десь тут працював комбінат, добре заведений і налагоджений. Комбінат сортування, відокремлення і переселення душ і тіл людських. Тіло на мило, душу у дим, у повітря, в пшик, назад, на переділку, за тезою нового всемогутнього судді, реконструктора і творчого генія людства, генія цієї епохи. Другого дня помічник старшини знову покликав Максима, стоячи в дверях. Коли Максим вийшов у сіни, там стояв сам старшина, тримаючи пляшку молока в руці і 3 пачки махорки. «Ага, на ось», – заспішив старшина, тикаючи молоко і махорку. А тоді якось ніяково, вибачаючись, «Ти, понімаєш, махорки було трохи більше, 6 пачок. Чи що? Так хлопці, понімаєш, хочуть курити. Ти вже не серця, брат, тобі хватить», – докинув старшина якось сумно. «Ага, ще ось», – похопився старшина вже на порозі сіней, куди був ступнув. «Ще пак, ось, на». Він витяг з кишені шинелі окраєць ячного хліба і подав Максимові. «Це вона передала. Їж, брат». І повернувся. «Постривайте», – сказав Максим. Узяв 2 пачки махорки і простяг старшині. «Нате, віддайте хлопцям». «А ти?» «В мене досить і однієї». Ну, спасибі, брат, за це спасибі», – сказав старшина, взяв махорку, постояв одну мить, дивлячись на неї, а тоді взяв її під пахву, махнув рукою і пішов собі до хлопців десь. Серце Максимове краялось. Воно не витримувало цих передач. Це ж тільки уявити. Через усе розбомблене місто пхатися до цієї діри, канючити перед кожним барбосом, принижуватись, хитрувати і тліти серцем за дітьми, що самі вдома, розчахуватися тим серцем поміж ними і цим ось вертепом. А це от молоко, це ж від кози білявки. Єдине, що вони там мають, єдина їхня підпора. І йому уявилась та коза, білявка, на закривавлених ногах, до яких тиснуться 3 щойно народжених козенят, серед брязкоту шибок, видавлюваних вихорами повітря від бомбових розривів. І уявлялась дружина, зажурена, тиха і горда. В лахмітті і ганчір'яних бурках, не помічаючи страшних своїх злиднів, зневажаючи їх, вона йде через місто. Однісінька пробирається вона по руїнах, по розквашеному снігу. Ось вона стоїть перед начальством, бліда, гордо примруживши очі і ледве перемагаючи страшну відразу і презирство,
просить те пихате і зарозуміле начальство дозволу передати чоловікові в'язневі шматок ячного хліба. Просить, мов якоїсь великої ласки. Господи! Максим несамовито рипить зубами. Будь ти проклятий! Хто? Невідомо хто. Господи, хоч би вже швидше. Тобто, щоб швидше вже кінець, щоб не мучити отак інших, отих усіх бідолашних перед тобою, Господи, неповинних. Максим знову і знову повертався до того ж самого, сидячи на затоптаній вогкій соломі. Зринала навіть думка про самогубство. Так, про самогубство, аби тільки швидше покласти край тим безглуздим стражданням своїх ближніх, щоб вони не мали причини згинатися, принижуватися, просити ласки. Але Максим ніколи не був слабодухом, і навіть у найтяжчі хвилини тюремних терпінь завжди відкидав саму думку про самогубство в тюрмі. Нібито чого квапитися, полегшувати працю іншим, тим, що мають тебе вбивати. Зараз теж думка про самогубство майнула і зникла. Максим прогнав її геть. Не квапся зробити собі сам те, що мають тобі зробити інші, наказував він сам собі. Життєву дорогу ти мусиш пройти до самісінької крапки, пройти мужньо і оком не зморгнувши, і не затремтіти, навіть і зірвавшись уже в безодню. До того ж у ньому ще жила друга істота, що не хотіла, не могла примиритися з усім так просто. Вона десь причаїлася, зібгалася десь у клубочок, як накручена пружина, і чекала, не подаючи знаку. Чекала до останку, зберігаючи якусь непогасиму іскру. Цього ж дня їх перевели в інше мешкання, в більшу хату, простору міщанську будівлю з однією величезною кімнатою і однією меншою поруч. Нанесли туди соломи, і у ній стало, як у попередній. Танкісти зайняли позицію знову під столом, що також і тут стояв у кутку, і був такий же великий. Людей усе збільшувалось, по одному, по два. Ходила пошепки тривожна поголоска, що приїхав і працює вже спеціальний військовий трибунал. Перед вечором приходив кілька разів старшина, і до нього все приставав Вася, щоб той дав паперу, та ще щоб і неодмінно великий лист. Навіщо тобі паперу, Васю, та ще й великий лист неодмінно? Товаришу старшина, говорив меланхолійно Вася, нічого ти не зрозумієш. Ти портрет Гітлера бачив? Ну, бачив. І Сталіна бачив? Очевидно. Ну так от, Сталін, скажімо, то особ стаття, не будем про те. А от Гітлер, та якщо така сволота має портрет, то чому не може мати портрета Вася, га? Хіба я був поганий танкіст? Ну, скажи. Правда, каже старшина. Ну, от бач, і от товариш архітектор мене намалює, і ти матимеш мене отут, як вождя, на стіні, на пам'ять. А, старшина, ну як? Вася явно нудився. В його зухвалих, уїдливих дотипах був, проте, лише сам смуток. Старшина розвів руками скрушно. Нема, брат, паперу, Вася. І, посміхнувшись, пішов собі. Так з портрета нічого й не вийшло. А ввечері, пізно перед північчю, забирали з камери старосту одного села. Дебелий, мовчазний і терпеливий, як камінь, він тут раптом почав істерично битись, і кричати, і плакати, і просити. Він так само, як і Костик учора, боявся іти сам. Просив, щоб його брали з усіма разом. Але 4 автоматники скоро його заспокоїли. І справді, перед відходом він раптом став спокійний. Похитуючись, нагнувся до свого лігва, підняв торбинку, зроблену з рукава жіночої сорочки,
і, випроставшись, пошукав очима когось. Знайшов того, кого шукав, і кинув йому жіночий рукав. То він Васі, туди до столу кинув торбу з насінням і, не проронивши більше ні звуку, пішов, узятий з 4 боків у сталеві шори. А після півночі забрали Васю. Він спав під столом сном праведника, коли його покликано. 2 автоматники залишилися у відчинених дверях, у сінях. 2 підійшли до столу і покликали. Вася встав, почухався, подивився на них, надув презирливо губи і, сопучи, почав одягатись. «Ну ж, ловіш!» — понуро підігнав один автоматник, іронічно додавши. «Можна й так». «Не твоє діло», — огризнувся Вася і спокійно одягався далі собі. Нарешті, вступивши в повстянники, гукнув: «Готово!» А тоді оглянув усю тюрму, усе звалище оцих брудних тремтячих істот і пішов. Ішов байдуже і мовчки, так ніби це він ішов сам собі на прогулянку. А як порівнявся з Максимом, зупинився на мить і промовив голосом, що спочатку звучав твердо, а тоді зірвався і затремтів. «Ну, прощавай, брат, архітектор, так хріна з нашого портрета й не вийшло». Махнув рукою і пішов геть. Зачинилися за Васею двері, і вартовий, сидячи біля тих дверей на стільчику і тримаючи ручний кулемет напоготові, позіхнув і скомандував: «Лежати, не рухатись, спати!» Це він проговорив речитативом, як молитву. По якомусь часі з-під столу виліз Васін товариш. Той, що видався, був Максимові таким похмурим і неговірким. Вартовий гостро звелів йому лізти назад під стіл і спати, але танкіст апатично вилаяв вартового соковитою українською селянською лайкою, підійшов до Максима і сів біля нього. Він крутив цигарку, і руки його несамовито тремтіли. Газетний папір рвався, махорка розсипалася. Нарешті він таки тут цигарку зліпив і припалив своєю запальничкою. Сидів і затягався мовчки. А тоді зітхнув і промовив, ніби сам до себе: «Пропав, брат Василько, розстріляють. Уже, мабуть». Перемочена цигарка гасла. Він її знову припалював, чиркаючи нервово запальничкою і освітлюючи ясно своє понуре металеве обличчя і розгублені ясно-блакитні очі, що так не пасували до жорстокості рис його суворого обличчя. Потім, як цигарка нарешті добре розгорілась, він подивився Максимові у очі і, давлячись димом, стисло ривками, незграбно розповів, у чому ж суть, як Вася зламав собі шию. Прийшовши ось у це прокляте місто, Вася закрутився біля однієї панянки, а та панянка перед тим гуляла з німецькими офіцерами, та ще ніби з есесівцями, ніби чи з гестапівцями. А тут до тієї панянки, перебігаючи Васі дорогу, почав упадати ще й наш таки офіцер. Ну так Вася його й поблагословив, аж тому й лягава душа його вилетіла. Це було ніби сп'яну, але Васю взяв СМЕРШ і пришив йому шпіонаж і терор, і передав ось цим. Розповівши це, танкіст замовк. Зітхав, чухав груди і мовчав, давлячись димом. Потім говорив про Сталінград, про дружбу їхню. Він говорив про Васю, і в його незграбних, вугластих, як бите каміння, словах, у його незграбному голосі бриніли сльози. Зітхнувши ще раз, Васін друг нарешті знову поліз під стіл. Тієї ночі взагалі ніхто не спав, хоч формально спали всі. Наступний день теж пройшов тривожно, напружено, у якомусь чеканні. Нікого вже не викликали.
Десь судять заочно, кинув хтось чутку. І вона не потребувала коментарів і не викликала дискусій. Привели ще 3 парашутистів. Вони раніше впали були в запілля та й здалися німцям. А тепер, після благ німецького полону, добровільно зголосилися у воєнкомат, щоб на фронт іти, а їх у тюрму. То були жваві, коротко підстрижені хлопці, 3 брати Копиленки. Та ось увечері відчинилися двері стіней, і звідти розітнулася команда. «Встать!» Усі встали. Вартовий біля дверей теж став на струнко, випинаючи груди, як німець. «Прибрати солому!» Прибрали. Геть набік її всю. «Всім перейти в глиб кімнати, до столу!» Перейшли. Після того до кімнати зайшло кілька поважних на вигляд великих начальників. А з ними старшина та його білявий помічник. Начальство стовпилось біля маленького столика, що стояв біля дверей поруч вартового, розіклало якісь папери і тихо радилось. А помічник старшини тим часом втиснувся між в'язнів і проліз аж геть на покуть. Несподівано він опинився біля Максима, що сидів на лаві за столом із кількома в'язнями і дивився на все, що відбувалося. Помічник старшини теж сидів і дивився на все, що відбувалося. Дивився на начальство, а тим часом узяв Максима нишком за лікоть і, не дивлячись на нього і не зводячи очей з начальства, тихо запитав, що передати дружині. Голос його помітно тремтів. Максимове серце здригнуло так неприємно і защеміло. «Дякую», – сказав Максим, також не дивлячись на помічника старшини. «Передай, що жив-здоров і все в порядку». Помічник старшини, все не відриваючи погляду від свого начальства, стиснув Максимові лікоть до болю, з усієї сили, і встав. Постояв, а потім непомітно тикнув Максимові щось у руку, щось маленьке, тверде і тепле, загорнуте у папір, і відступив. Помалу посунувся по юрбі і зник. Максим затис у руці маленький вогкий згорточок. То було кресало і кремінь, нагріті і зволожені пітною й гарячою рукою білявого помічника старшини, що зі своїми наївними сірими очима був серед того начальства явно не на своєму місці. «Увага!» – проголосив нарешті один з-поміж начальства. «Кого будемо називати, тому відповідати ім'я і по батькові та відходити наліво. Решті залишатися на місці». Почалась процедура, як тяжка болюча операція. Ось цю громаду істот, що так тісно, так щільно зімкнулися перед надходячою катастрофою, перед проваллям, тримаючись отчайдушно одне одного і боячись пуститися, тепер от її цю громаду, цю цілість різали, розтинали надвоє, і тих, що наліво, і тих, що мають лишатися на місці. Максим відійшов наліво, номером 1. За ним комсомолець Костик і багато інших. Усі ті, що прибували разом із Веселого, потрапили наліво. Чекаючи на кінець переклички, Максим намагався через край зазирнути у той папір, що його тримав якийсь начальник, вичитуючи з нього. Хотів підгледіти свою і чужу долю, оте невідоме. Відійшовши бо наліво, вони опинилися зовсім близько біля столу. І коли б не ті моргитливі хисткі свічки, проте Максим усе-таки прочитав своїм гострим оком заголовок таємничого того реєстру. На заголовку стояло «На окрему сесію ревтрибуналу» і ще щось дрібнішим друком. Усіх наліво відійшло 38. Решта лишилися на місці. Серед тієї решти були брати-парашутисти, ПТРівець, 2 Васяних товаришів і ще якихось 4 цивільних.
Цю решту зразу загнано в маленьку хатину, а всім іншим звеліли бистро збиратися з віщами. В стіни зайшов наряд автоматників. Чути було, як вони там гупали ногами, брящали зброєю, клацали нею, перевіряючи її справність. Люди зібралися з віщами. Люди щось заповідали один одному. Щось там говорили хапливо, поспішали, збивалися на словах. Але час ішов, а ніякого руху. Надворі було вже темно-притемно. Нарешті загуділа машина, заходячи попри самісіньку стіну. Команда «Попарно виходь!». Усі виходили попарно, і відразу ж кожна пара діставала ще по одній парі до себе, по автоматниковій обабіч. Коли в'язні зімкнулися вже на дворі, то опинилися у щільних і міцних рамцях. У тих рамцях підвели їх до 2 машин з халабудою, повантажили усіх в машини, посідали й автоматники, скільки влізло, а решта примостилася на приступках. Поспускали запинала, позакривали всі отвори і так у цілковитій темряві рушили. Люди загойдалися у непроглядній імлі, стискаючись душею, збігаючись у маленькі клубочки нервів із такою силою напруги, що, здавалось, могли б нагло вибухнути. Машини гойдалися темними порожніми вулицями, ні, якимось лабіринтом ям, по хлипкій, баюристій, геть подовбаній бомбами дорозі. Вони їхали помалу, часто зупинялися, натикаючись, мабуть, на великі вирви чи на брили розметаних вибухами руїн і об'їжджаючи перепони. Максим був у задній машині. Було задушливо, і вартові відкинули трохи запону халабуди. У ту відтулину було видно шматок зоряного неба, силуети руїн, тьмяний блиск калюж, латки в снігу в імлі ночі. Крізь ту ж відтулину линув запах згарищ, а разом з ним і хвилюючий запах близької весни, особливий, ледве вловимий дух березневого повітря, дух талого снігу і відсирілих дерев, смоляний дух бору, занесений вітерцем. Це десь тут уже близько і бір. Максим пізнавав місцевість. Ось вони їдуть гусинкою, ось шпиталь, ось переїзд через залізницю. Тут перехрещуються 3 шляхи. Залізниця з півночі на південь, шосе із сходу на захід, і ось іще оця гусинка навскоси. На перехресті рух. Машини втисалися в нього і стали. Вони пропускали якусь колону вантажних авт. У щілину трохи видно, і Максим приник до неї всією душею. Йому було страшенно цікаво, що ж там робиться на білому світі, і що там роблять наші люди. Наші люди на цій же нашій і не нашій землі. Машини з в'язнями обминали якісь інші машини, цілу валку. Потім потяглися підводи, безкраї валки підвід обабіч, підводи саньми і возами, однокінні і парокінні. Вони всі рухалися на захід. Стояв скрип, як, либонь, за татарських часів. Скрипіли і шипіли полоски по грязюці і по камінню, рипіли дуги і хомути, тріщали голоблі, вивергуючи тягарі з баюр, ляскали батоги, гукали і приглушено кляли все на світі якісь люди. Вони, ті люди, тюпали поруч підвід по коліна в багнюці. Що вони везли? Чи то вони вже їхали порожняком, а чи вставали з підвід і несли тягарі на собі, бо нещасні коні не могли вже тягти навіть порожніх возів і саней. А може, так, вони везли ящики набоїв, вони везли солдат, вони везли фураж, вони нарешті везли самі себе і пхали своїх бідолашних коненят. Безкраї волки і засекречені. Ні тобі вогника цигарки,
ні голосного крику, лише скрип і рип та пирхання коней. І машини теж без світел, і в місті жодного блиску вогника. Потім машини із в'язнями також рушили. Варта спустила запинало, і нічого не стало видно. І нічого не було чути, крім гудіння моторів. Довго хилитали машини перенервованих людей. Загойдали їх зовсім уже. Ніхто вже не цікавився, куди. Машини кружляли, перехняблювались, петляли десь, зупинялися і знову їхали. Нарешті, по довгому такому кружлянні, машини стали. Постояли якийсь час закриті, потім почулась команда, і варта повистрибувала геть із машин. А вже після того розкрилися запинала. «Ану, вилазь!» Навпроти машин висів надщерблений місяць, а коло машин бігали якісь люди в цивільному і при зброї. Вони шпарко метушились у папахах і у пілотках, із пістолями, з гвинтівками і з ручним кулеметами напоготові. Всі вилізли. І насамперед здивувалися. Вони ж так довго їхали, кружляли, повертали, часом гнали чимдуж, а заїхали всього лиш на другий кінець міста. Правда, це якихось 8-9 кілометрів, але ж тільки другий кінець міста. Це була вулиця Широка. Вулиця, що з центру міста йшла геть у степ. А потім, коли їх вишукували по 4, всі здивувалися, що їх передають з рук регулярних військ НКВД і з рук гвардійців у руки якійсь бандії на зразок Махновської часів революції і громадянської різанини. Потім виявилося, що то не банда, а щойно організована міліція, складена переважно з тих самих патріотів Родини, що ще вчора служили в німців. Передача закінчилась. Машини геть пішли в темряву і зникли разом із своїми халабудами і гвардійцями в них. Тоді перед вишикованою і оточеною цивільною вартою колоною в'язнів з'явилася постать. У кудлатій сибірській папасі, у мисливських чоботях і з фінкою за плечем. Вона вийшла наперед, зупинилась і враз гримнула хрипко зі свистом у голосі. «Карнач, до мене!» «Заяць!» – зітхнула вся колона вражено. Те слово прошелестіло по ній з кінця в кінець. «Так, заяць, трам-тарарам-тарам, бах!» – озвалась на той шерех постать у кудлатій папасі, сплюнула і зловісно засміялась із хрипом і свистом в голосі, неначе зіпсута гармонія. Підбіг Карнач, караульний начальник. Щось вони там поговорили, побіг Карнач. За хвилину підійшов іще наряд міліції в цивільному, і таким чином варти стало більше, ніж в'язнів. Мабуть, Заєць дістав відповідні інструкції з особливого відділу 14-ї армії щодо цих в'язнів. Коли варти стало вже вдвічі більше, ніж в'язнів, тоді їх повели вздовж вулиці, десь водили по якихось закопелках і нарешті почали заводити до якоїсь будівлі. То була нова тюрма. Тюрма міста Н, наново організована після того, як усі тюрми, а їх було аж 3, якими в цьому місті скористався Сталін, а потім Гітлер, було розгромлено. Розгромлено щасливим випадком, коли в хаосі Содому і Гомори дурні бомби вже самі собі вибирали шлях і об'єкт, зробивши випадково на диво мудре діло. Але що з того, коли тепер ось і серед руїн найперше знайшлося місце саме для тюрми. Розділ 10. Довгий коридор освітлено 2 лоєвими свічками. Це коридор школи, сотенної семирічки на вулиці Широкій. Це химерне місто було розбито не на дільниці, а на сотні, бо колись це місто було козацьке, і ця вулиця належала до 6-ї сотні.
Це не була стара будівля старого стилю, земського чи нового стилю, європейського, а шкільна будівля найновішого стилю, епохи соціалізму. Просто націоналізований колись у якогось буржуя житловий будинок і зайнятий пізніше під школу. А перед тим, як стати школою, цей будинок побував у ролі притулку для безпритульних, колгоспної контори, амбулаторії і ще чогось. Тепер це тюрма. І коридор цей – це коридор тюрми. Попід стіною вишиковано 38 щойно привезених в'язнів. Ліворуч у кутку стоїть столик. Біля столика стовпився штаб. У самому центрі начальник міліції. Постать начальника знайома, дуже знайома Максимові. Стривай, хто ж це? Хто це? Забилася тривожна думка. Нарешті Максим пригадав. Спочатку йому пригадався химерний сон. Звичайно, він у сни не вірив. Та ось пригадався сон, і він здивувався. Але перед тим сном був випадок. Це було півроку тому. До його хати прийшов гарно вбраний, напарфумлений і навіть підпудрований панок. Розкрив блискучий портфель, вийняв якийсь папірець із печатками і на підставі того папірця почав вимагати податок від Максима, як від фахівця-архітекта. Цифра податку була пригноблююча. Даремно Максим переконував, що такі фахівці тепер безробітні, та що людина, яка сама нічого не заробляє, не може платити. Нічого не допомогло. Гість зухвало і енергійно доводив, що Максим, як високий фахівець, таки мусить платити податки, незалежно від того, чи він працює, чи ні. Спекулюйте, а платіть. Тоді Максим спитав, хто ж він? Старший фінінспектор при німецькому фінцамті і при міській управі. А хто цим от заправляє, хто нараховує? Я сам. Так. І чим же ви керувалися? Інтересами держави. Якої? Як то? Ви не знаєте, яка тепер наша держава? Ага. Отож її інтересами я керувався. Інтересами нового порядку, інтересами нової Європи, нового життя, культури і цивілізації. І пішов, і скільки було в тому пози, пихи і упивання власною уявною величчю. Тоді Максим роздер папірця геть, відчинив двері і сказав по-німецькому «Раус!». Треба було бачити, як той фінінспектор застрибав, як він закричав, як зарепетував, і який він був при тому патріот новоєвропейський, який ентузіаст, як він загрожував, але все-таки Максим його вигнав. Потім той інспектор приходив з поліцаєм, але Максим знову його вигнав, написавши і давши йому записку до його начальника, керівника фінвідділу міської управи. Поступаючи так зухвало, Максим розраховував на те, що керівник фінвідділу, українець-земляк і добрий друг його і Миколи, був також таємно їхнім ідейним прихильником. І не помилився. Тоді, побачивши прихильне ставлення начальника до Максима, фінінспектор змінив тон. Як він затанцював, як він завихляв перед Максимом. А тим часом, скільки він попобігав до гестапо, докладаючи всіх зусиль, щоб викопати яму там, і начальникові фінвідділу, і Максимові. Такий от випадок. А після того, вже кілька днів перед арештом, Максимові приснився химерний сон. Немов би раптом перед ганком Максимового житла спустився на землю літак. А з літака виходить фінінспектор при зброї в мундирі офіцера німецької фельджандармерії, але з советськими відзнаками. І з наказом для Максима влаштуватися в далеку-далеку дорогу за несплачений податок. І ще щось таке верзлося, але це основне. А тепер ось той фінінспектор, поважний і набундючений, з великою, як на його зріст,
папахою на голові, стоїть тут у коридорі, оточений свитою помічників. І тепер він уже в ролі і у чині начальника міліції міста Н та його околиць. Поруч нього начальник тюрми Заєць, недавній ентузіаст німецької мотузки, а навколо них їхні помічники, якісь хлопці, неголені, ощирені, як не знати, які НКВДисти, з грізно запаленими очима. У начальника міліції в лівій руці папір, а в правій — револьвер. При вихідних дверях купа вартових у цивільному. Але що вражає і зразу впадає в око, це те, що вони всі озброєні новенькими автоматами. Теж автоматники. Вони наставили ті автомати на в'язнів, і не було певності, що ті автомати раптом з дуру не почнуть самі стріляти від невправності цих цивілістів. Але уявлення про їх невправність було помилкове. Ті цивілісти були далеко не невправні. Ого! Вони дадуть 100 очків вперед усім гвардійцям щодо вміння володіти кулеметами, автоматами і усіма іншими знаряддями знищення людей. Начальник міліції обвів оком сіру лаву арештантів із кінця в кінець, подивився на папір, нахилившись до свічки, і раптом спитав: «Де тут редактор із газети?» «Там», – махнув рукою Заєць на правий фланг, де стояв біля Максима Костик. Хоч він і не був редактор із газети, а тільки коректор, але відомо, що в такій спеціальній установі зовсім не сушать собі голови такими дрібничками. Яка різниця між редактором і коректором? Начальник міліції, поправивши на собі папаху і тримаючи револьвера в руках, пішов упродовж сірої лави людей, придивляючись у сірі вимучені обличчя. Будучи низенького росту, він усе мусив задирати голову. Максим заступив своєю масивною постаттю Костика і стояв, понуро чекаючи. Начальник міліції порівнявся з ним. Глянув йому в обличчя і отетерів. Втягнув голову в плечі, розгубився, а Максим нагнувся трохи до його переляканих очей і виразно, чітко і з тяжкою іронією промовив: «Все одно податку не заплачу». Аж Заєць зрозумів і засміявся, та враз урвав сміх і, вимитюкавшись хрипко, процідив крізь зуби двозначно: «Нічого, заплатиш». Начальник міліції крутнувся на підборах і вернувся до столика. Він подивився розгублено в папір, а потім ще в якийсь папірець і промурмотів: «А де цей? Ага», і розгубився знову, кинувши оком у бік Максима. «Тут, архітектор, тут», – промовив Максим глузливо. «Тут», – додав Заєць, збагнувши, про що мова. Начальник міліції кілька разів здивовано подивився в папірець, а тоді на Максима. Заєць теж зазирнув і протяг таємниче: «М-да». В коридорі було кілька дверей, міцно закритих на недавно поприбивані засуви. За тими дверима чувся глухий гомін, гул. «Так», – сказав нарешті начальник міліції, – «а ми вас давненько ждемо». Це вийшло зовсім безглуздо, бо ця ж сама тюрма і міліція в цім місті існували всього лише пару днів. «Струнко!» – раптом скомандував несамовито Заєць. Максим тільки дивувався, спостерігаючи, який із нього першокласний спеціаліст від тюремних порядків. «Слухати уважно», – проголосив Заєць енергійно. «Ножики, олівці, мотузки, черепки, голки і інші металеві й скляні знаряддя, щоб різати, колоти, штрикати, в'язати, писати тощо, прошу скласти на цей стіл. Ні, ось у цю шапку. Карнач, візьміть шапку і зберіть речі». Карнач, цебто караульний начальник, ходорлявий цибатий чоловік у німецькому галіфе і при автоматі, узяв чиюсь шапку, що валялась на столі,
і зібрав речі. Всі поскладали туди, хто що мав. Максим помацав своє кресало і кремінь, і замість віддати спустив крізь дірку подертої кишені пальта вниз, за широкий рубець, дудки. «Зброю хтось має?» — знову заєць. Мовчанка, заперечення. «Добре, завтра перевіримо. А тепер увага!» Почалася перекличка, але особливим способом. Начальник міліції дивився у список і тихо питав, звертаючись не до в'язнів, а до Зайця: «Степанюк? І те де?» Заєць шукав очима названого у вишикуваній лаві і відповідав: «Є». Заєць знав майже всіх людей у лице, хоч тут були люди не тільки з міста, а й з довколишніх сіл. Лише кількох осіб він не знав і повторив запитання до лави, а до кожного, хто відгукнувся, підійшов і подивився пильно, щоб запам'ятати. Після переклички відкрили крайні двері в темну кімнату і упхнули в'язнів туди. Кімната до їхнього прибуття була порожня. Ясно, що її спеціально було приготовано для цієї групи на замовлення ОВ армії. Значить, ця група спеціально мала бути ізольована від усіх інших. Група особливого призначення, похмуро і угідливо зіронізував хтось, укладаючись у темряві на брудній підлозі. Кімната була занадто тісна для 38 осіб, але то було б уже й краще. Люди полягали у темряві просто як стояли, у бруд і сміття, притиснувшись щільно один до одного, як спресовані оселедці, і від того стало тепло, м'яко бокам і затишно. Максим, правда, почувався трохи зле, бо хоч і звикав усе життя, але ніяк не міг звикнути до двох речей у світі – до тюрми і до армії, ненавидячи їх усіма фібрами душі, передусім саме за знеосіблення людини в масі. Але гай-гай, уклавшись щільно, люди відразу поснули, принаймні переконалися, що вони ще були на цьому світі і що ця ніч іще належить їм. На весь цей гурт не спав, може, один лише Максим. Сон давно вже його не брав. Він лежав, тримав сонну Костикову голову на плечі і дивився вгору, в темряву, за якою ген там десь було зоряне небо. За стелею, що теоретично існувала, а може й не існувала, десь у цій темряві за дахом, за хмарами, якщо вони нависли, за цілим рядом тяжких стель із диму, пороху і хмар, було все ж таки нарешті якесь зоряне небо. Зоряне небо. Але Максим навіть не робив із того ніяких філософських висновків. Це вже була тюрма. Коли вранці 38 людей зорієнтувалися, то довідалися раптом, що їх тут у цій будівлі було не 38, а щонайменше вже 104, і що були вони лише маленькою часткою вже великої армії. І армія та зростала з кожною годиною. І дивно, люди цьому зраділи. Так, зраділи і раділи. Але, зрештою, нічого дивного у цьому не було. Це був звичайний вияв страшного людського егоїзму. Летячи в провалля самому, радіти, бачачи, що ти не сам, а що з тобою летять і тисячі інших. Чим більше, тим краще. Добре, що туди пре цілий світ. Коли вже гинути, так з музикою. І усім разом. Тим часом у цій тюрмі не годували і не поїли. Та люди не нарікали, не домагались нічого, бо було кожному не до їжі. Лише кожний робив із того сумний висновок. Раз не годують, значить... Старий дід, староста колгоспу, що партизанів не вішав, пояснив це так. Який же дурень годує свиню перед тим, як її різати? Але їх не ліквідували цієї ночі, значить, щось із ними затівали спеціальне.
говорили, що над цією групою має бути показовий суд. У вікно, забите нашвидку шпугами та шматками заліза замість ґрат, видно було подвір'я. А на подвір'ї вражала неймовірно велика кількість варти. І всі вартові були озброєні, мовляв, до зубів. І насамперед озброєні ручними кулеметами, а вже на придачу гранатами, револьверами. Ген за подвір'ям стовбичили, плачучи, поодинокі жінки і діти. Потім вартові прогнали їх геть, і вже не стовбичив ніхто. А недалечко за подвір'ям, на вгороді, стояла зенітка. Біля зенітки порожні сани, а може і з набоями. З тюрми нікого не виводили, але в тюрму приводили і приводили все нових і нових в'язнів. Уже люди не вміщалися, тому групу приведених жінок не було вже де примостити усередині тюрми, і їх примістили на подвір'ї, під шопою, змусивши їх сидіти на якихось поламаних безколісних полудрабках, на пеньках та на різних старих ящиках і діжечках. Вони сиділи скорбні, як ті жони мироносиці, кутаючись у великі хустки і коци, сиділи, похнюпившись, нерухомо, мовчки. А біля них походжали вартові, важно так, героїчно, грізно, мов би робили не знати, яке велике історичне діло. В тюрмі стояв глухий гомін, гуд, а в світі навколо, здавалось, була тиша. Але так було тільки зранку. Пізніше ситуація почала мінятися. Вулиця Широка була справді широка, вулиця Магістраль, шлях відступу і наступу армій. Крім того, це був район кількох заводів, касарень, більш-менш показних будинків, де раніше містилася навіть німецька комендатура, а також інші установи. І, може, саме тому тепер німці вибрали їх за мету свого бомбардування. До того ж іще і центр міста звідси був близько. Словом, ситуація почала мінятися в той спосіб, що над містом взагалі, а над тюрмою зокрема, почало дедалі все докучливіше гудіти. Заляпотіли по місту зенітки, загримотіли бомби. Найкраще зміну ситуації можна було простежити, спостерігаючи поведінку тюремних охоронників. Вранці вони жваво погукували, посвистували, загонисто і зухвало лаялись, потім посмирніли. Потім почали тулитися до стін, втягаючи голови в плечі, а на в'язнів, якщо котрийсь уже дуже висував голову у вікно, кричали істерично. Потім перебігали від схованки до схованки, перелякані, бліді, а по місту гуляли бомбові смерчі, дедалі буйніше, дедалі інтенсивніше. Хвилі налетів усе частішали і ставали усе з більшою кількістю літаків. В обід пригнав звідкілясь замиленими кіньми заєць і, наробивши рейваху, поскликав карначів і усю охорону, вичитуючи їм якісь інструкції. Потім почали розставляти варту попід парканами, попід сусіднім муром, попід деревами, щось суворо наказуючи. Усю цю шамотню переривали близькі перелети літаків. Тоді все заклякало, прилипало до землі і нишкло. А як літаки перелітали, праця в лапках кипіла знову. Тягли у старе бомбосховище, у так звану щілину, викопану на низькому ґрунті глибоку і вузьку канаву, солому, цеглу і дошки, щоб застелити дно, бо там було багато води і екскрементів. І в ту щілину набилося повно охоронників, пробуючи, чи добра схованка. Потім усі повилазили, але намагалися триматися поблизу. Тепер уже при кожній появі літака варта бігла до щілини, зриваючись навіть із тих місць, де сам заєць суворо наказав лежати. На те все дивилися з нудьги жінки під шопою і куталися тремтливо у хустки та коци, або і у такі благенькі свої пальтечка та кохтини.
Це були переважно молоді жінки і дівчата, вчительки, перекладачки, друкарки, сестри-жалібниці, службовки. Все це спостерігали в'язні крізь грати вікон, слухаючи, як завивали сирени по місту і як рокотіли десь мотори літаків та рвалися десь бомби. Потім те все стало вже не десь, а тут, у цьому районі, навколо вулиці Широкої. Тюрма потрапила в поле бомбових смерчів, у поле вогненних віхол, і затремтіла, затіпалась, зіщулилась, замовкла. Люди в ній влипали в підлогу, і щасливими вважалися ті, що лежали біля стіни, а ті, що лежали посередині, почувалися нещасними. Через те всі юрбою тислися до стін. Можливо, якби ця тюрма не була мурована, люди вже б її розсунули, розвалили, розіпхали б геть із середини. А тим часом Максимові видно було з вікна, як ось тут поруч, на вгороді, біля зенітки на санях, сиділи два солдатики і смолили в карти. Вони іноді поглядали скоса вгору, точнісінько так, як ото часом півень позирає на шуліку, і грали собі далі. Вони, здається, грали в очко. Хлопцям було нудно, хоч у них була добра зенітка, але зовсім не було набоїв. Ось один схопився шпарко, кинув карти і гарячково почав перекидати ящики, що валялися тут же купою, а другий кинувся до зенітки, повертаючи її слідом за гуркотом мотора, що клекотав по другий бік тюрми. «Швидше!» – закричав той, що біля зенітки. У відповідь його напарник люто сплюнув, махнув рукою і, сівши на сани, взяв карти. «Іди, здавай, ну його к... Що я тобі дам?» Помахавши кулаками вслід гуркотові, навідник облишив зенітку і прийшов здавати, взяв карти до рук. Після того вони вже навіть не пробували ані шукати набоїв, ані крутити зенітку. Вони сиділи собі і смолили далі в карти. Вони тихо насвистували гопса смиком, фаталістично спльовували, ліниво позирали вгору. Час від часу вони нашорошувалися, дивилися вгору особливо пильно, завмерши, а тоді, махнувши рукою, вигукували «Не наша!» і знову грали. Тільки й чулось «Давай туза!» «Собі!» «Перебор!» Вони грали, а тим часом над ними вгорі з характерним чавакотінням летіла бомба і, перелетівши геть, репалась десь у дальшому городі. «Перебор!» Вони навіть не ховалися, вони тільки стверджували «Не наша!» і чекали тієї неминучої, судженої, нашої. То був верх фаталізму. Потім паровицею коней у чвал привезли до зенітки набої. Але вони були вже ні до чого. Їх навіть не встигли розвантажити, як раптом усе кинулося шалено врозтіч, гайнуло в усі боки. Коні теж шарпнулися і подалися геть. На тюрму звідкілясь ішов, все наростаючи, жахливий клекіт. У Максимових очах тільки зафіксувався, як останній кадр, такий сліпучий момент. Два солдатики на санях тримали карти і меланхолійно дивилися десь через тюрму. Потім вони враз, мов би десь запалися, брязнули в стіниць разом з картами. Все це сталося блискавично. Клекіт ішов, як ураган. То був клекіт багатьох моторів при самій землі і швидко наростаючий ряд вибухів, відсипаних густо на землю бомб. Той ряд вибухів гнав на тюрму вздовж вулиці. Вже із стелі сипалися шпаруни, вилітали від повітря шиби, хиталась підлога. Але те все було ще тільки від вибухів, що наближалися. «Лягай!» – крикнув хтось несамовито до Максима, здається, Костик. Він і всі інші лежали ниць на підлозі і, накриваючи торбинами, лахміттям і руками свої голови, коцюрбилися, як лист на вогні передсмертної лихоманки. Максим щойно встиг опуститися в куток,
як нагло будинком скажено струсонуло. Зі стелі посипалися шпаруни і тріски. З груби полетіло каміння, вапняний пил, дим, сажа, від чого камера враз затемнилась, мов заповнилась непроглядною хмарою. А в ній людські несамовиті зойки, стогони, молитви, клятьби. «Мовчіть», — сказав із серцем Максим, — «уже, вас минуло». Господи, подумав, які ж бо все-таки ті люди безпорадні і безглузді, коли їх б'є істерія жаху. Хмара вапняного пилу і сажі помалу осідала, розходилась. Розходився і жах, затихав, як і той гуркіт. Потягло вітром, хмара зникла, і стало раптом ясно, як на вулиці. Бо таке й справді було на вулиці. Передня стіна геть цілком упала. Велика бомба, вибухнувши недалеко, відірвала її геть уздовж всього будинку, повалила на землю і обернула в купу цегли. Ніби зумисно зроблено було так, щоб показати тюрму в перерізі. Люди охнули. Потім хтось гукнув дико по-козацькому, ніби кидаючись в атаку, либонь, спробував вихопитися звідси геть. І враз услід за тим заклекотіла стрілянина з багатьох автоматів, і розітнувся несамовитий крик. То кричав заєць: «Лежати! Не з місця! Варта! Наказую стріляти по кожному, хто метр над землею, вогонь! Не руш з місця!» І варта стріляла. Вона стріляла не по кожному хто, а по всіх зразу, притискаючи людей вогнем до землі, загородивши тим вогнем дорогу до світу, стіною з вогню і свинцю, замість стіни цегляної. Той вогонь навис низько, продірявлюючи стіни метр над людськими головами. Ніхто не пробував бігти. Тих кілька осіб, що кинулися зразу, було розстріляно на місці, решта лежала. Так, варта добре виконувала свої обов'язки. Бомби бомбами, смерть смертю, а служба службою. В розбомбленій тюрмі було втримано спокій і порядок в лапках. Так вартові тримали людей у лежачому стані кілька годин. Навіть не можна було Максимові подивитися, чи ті солдатики грають ще в карти, чи вже ні. Проте він не витримав і подивився, підвівшись, за що мало не заплатив життям. Дивно. Солдатики сиділи на санях і грали собі й далі в карти. Так ніби нічого й не трапилось. Коні з набоями десь забігли, і хлопці були далі без діла. Та яке справді зараз могло бути для них діло важливіше за очко, за гру з долею в півжмурки, у щастя. Перебор, недобор, наша, не наша, аж поки випаде очко. Тим часом надходив вечір, і щось треба було тюремній адміністрації робити. Вихід було знайдено дуже просто. Вартові нанесли колючого дроту, гаків, цвяхів і заплутали геть те місце, де бракувало стіни, замінивши її дротяною загорожею. Вийшов справжній звіринець. Лише нікому було на той звіринець дивитися. Світ неначе вимер весь геть. Місто теж. Навколо ані голосу, ані звуку чогось живого, людського. Зенітку також надвечір було прибрано, і вже два солдатики-фаталісти не грали в карти там, на вгороді. Немоби все програли, і уже ні на що було грати в очко. Жінок і дівчат, закутаних у хустки і плащі, зажурених, як ті жони мироносиці, теж було прибрано з-під шопи, і там уже нікого не було. Лишилось тільки це звалище відгороджених дротом людей посеред порожнього темного світу, посеред смороду, піроксиліну і горілої сажі. А ввечері прийшли Карнач і два міліціонери і забрали з камери Максима.
А забираючи, вони наклали на нього елегантні німецькі наручники, чим Максим був неабияк здивований. Це було щось нове у практиці цієї «фірми» в лапках. В ній, правда, перед розправою путали людям не тільки руки, а навіть і ноги, але не такими розкішними наручниками, а колючим дротом, путом дешевим, але більш надійним і переконливим. Отже, наклали наручники і повели. Довго вони його водили в тих наручниках чорною пустелею, розбомбленими вулицями, ні, не вулицями, а хаосом поміж ярами, скісно лежачими стінами, поваленими телефонними стовпами. Водили і усе щось шукали, а при тому про щось між собою бурмотіли і лаялись. Максим тинявся разом з ними і зовсім не впізнавав рідного міста. Його не було. Була лише немилосердно здовбана чорна земля, залита багном і зловонням, засипана трісками, щебенем, покрученими шматками бляхи, мотлохом війни. Все це було обернено на хаос, у хаос пустелі. Таке було враження, що єдиною точкою, де ще дихали якісь живі істоти, серед цілої безмежної руїни була та точка, звідки вони вийшли – тюрма. Та вони її загубили, і тепер ледве чи знайдуть. Довго так тинялися Карнач і вартові, водячи Максима в наручниках. По довгих блуканнях, смертельно натомлені і люті, вартові з Карначем і Максимом припхалися назад. Так і лишилось невідомим для Максима, куди і чого вони водили його у таких гарних, в лапках, у таких міцних німецьких наручниках. Прибувши назад, деякий час усі стояли посеред двору, серед уламків і вивернутих брил землі. Карначі з вартовими побубоніли щось, поплювали, боячись навіть закурити в такій зловісній темряві, і вирішили чомусь не заводити Максима назад до камери. Вони завели його під ту шопу, де недавно сиділи жони мироносиці, і залишили його там у наручниках. Вони не зняли їх, а здали його так, вартовому, що відповідав за цю тюремну точку, і звеліли чекати. Вартовий посадив Максима на якусь діжечку біля зовнішнього стовпа, а сам десь сховався вглиб, проказав звідти звичайну формулу попередження і після того більше уже нічим не нагадував Максимові про себе. Десь тільки мовчки і пильно за ним стежив. Таким чином, нарешті, Максим лишився на самоті з собою. Максим був радий і такій самотності. Перешкоджали тільки наручники, але він скоро і про них забув. Обіперся спиною об стовп і занурився у свою втому, у забуття, в глибокі, тяжкі свої думи. Навколо тільки мла, і ще щось, туман не туман, дим не дим, газ не газ. Усе те примішалось разом після довгих бомбардувань. І пожеж, і тління, і випарів, і холодного зацепеніння. Навіть не знати було, чи то хмари клубочились в небі, чи то клубочилася та сама чорнота ночі, і серед тієї чорноти було задушно і тихо, немов під перевернутою діжкою. Коли Максим по деякому часі прокинувся від холоду і забуття і розплющив очі, було якось аж дзвінко від тиші і зоряно. Низько-низько нависли над землею і мерехтіли зорі, міріади зір, а під ними холодна мла і принишкла тиша. У тій тиші було чути, як десь дзвінко тріщали крижинки на пришерхлих від морозцю калюжах. Зорі були якісь аж наче червоні, мов би заплакані. І чувся дух, ледве вловимий специфічний дух безмежного румовища, над яким ті зорі нависли. І ще щось. Максим прислухався, і волосся йому почало ворушитися на голові.
Він услухався всім своїм єством і вдивлявся викоченими очима в темряву, мов намагаючись те щось побачити, але побачити нічого не міг. Перед очима тільки зорі. Вони виступили на чорному небі, немов буйна роса, немов аж осипаючися над пришерхлою землею, а під ними чорнота, мов у безмежному проваллі, і нашорошеність, як в урочисту годину перед творенням світу. Ніде ні людського гомону, ні вітру, ні рипу, ні стуку. Штиль. Штиль чорного глухого північчя, тієї години, коли, мовляли старі люди, десь там у пеклі чорти навкулачки б'ються. А весь світ причаївся і слухає. Штиль. Ні, не штиль. Прислухався, тиша гойдалася. Вона гойдалася все більше і більше, і вже чути було виразно, над усією землею стояв далекий клекіт. Перекочувався, наростав, стихійний, жаский, безмежний клекіт, мов би лемент грішників у пеклі. Містерія, якась моторошна опівнічна містерія. Нарешті збагнув, та то ж собаки. Так, то волували собаки. Це явище завжди потрясало Максимову душу, ця дивовижна собача симфонія. Ще змалку він чув її над цим містом отакої от зоряної ночі, і сонне місто здавалося йому тоді безмежжям всесвіту, а собачий лемент над ним містерією другого життя, життя якихось інших потойбічних істот, що перевтілилися у псів і зчиняли свою перекличку, коли людський світ засинав. Вони заводили тоскну гавкотняву в бездонне зоряне небо. Спочатку всі пси десь на одному кутку міста, потім до них приєднувалися всі пси другого, третього кутка і далі на всіх кутках і по всіх вулицях, площах і околицях здіймалося море лементу і розливалося все ширше і ширше. Воно перекочувалося на передмістя, на бойні, на чинбарні, на сонні хутори і села, на далекі висилки і котилося звідси назад на південь, на північ, на захід і на схід. Однотонна, безперервна гавкотня. Усі вони, тисячі й тисячі псів, повторювали все одну й ту ж саму ноту, до безкінечності, одну ноту. Різнилися лише тембром, тонюнькі дисканти, тенори, баси, тяжкі захриплі октави. І мимоволі приходило на думку, хто ж диригує такою дивовижною містерією? А хтось таки диригував. Зорі осипалися тихо над тим лементом, а він усе клекотав. Пришерхла земля, взявшись морозцем, тихо відбивала зорі у свічадах примерзлих калюж і калюжок. Такої ночі і під такий лемент колись, пригадував Максим, не міг він, бувало, заснути і обертався до самого ранку з широко розплющеними очима. Це бувало ще в дитинстві. Але справляло це тоді інше, відмінне, ніж тепер враження на Максимову душу. Бо й той лемент, те волування собаче, далебі було якесь інше тоді. Бо тоді ж кожен пес мав господаря, мав певне пристановище, а кожен господар мав дах над головою, свій дім і свій окремий світ у ньому. Господар засипав, а пес, скориставшись із безгоміння і нудьгуючи на ланцюгу чи підкоряючись інстинктові прапращурів, починав перекличку. І в тім волуванні, в тім усім клекоті тоді була тільки тяжка нудьга собача і тільки собача скарга, хоч і безмежна, хоч і таємнича і вражаюча своїм стихійним виявом, але тільки собача. А тепер
Максим, що мав за собою вже 35 років тяжкого життя, пройшов вогні і води, і усе пекло земне, вслухаючись тепер у цей клекіт, у цю дику північну містерію, раптом він відчув якийсь містичний жах. Десь у підсвідомості вирнув навіть сумнів. Та хіба ж це собаки? Ні, це над збомбленим, руйнованим, поритим ямами і окутаним смородом піроксиліну містом, що лежало втоптане в землю, під холодними зорями, ридали душі всіх забитих і замордованих, розірваних на шматки і ніким не похоронених, безпритульні і безпорадні, не потрібні ані на землі, ані на небі, ані в пеклі. Це вони зчинили страшний плач, страшне голосіння, безмежний потрясаючий лемент. У чорній тиші північчя, під холодними тремтячими зорями, вони тужили на всі голоси і на всі ноти. Такого Максим ще ніколи не чув. Це не було монотонне повторювання однієї ноти безлічу голосів. Це було витягування цілої рулади, пересноване тужним виттям, що навівало жах, від якого ворушилося волосся. Якась космічна іреміяда, доведена до найвищої точки. Повстання мертвих. Ні, ревище мертвих разом із живими, над чорною космічною прірвою. Море хлипання, скарги, квиління, дитячих зойків, материнського ридання, божевільного маячіння і тоскного речитативу ритуальної якоїсь плакальниці, ніжної і тонкоголосої, як рідна ріднесенька сестра, чи ще рідніша матінка ненька. Дивовижний, несьогосвітній і в той же час до болю реальний, безнадійний плач-лемент над руїною. Під тим лементом брижилась чорна і сморідна, пришерхла, принишкла земля. А вгорі над усім мерехтіли, кліпали, як очі, великі зорі, вібруючи в такт хаотичному, дикому лементові під ними. І здавалося, що з них, із тих зір очей, капали сльози. Максим слухав цю північну містерію, і його перегартоване, надщерблене і геть спустошене серце бралось тремтливим холодком. Для нього це був страшний плач над містом його похованого дитинства. Над чорною пустелею, на порозі біблійного, напророченого кінця світу. Вранці зняли з Максима наручники, так і лишивши нерозгаданою загадку, навіщо ж вони їх надягали. Як тільки розвиднілось, відразу ж завили сирени, і відразу ж почався шалений рух. Хтось розгубився, заметушився і все переплутав. Максима спочатку було вкинуто назад до камери, та не встиг він ще навіть знайти собі місце в камері, як наразу розітнулася команда. «Виходь, стройся!» Загриміли засови, затріщали двері, велика людська лава бурхнула з тюрми на двір. Хоч цілісінька стіна була відвалена геть, проте всіх випускали тільки у двері. Дисципліна. А на дворі всю ту людську лаву брали, як у шори, дві тісні і довжелезні шпалери варти, наїжаченими сталевими цівками автоматів і злісними лютими очима, так ніби причиною того, що вони мусили підставляти тут голови під бомби, була саме ця сіра людська лава. Вони взяли її в шори і зразу ж розставили всіх по 4. Щойно тепер стало видно, скільки їх і які вони були. Тут вишукувалося понад 400 людей, ні, не людей, а сірих істот у подертому брудному ганчір'ї, з пом'ятими, блідими і брудними обличчями, з такими ж торбами на спинах, понад 400 скоцюрблених холодом, голодом, утомою і страхом жалюгідних істот. Вишикувані у довгу колону по 4, вони являли собою вже
цілком знеосіблену сіру масу. І ця маса, ця колона, заляпана вапном і крейдою, забруднена порохом, глиною і битою цеглою, стояла, дрібненько тремтіла і чекала, опустивши очі, теж злісні, але більш перелякані. Та й варта мало чим відрізнялася зовні від колони. Таке ж ганчір'я одягу, такі ж торби, лише не в руках, а прип'яті до пасків, такі ж бліді обличчя і такі ж перелякані. Тільки вони були тепер упривілейовані. Ті привілеї вони тримали в руках. Привілеї ті то зброя, і зматеріалізоване в тій зброї право вбивати людей, поставлених по 4, таких самих, як і вони, але приречених тепер бути вбитими першими, тільки тому, що цього разу зброя потрапила випадково не до їхніх рук. Метушня, команда Зайця «Марш!» і все те посунуло. Подалося в чвал, по багнюці, по снігу, по вибоях. Тюрма на широкій лишилася зяяти роздяпленими дверима, проваленим дахом і розваленим фасадом. 38 тих, позначених пальцем фортуни, що їх перед тим було виділено окремо, змішалися тепер і переплуталися з рештою, з усією масою, підігнаною вже під один ранжир, тим таки самим пальцем. Розділ 11. Захекуючись від швидкої ходи, люди почали губитися в здогадах, куди ж це їх ведуть. Чи не на соборний цвинтар? Це там, за ярмарковою площею, під Сизим Бором. Максим теж думав про те. Так, це ж вони, далебі, йдуть туди, де стоїть отой янгол мармуровий, повергнутий на землю, що так трагічно заломив руки у мармуровій печалі. Тужить. Хоч його й потішали щороку безліч разів священники та хори церковні, співаючи «Іде же несть болезнь, ні печалі, ні воздихання», проважаючи душі відходячих у життя вічне. Янгол усе тяжко зітхав і плакав ревно, скільки Максим його пам'ятає. І малому Максимові все здавалося, ніби тому він так ридав, що недалеко біля нього все було копано великі ями, та й роблено в них братські могили для розстрілюваних над ними людей. І дядина, і красуня тітка Ганнуся точнісінько так ридала, коли стояла на могилі навколішки, розхристана, з розметаною косою, затискуючи руки між колінами, над розстріляним своїм чоловіком, а його Максимовим дядьком колись. Колона йшла, обминаючи центр міста, йшла бічними вулицями, тримаючи курс таки туди, на ледь помітний хрестик за купами голих дерев і дахів, на хрестик дерев'яної церковиці, соборного цвинтаря. Ті вулиці, якими вони йшли, так добре знані Максимові з дитинства, то вже були не вулиці. Вся ця частина міста була перетворена у суцільний пустир, укритий руїнами дімків і глибоченними воронками. По краях воронок лежали величезні брили мерзлої чорної землі, вивернуті тоновими бомбами. По кому тут треба було скидати тонові бомби? І ніби як знущання, як глум над тією всією руїнницькою роботою, і як тріумф перемоги над нею, ось над шляхом, край великої левади, стоїть глиняна хатина під соломою старезною стріхою. Максим знав цю хатину з дитинства. Це хата кривоносів, ковалів і молотобойців, що з їхніми хлопцями він учився в школі, та з ними ж на печі ось у цій хаті слухав казок бабусі старенької Кривоносихи, казок про царівен, про відьму, про хатку на курячих лапках. І ця хатка на курячих лапках із казки завжди асоціювалася у Максимовій уяві саме з хатиною Кривоносів. А тепер ця хатка на курячих лапках стоїть ось над краєм велетенської воронки, як над проваллям, і
ціла, цілісінька. Це ніби теж кадр із казки. Цілісінька після нападу нечистої сили, тільки припала на один ріг, мовби вклякнула на одне коліно, та стріха трохи задерлась. Та ще осліпла зовсім. Єдина її шибка у маленькому вікні вилетіла. Решта шибок, як і раніше, були позатикані онучами, і ті онучі не повилітали, це, либонь, ще ті онучі, що були із-за Максимового дитинства, що їх ще повтикала стара кривоносиха. Непереможні, незнищимі українські онучі. Чим далі колона йшла, тим реальнішою ставала для Максима можливість пройти попри самісіньку власну хату. Так, це була б страшна іронія, і на те закривлялося. Ось уже міський парк, ось Шеметів перевалок, ось вони вийшли на Максимову вулицю. Звідси повернути ліворуч, і за яких 200 кроків його хата. Але колона не повернула ліворуч і не пішла вздовж по вулиці, а лише перетнула її впоперек навскоси. Конвой так квапив, так гнав, що люди бігли, бо над містом уже знову ревли літаки. І могло статись так, що доки колона добіжить до цвинтаря, її змішають із болотом раніше, ще й разом з конвоєм, і тим зіпсують усю задуману виставу, зламають її послідовність. Люди бігли, спотикаючись. У тім поспіху даремно Максим повертав голову вліво, намагаючись востаннє хоч здалеку побачити свій дім. Нічого він не вгледів, не встиг. Проминувши зелене озеро, озеро посеред вулиць, на якому Максим учився плавати і рибалити, ловивши штаньми золотих маленьких карасиків і жаб'ячих пуголовків, і яке тепер його не зворушувало, засипане брудним снігом, сажею, цеглою, трісками і шматками бляхи від розбомбленої касарні, що стояла при березі. Проминувши це озеро, колона повернула ліворуч, і тепер уже зовсім стало ясно, що таки дійсно вони йшли на цвинтар. Ось пройти ще цією вулицею, звернути праворуч у вузенький Селенків перевалок і тим перевалком вийти на Ярмаркову площу, пересікти її навскіз і вже. Там є брама, через яку всі входять, але не всі виходять. За тією брамою там їх і чекає мармуровий янгол. За тим передбаченням усе й відбувалося. Це вражало. А також вражало те, що скільки вони пройшли, а ніде ще не стріли жодної живої душі. Навіть собаки. Нишком кожен, і Максим теж, хотів, щоб стрівся бодай хоч якийсь випадковий знайомий, щоб хоч знали люди, або хоч хто-небудь, коли і куди їх поведено, щоб знали, що вони тут пройшли востаннє власними своїми ногами. Пройшли вулицю. Ось колона звернула у вузенький Селенків перевалок. Ось. Але далі цього перевалочка колона не пішла. Вона зупинилась, геть виповнивши його вщерть, бо він був зовсім вузенький, і так стояла. Люди перепочивали тілом і мучились душею. Хто ще був здібний мучитись. Це все-таки мала бути лише коротка пауза, а потім вони вийдуть на Ярмаркову площу, зроблять останніх пару сот кроків і... Проте з цього перевалочка колона далі не пішла. Виявилося, що мета її маршруту була саме в цьому перевалочку. Це був досить великий одноповерховий будинок Селенка. Тобто, колись це був будинок Селенка, якогось купця чи архірея, чи генерала. Максим так добре і не знав того, хоч проходив повз нього безліч разів. А не знав тому, що пізніша слава цього будинку геть затьмарила імена попередніх господарів. А був тут пізніше штаб Духоніна, а потім ЧК. Може, відтоді і янгол той плаче там так тужно.
Потім тут був військовий клуб. Нарешті контора і клуб радгоспу «Свобода». А тепер тут, здається, мав би також бути клуб. Якісь люди шпарко й галасливо працювали в ньому. Чіпляючись по вікнах, як мавпи, вони прибивали грати, пристосовували. За 10-20 хвилин усе було готове. Дім купця чи архірея Селенка було пристосовано до нової функції. У цей дім і було впаковано всю колону. Запхнули її, натоптали, придавили колінами, рушницями і кулеметами і замкнули. Варта розташувалася по менших прибудівках та в коморах, у дворі, начальство і управління по сусідніх дімках. І нова тюрма зафункціонувала. Всередині в тім домі двері були повиривані і стіни порозвалювані, так що він знутра являв собою майже суцільний зал із коридорчиком. У цей зал і у цей коридорчик і насипано було повно людей. Вони кишіли купою один на одному, топталися по головах, по ногах, вкладувалися, вмощувалися, а над усім гнітюча тривога, страх і якесь внутрішнє ниття, як зубний біль. Соломонова теза про пісок-пустель, мабуть, саме отут була б найбільш доречна, і його ота теза про хробаків. Максим роздумував над цим, лежачи серед людського звалища і спостерігаючи з нудьгою все навколо себе. І вже майже визнав за ним рацію, за Соломоном цебто. Господи, сама думка, що Соломон міг мати рацію, вбивала. Зрештою, все тут убивало, весь цей світ убивав, а таки, мабуть, мав рацію. Звалені вкупу, в звалище, всі ці істоти, а це вже були тільки істоти, ні, пісок, пустель, помалу втрачали зовсім свою людську подобу. Максим давно знав, що людина у певних обставинах може швидко звіріти, обертаючись часом у тварину. Бачив це сам і не раз, але так от оголено і у такому темпі і масштабі цього ще не бачив. І тут же пригадував знову слова Соломона про вагоме і штучне, про те, що відвіюється, і про те, що лишається. І от штучно відвіялося, лишилося вагоме. У тюрмі панувала ядуха, злоба. Люди починали нагадувати собою диких істот, що на малій площі, як в ямі, намагалися видертися геть по головах собі подібних, топчучи одне одного на смерть. Вони шукали рятунку в загибелі ближнього, в зненависті, у тому, в чому рятунку ніколи не було і ніколи не буде. Над людським звалищем, у смороді, лахміття, випарів і махоркового диму, тяжка, як сам той дим, стояла зловісна, брудна лайка. Люди гризлися за місця біля вікон, за те, хто з них був чи є ворог народу, а хто ні, хто правильно по заслузі сидить у цій буцигарні, а хто безвинна жертва. Гризлися за те, хто чесно жив, а хто з німцями співпрацював, хто любить совєтську владу, а хто ненавидить. Причому все те говорилося якнайголосніше, щоб чула варта за дверима, щоб чув Карнач, а той сам Заєць. Люди билися кулаками в груди і клялися, і проклинали, і дубасили словами один одного, а від слів приходили до кулаків. Все це вирувало, ворушилось, як мурашник, ні, як черва. А посередині того коловороту лежали Максим і Костик. Хлопець дрібно тремтів. Він ніколи не був у такій ямі, і його дитяче серце огортав панічний жах. А Максимове серце огортала туга, ні, нудьга. Любов, ідеї, Бог, честь. Ха-ха-ха, бриніли Соломонові слова.
Його дух витав тут, як дух злого генія, аж Максимові ставало моторошно. Серед ув'язнених найбільш горлатим, найбільш відданими Сталінові і партії, найбільш чесними виставляли себе ті, що були вчора підручними у Зайця. Поліцаї із любові до мистецтва, гестапівські попихачі і ті заплічних справ майстри, що так по-мистецькому орудували намиленою мотузкою. Вони били себе в груди і напосідалися на всіх інших, тероризуючи їх своїм горлатим пащикуванням. Інші гризалися, нагадували крикунам учорашнє, тоді вибухав і стояв божевільний клекіт, клекіт оскаженілих людей. Тюрма аж стугоніла від лютого ревища. І раптом усе вривалося. Люди заклякали, аж стукаючи лобами об підлогу, тиснулися у кутки, стогнали і хрестилися, згадуючи Бога і Царицю Небесну. І лежали тихо-тихо, шепочучи молитви. Це над дахом проходив смерч. Там гули літаки, налітаючи черговою хвилею на місто і бомблячи його з низького лету. Люди шаленіли від жаху. Вони влипали у підлогу, тремтіли і говорили тільки пошепки, ніби боячись, щоб їх не почула, пролітаючи над дахом, смерть. Але літаки пролітали і тоді за ними вслід зривався скажений вихор матюкні, у Бога, в Богородицю, в янголів, усіх святих і їхніх заступників. Розквитавшись так із літаками, бралися знову до перерваної баталії. І знову все, як було і перед тим, клекіт і ревище. І ось серед такого ревища, як його завершення, зринає нагло істеричний голос. То, скориставшися з маленької паузи, якась істота б'є себе кулаком у груди, ридає і вигукує. А у всьому цьому винні вони, оті газетчики і коректори різні, вони позводили нас з ума своїми газетами. І скриготить зубами, що вчасно не повішав їх усіх, і пропонує спосіб розправи з ними, колесувати, чертувати їх і так далі, за те, що от їх, бідних, до такого довели. Костик злякано втягає голову у плечі і тиснеться до Максима. Він боїться. І він має рацію, бо серед цієї роз'юшеної людської стихії до безглуздого самосуду зовсім близько. Причому будуть бити і убивати такого от Костика за те, що він проклятий коректор, і професійні вбивці, і люди, які ніколи курчати не вбили, які колись любили пташок, і дітей, і книги, і церковні співи. Всі вони, ці люди, тепер пустилися берега. Оголилися, мовляв Соломон. Тут-то оголилися їхні серця, і в тих серцях був тепер лише чад. Знову літаки. І знову все падає ниць, а як небезпека минає, знову розливається отой чад. Чад з ненависті і злоби. Це так ошалілі з переляку люди робили репетицію в лапках, бо ж усі кожної хвилі чекали спецтрибуналу. Найбільше, мабуть, дісталося в цьому звалищі німцям. Не тим, що десь там літали і бомбили, а тим, що були у камері. Їх було троє. Троє військовополонених, недавніх німецьких солдатів. Власне, від їхнього солдатства, від їхньої величі військової, в них тепер нічого вже не лишилося. Хіба що лише старі брудні, подерті і завошивлені штани. І все. Замість чобіт на них були якісь мотузяні лапті, замість шапок нічого, а замість шинелів старі сірі коци. Вони кутилися у ті коци і тиснулися один до одного. Вони навіть не сідали. Вони, тиснучись отак, стояли купкою, бо не було для них місця, щоб сісти чи лягти. Та й не брак місця змушував їх стояти і злякано з невимовною тугою
тиснутися один до одного, а те, що всі їх злісно штовхали ногами, наступали на пальці, ходили по них, зумисне підбивали під коліна, ще й обкидали нечуваною лайкою. Дрібно тремтячи, полонені стояли в найгіршому місці, при вихідних дверях у тісному коридорчику біля параші, нагадуючи собою безмовних телят, притягнених на заріз. Ті, що підходили до параші за потребами, мочились їм на ноги, і кожний знаходив спосіб якось виявити свою безмежну до них зненависть. Не розуміючи мови, німі поневолі, німці дивилися здивованими, жалібними очима, відкривали роти, мов би сподівалися ними щось почути і зрозуміти, але в них вистачало і інтонації голосів та мови вчинків. Серед усіх упосліджених вони були тут найбільш упосліджені. Особливо в критичній ситуації вони опинялися кожного разу після налету німецьких бомбардувальників. Коли ті бомбардувальники вже віддалялися, тоді маса, вставши з колін і з черев, була недалека від того, щоб цих 3 фріців геть розтерзати. Цілий день пройшов, як у тяжкій участці. Та й справді це людське звалище видавало з себе тільки сморід і чад. Навіть онучі видавались Максимові шляхетнішими порівняно з тим, що тут звалося ще людською душею. Так, кипіла його думка люто, самум диких піщинок, одержимих інстинктом самознищення, руїни, загибелі. І от їх нагромаджено тут цілу дюну. Це тут, а ще ж... І ніби доповнюючи ці болючі думки Максима, до його свідомості долинула випадково почута серед загального галасу фраза, з чого було видно, що не тільки він, а й ще хтось тут думав його думу. Та фраза була промовлена меланхолійно, до самого себе, кимось у кутку, у звалищі, тихо, як зітхання, зламано і безнадійно. Вони поставили стелю, і людина вже не може злетіти вгору. І все. Цю фразу було сказано майже пошепки, проте вона прозвучала для Максима дуже голосно. Хто це сказав? Та даремно Максим дивився в гущу, щоб угадати, хто ж сказав ті слова. Серед брудних, зарослих щетиною, здичавілих облич, здавалося, не було жодного такого, яке своєю духовною печаттю могло б видатися за відповідно до цієї фрази. Так і не зміг Максим узнати, хто ж то сказав. Та це й не було важливим. Важливим була сама ця приголомшуюча думка. Стеля, так авіатори називають межу можливого для літака щодо піднесення вгору, межу можливого, лімітованого спроможностями мотора чи спроможностями людини. Отже, той сумний голос виявив, назвавши страшну річ, стелю в людині. Вони поставили її людині, як останню межу. Вони. Хто вони? Ясно, вони ці всі Соломони і Зайці та подібні, попи і хами від марксизму, ідеалізму, матеріалізму, фашизму, гітлеризму, ленінізму, ізму, пророки і апостоли, вожді і виконавці, Соломони і Зайці, 2 полюси однієї цілості, діалектично сполучена єдність протилежностей. Ось тут вона виявилася. Соломон – теорія і система, Заєць – практика. Що людина може? Людина нічого не може. Так, вона вже не може злетіти вгору. Вона має стелю, і вона повзає, як хробак. Тому повзає, що повзучому не так просто впасти вниз. У крайньому разі можна не впасти, а сповзти вниз, і там якось жити. Ось, це тому меланхолійний, тихий шепіт,
серед людського звалища прозвучав так голосно для Максима: «Стеля». І ставало вже зовсім не жаль Максимові, що їх усіх тут, і його разом з ними, так близько підвели до того печального янгола на цвинтарі. Залишився лише жаль до самого того янгола, бо усе ж це насправді зовсім не варто було великої скорботи його прекрасної, хоч і кам'яної душі. Як добре, що їх підвели вже до цього от цвинтаря. Колись він, іще малим, у хвилини тяжкого розпачу, мріяв про те, що тут, де лежать усі його предки, де лежить і вся його рідня, сестри, брати і, нарешті, батько та мати, де так затишно і сумно, лягти й собі теж і розпилитися, спочити в цій рідній землі, топтаній дитячими ногами, порости буйним чебрецем, кущами буску, черемхою і шумливими соснами. На цвинтарі сосни гудуть. Як прекрасно гудуть оті сосни, таємниче, загадково, чисто і вічно, як прибій морський. Неначе то душі розмовляють між собою мовою вічності про все і про всіх покинутих, колись люблених, омріяних, втрачених. Душі, у велич і вічність яких Максим так завжди вірив. Вірив безмежно до болю, до сліз, людські душі. І от людина вже не може злетіти душею вгору до божеських висот. Не може. Невже ж не може? А вранці відбулася сцена, що струсонула Максимом, як ураган билиною. Ця сцена відбулася у крихітному коридорчику, де стояли ті три німці біля параші. Проспавши ніч стоячи, вони похитувалися на ногах і трималися один за одного, та все ж стояли вперто. А навпроти них, біля вікна, стояв якийсь командир Червоної армії, теж арештант, у шинелі навопашки, без паска в шапці, насуненій на очі. Він водив щелепами, аж йому понадималися моргулі на скивицях. І все курив, лютий-прилютий, сам низенький і вугластий, обличчя його подовбане віспою і перетяте шрамами, і теж вугласте, щелепате, заросле рудою щетиною, мало собі щось звіряче. Коли Максим глянув на це обличчя, у нього пішов холодок поза шкірою. Ось де суть формули «штучне відвіялось, лишилося вагоме». Ось тут вона, сама ця формула. Напевно, ця людина скупана в крові від п'ят аж до маківки. Вона, напевно, барбалася у тій крові з насолодою. Це був фронтовик. Гострі і понурі його очі усе дивилися і дивилися крізь хмару махоркового диму на німецьких солдатів. Наглядач саме роздавав хліб, і вся камера жувала. Не жували тільки німецькі солдати, тремтливо кутаючися у коци та поглядаючи тужно і тривожно на рябого командира. Докуривши цигарку, рябий командир сплюнув, кинув окурок геть і ступив до дверей. Постукав. Мовчанка. Командир постукав дужче, так що двері аж задеренчали. Гуркнув засув, і в причинені двері зазирнув заєць. «Хто стукає? В чом діло?» «Дай людям хліб», – промовив командир спокійно, понуро. «Яким людям? Усім вже дано». «Дай людям хліб», – підвищив командир голос і показав пальцем через плече на німецьких солдатів. «А, — зареготав заєць, — фрицам? Ха-ха-ха! Пошел!» І хряпнув дверима, загримів засувом. Командир розмахнувся і так загримів у двері, що з них посипалися тріски. Він бив у них кулаком і кованим чоботом, збиваючи половинку з петель і гукаючи суворо, громовим голосом: «Ану, открий!
Заєць відкрив і став на дверях з автоматом. Проти нього став рябий командир у шинелі наопашки, зміряв Зайця оком з ніг до голови і раптом вибухнув, заклекотів дико, несамовито, задихаючись і тупаючи осатаніло ногами. «Я солдат окремої червонопрапорної, я тобі приказую, хаме, дай людям хліб, чуєш? Тиловатий криса, мерзотник, хам, скотина, дай хліб, це люди, ти розумієш? Це люди, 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 мерзотник ти». Вся тюрма схопилася на ноги, а на командира страшно було дивитися. «Це люди, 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 мерзотник ти». Заєць поблід і, зачинивши двері, побіг десь. За хвилину він приніс хліб, 3 пайки. Нічого не кажучи, він тремтячими руками віддав той хліб німцям і зник за дверима. Німці взяли хліб, а командир вернувся на своє місце, закурив і, відвернувшись до вікна, стояв там у хмарах махоркового смердючого диму. Дивився понуро і з нудьгою десь на латку сірого неба. Треба було бачити тих бідолашних людей в лапках, загорнутих у коци. Їх ніби оглушило. Вони недовірливо і жадно дивилися на хліб, не ймучи віри, бо не бачили того хліба, мабуть, уже кілька днів. Дивилися один на одного, переводили очі на рябого командира і знову на хліб. Потім 2 з них уп'ялися в хліб зубами, кусаючи його великими шматками, а третій не витримав. Одвернувшись до стіни, він уперся в ту стіну головою, а плечі йому нестримно затремтіли, заходили ходором. Ось ця сцена і струсонула Максимом, як ураган билиною. А тепер скажи, Соломоне, що є вагоме? Що є вагоме і реальне в людині? І чи це і оце теж є пісок пустель? Га? Позатим і цей день нічого нового не приніс. Ніч також. Лише переповнення тюрми та загострення тривоги чекання. Всі чекали трибуналу. А тим часом події десь розвивалися шаленим темпом, велетенським і зовсім несподіваними стрибками. І ніби в самому повітрі вчувалося, що щось особливе мало статися сьогодні. Хоч для Максима воно вже сталося. І навіть вивело його із стану душевної анабіози. Щось тряслося грандіозне, що не давалося так просто схопити розумом. Під його враженням Максим стояв приголомшений посеред хаосу. Той хаос крутив ним, топтався по ньому, а він ухопився зором і душею за того рябого, подзьобаного віспою, і єдине, що виразно відчув раптом гостро і щемлячою нудьгою, це те, що йому вже не хотілося вмирати. Ще півгодини тому було байдуже, а тепер йому не хотілося вмирати так просто. Ні. Максим визирав у вікно у надії побачити дружину. Побачити хоч здалеку, хоч на одну коротюсіньку мить. Там на вулиці з'явилося багато жінок і дітей. З вузликами, із пляшками молока, із торбиночками. Вони сходилися, стояли попід парканами і попід дімочками віддалік і дивилися у вікна тюрми. В'язні теж хлинули до вікон, тиснулися до них зсередини, висували в розбиті шиби руки і голови, крутили розчепіреними пальцями і щось кричали, але все те марно. Охорона не дозволяла близько підходити і не приймала передач. У перевалочку попід парканами стояв тихий плач. Жінки і діти все прибували. Не одному в'язневі, що бачив це, душа завмирала. Щось неспроста так багато тих жінок іде, мов плав пливе. У тюрмі
вщухав уже крик і лемент, і припинилась озвіріла гризня. Відчувши раптом гостро неминучість розлуки, всі посмутніли і поробилися тихі. Дивилися у вікна на жінок і дітей, пізнавали їх, і багато-багато з них плакало нишком, одвертаючись, щоб ніхто не бачив. Максимової дружини не було. Мабуть, не знала, де він, здезорієнтувавшись за ці дні. Чи, може, щось сталося? А тут же зовсім близько, палицею можна докинути до його хати. Отак через вулицю, через городи, раз і вдруге, і просто до хати можна втрапити. Он, видно, вершечок клена, то клен біля його вікна. Але дружини не було, і взагалі нікого з роду. Прийдуть, вони ще прийдуть. Годині о 10-й відчинилися двері, і на порозі став Карнач, цибатий чолов'яга в галіфе. Він довго дивився злими очима в гущу, але ніяк не міг знайти того, кого шукав. «Ей, котрий тут архітект Колот?» – нарешті сказав він злісно у ту гущу. Максим відгукнувся. «Давай, виході!» Максим довго виходив, ліз через людей, тиснувся, дерся, лишаючи решту гудзиків із одежі і дориваючи її там, де вона була ще ціла. Нарешті вийшов. Білий, неначе мірошник у креді зі стін, він став посеред вулиці, обтрушуючись, а перед ним стояла варта і якийсь гвардійський офіцер. «Слухайте», – сказав офіцер сухо, – «ви, кажуть, архітектор?» «Так». «Добре, тоді пішли зі мною». Пройшли кілька кроків по перевалочку. «Проєктувати можете?» – запитав офіцер. Дивлячись що?» «Тюрму, скажімо», – бовкнув зумисне грубо офіцер. «Не пробував», – протяг Максим заскочений. Подивився на жінок з вузликами, зітхнув і вже хотів сказати «ні». «Нічого», – посміхнувся іронічно офіцер, здогадавшись, які думки прийшли Максимові в голову. «Буває». «Отже?» Максим не квапився, затягуючи відповідь. Він вирішив побавитись у великого архітектора, щоб тим часом подихати свіжим повітрям. «Отже, не пробував. Це спішно?» «Спішно. Тут будуватиметься?» «Ні, в Харкові». Максим задумався. Він думав зовсім не про те, на що чекав офіцер. Він думав про різне. У голові приємно шуміло від чистого п'янкого повітря. І між іншим у голову лізла згадка про будівничого харківської тюрми ОГПУ, який, будівничий, сидів разом із ним, Максимом, в одній камері, в тій же таки ним самим збудованій тюрмі, і рвав на собі волосся, кажучи, що коли б знав, то перед проєктуванням узяв би і задушився мотузкою. Потішав його Максим тим, що, мовляв, не ти, так хтось інший, однак цю тюрму вибудував би. Таки вибудував би і неодмінно. І все одно в тій тюрмі довелося б сидіти так само, як і в цій. Так що немає зовсім причин рвати на собі волосся. Максим посміхнувся і зітхнув. «Ні», – сказав він іронічно до офіцера, – «мабуть, я не зумію. Це потребує спеціального хисту». «Але спробуйте, ви тільки спробуйте». «Хіба що спробувати?» Максим подумав знову якийсь час, а тоді спитав меланхолійно. «А як не вийде нічого, тоді що?» «Тоді ми вас розстріляємо», – спробував нібито пожартувати офіцер. Але це йому не вдалося, і він поспішив поправити свою несподівану щирість. «Не ламайтесь, містер. Нам рекомендували вас, як відомого архітектора. Отже, он у тім домі ви будете працювати. Вас туди приводитимуть і відводитимуть. Там ви будете як вдома. Що вам потрібно?» «Вдома». Максим зітхнув. «Вдома» нагадало йому про дім, про родину. «А матеріали є?» – запитав уже цілком у полоні своєї думки. «Скажете, що вам буде потрібно? Все дістануть».
Максимові прийшла в голову думка, а що коли справді використати це як нагоду побувати вдома? І то сьогодні ж. А там буде видно, як воно з тим проектом в лапках буде. Що тут була нагода вискочити з петлі, про це Максим у цю мить не думав. Мабуть, тому що не приходила й думка в його вперту голову справді проєктувати тюрму. «Слухайте», – сказав він до офіцера, – «та ж інструменти і матеріали є у мене вдома». Сказав неправду, бо він майже все продав частками за харчі, рятуючись із родиною від голоду. «А мій дім ось тут близько». «Гаразд», – підхопив офіцер, – «ми вам дамо бойця, і ви сходите з ним». А тим часом він покликав варту і передав їй Максима. Повертаючись до камери, Максим посміхався при думці, що от, може, він і справді за якийсь час відвідає своїх вдома. Це було б щось нечуване в історії і в практиці НКВД, щоб арештант ходив на побачення до своєї власної хати. Але не судилось тому здійснитись. Не встиг Максим ще влізти до камери і проповзти на своє старе місце до Костика, як у тюрмі створився якийсь переполох. З чого саме почалось, невідомо. Але всі раптом помітили, що вуличкою швидким темпом пройшов відділ озброєних гвардійців із регулярних військ НКВД і увігнався на тюремне подвір'я. Все, що було там, біля тюрми, раптом заметушилося, забігало, звідкилясь уже мчали вуличкою Карнач, і Заєць, і начальник міліції, і вся їхня свита. Все те поприбігало на подвір'я, тяжко озброєне, клацаючи і брязкаючи тією зброєю. Так само брязкаючи зброєю, позбігалася на подвір'я вся варта, повилазивши і повискакувавши з усіх шпарин і прибудівлі. Вони на бігу прищіпали паси, чіпляли до автоматів диски, чіпляли гранати, ладували набійниці. Здавалося, усе було охоплено панікою. Брязнули, хряпнули двері. «Виході! Стройся!» – загримів Заєць. Так само, охоплені панікою, виливалися лавиною з будинку в'язні. Паніка покотилась перевалком, охопивши його від краю до краю. Заридали, закричали жінки і діти. Але дивно, багато жінок і дітей підбігло до вартових і, ридаючи та цілуючи, хапливо і розпучливо тикали їм вузлики, згорточки, торбинки. То були жінки, матері і діти вартових. Усі ж інші жінки, матері і діти в'язнів стояли віддалік і лише простягали руки та плакали, не маючи права підбігати. Варта вишукувалася у дві густі подвійні шпалери, один ряд у цивільному, другий у військовому. Між ті шпалери вганяли в'язнів, ставлячи їх по 4. Довжелезна колона зайняла все подвір'я і простяглася навгород, а з будинку ще виливалися і виливалася сіра маса. Господи, звідки стільки людей? Як вони могли в такому будиночку вміститися? Карнач кричав, гарячився, підганяв усіх, а Карнача підганяв командир військового гвардійського відділу. Нарешті вийшли всі. Наостанку привели звідкилясь групу жінок-в'язнів, печальних жінок-мироносиць, і поставили у кінці колони. Довжелезна колона стояла готова, сформована, біліючи плечима, спинами та колінами. Люди винесли на собі всю крейду зі стін тюремних, усе вапно і порох цегли, і весь бруд із підлоги. Але обтрушуватись нікому навіть і на думку не спадало. Люди дивилися безтямним зором навколо, на білий світ, на жінок, навряд чи щось із того до пуття бачачи і розуміючи. Відділ військової варти переформувався. Вийшов із шпалери, розділився на двоє, половина стала спереду колони, половина ззаду.
З боків лишилася двома суцільними парканами міліція. «Кроком! Швидко! Бистро! Давай! Марш!» Заголосивши нестримно, затужили жінки. Загукали щось діти. Біля міліціонерів тюпали їхні жінки, матері і сестри, припадаючи, а арештантські матері, жінки і сестри бігли віддалік, збоку. Колона повернулася не до цвинтаря. Всупереч сподіванням, вона повернула зовсім в інший бік, на ту саму дорогу, якою пройшла вчора. Коли колона витягнулася з двору в перевалок, а з перевалка на широку вулицю, її було зупинено знаком спереду. Там стояли начальник міліції, командир відділу гвардійців, Заєць та інші. Командир гвардійців підняв руку і суворо звелів усім жінкам і дітям іти геть, бо інакше, сказав, він змушений буде стріляти, тобто, що він розстріляє їхніх чоловіків і синів тут на місці. Жінкам міліціонерів теж було наказано іти геть. Жінки завагалися. Тоді командир дав знак, і 3 автоматники пустили 3 черги вгору, понад головами. Жінки розсіялися. Марш! І колона пішла. Вона пішла вбік, зовсім протилежний тому, де стояв печальний і ніжний янгол мармуровий, оберігаючи і оплакуючи душі замучених і вбитих, охороняючи їхнє останнє тихе пристанище. Варта квапила шалено, немов чимдуж утікаючи геть від того мармурового янгола. Підтримайте наш канал на канапі. Підпишіться.